Частина третя у лісі. Розділ перший. зовсім у лісі. Здається, ви марнуєте дуже багато часу, бігаючи туди та сюди. Чому б вам зовсім не переселитися на бівуак?» – запитав якось Рафтен тим байдужим голосом, який завжди насторожував його співрозмовників, бо вони ніяк не могли зрозуміти, чи він говорить серйозно, чи просто кепкує. Еге, то було б діло, але ж не з власної волі ми це робимо. Відповів йому син. Ми кращого і не бажали б, як залишитися там на ніч, додав свого боку Ян. То в чому ж річ? Коли я був хлопцем і грався в індіанців, я, напевне, оселився б у лісі. Чудово! протягом сказав Сем. Його захоплення виявлялося в тому, що він більше, ніж звичайно, розтягував слова. Це нам. Підходить, і ми це зробимо. Гаразд, хлоп'ята, погодився Рафтен. Тільки щоб свині та корови були в мені щодня доглянуті. І це ти називаєш переселенням на бівуак, коли нам все одно треба приходити додому на роботу? Ні, ні, Вільяме, втрутилася місіс Рафтен. Так не годиться, треба дати їм справжні канікули. Ані, то не давай зовсім. Я певна, що хтось із робітників міг би замінити їх на місяць. На місяць хіба я встановлював строк? А чом би й ні? Тому що скоро жнива ніколи вгору буде глянути. У Рафтена набув вигляд людини, яку зненацька загнали на слизьке. Він бачив, що всі налаштовані проти нього. Я попрацюю за Яна пару тижнів, якщо він подарує мені свій малюнок обістя. відгукнувся Майкл з протилежного боку стола. За винятком неділь, додав він, раптом схаменувшись, бо в неділі у нього були важливіші справи. Ну, а я вже заміню його в неділі, сказав Сілі. Ви всі проти мене. Пробурчав Вільям з жартівливим замішанням. Ну, так тому й бути. Нехай побавляться. Гайда. «Гіп-гоп!» – закричав Сем. Ура. приєднався до нього Ян, виявляючи ще більше захоплення, але менше нестриманості. Заждіть, я не закінчив. Тату, а свою рушницю нам даси. В лісі не можна жити без рушниці. Заждіть, кажу, дайте хоч слово скінчити. Ви можете піти з дому на два тижні, але йдіть по справжньому. Сірників і рушниці вам не треба. Я не хочу, щоб діти бавились рушницею, а потім говорили, мов клоун. Я ж не знав, що вона заряджена. І стріляли в кожну пташину в білок та один в одного. Візьміть свої луки, стріли. Тоді хоч знатиму, що нікому шкоди не наробите. Хліба та інших продуктів матимете вдосталь, але куховарити повинні самі. Якщо ж підпалите мені ліс, нашивайте тоді шкураття, прийду з різкою і посічу на капусту. Весь ранок пішов на приготування, якими керувала місіс Рафтен. Хто ж у вас буде за кухаря? спитала вона. Сем Ян. в один голос вигукнули хлопці. «Хм, не годиться звалювати один на одного. Треба встановити чергування по днях. Нехай почне Сем. Вона показала їм, як готувати вранці каву, як варити картоплю та смажити шинку. Хлопчаки повинні були взяти з собою достатню кількість хліба, масла, а також яєць. По молоко... Приходили б краще додому щодня або хоч через день, напучувала мати. А чи не доїти нам корів просто на посовиську? буркнув Сем. Це більше схоже на індіанців. Якщо спіймаю вас біля корів, шкуру спущу. пробурчав Рафтен. А яблука та вишні можна красти? запитав Сем і пояснив. Ми вживаємо тільки крадені. Фруктів можете брати скільки завгодно. А картоплю? Беріть. А яйця? Яйця теж, тільки не більше, ніж з'їсте. А пряники з комори справжні індіанці так роблять. Ні, досить. Треба й міру мати. Ось як ви дотягнете свої пожитки на бівуак. Вантаж, здається, добрячий. Тут ваші постелі, каструлі, сковороди, харчі. Ми підкинемо його на бричці до болота, а звідти понесемо поміченій стежці на власних спинах, сказав Сем і показав у вікно на майкла та Сі, які саме тягли на подвір'ї мішки зі збіжжям. Дорога пролягає вздовж струмка. Давайте зробимо пліт, запропонував Ян. І на плоту переправимо все до загати. Оце буде по індіанськи. А що ви зробите пліт? запитав Рафтен. З кедрових обополів, збитих цвяхами, пояснив батькові Сем. Ні, на цвяхи я не згоден, заперечив Ян. Це не по індіанськи. І я не дам на це своїх обополів, додав Рафтен. Я так гадаю, що легше і найбільше по індіанськи буде перенести все на собі, не ризикуючи до того ж замочити постелі. Таким чином думка про пліт відпала. Хлоп'ята на бричці відвезли манаття на берег струмка, сам Рафтен теж пішов з ними. Він був іще юний душею і щиро співчував хлопчачій вигадці. В його зауваженнях прозирала невдавана цікавість, хоч він і намагався цього не показувати. Дайте і мені щонебудь нести, сказав фермер здивованим хлоп'ятам, коли бричка підкотила до берега, і він звалив на свої могутні плечі добру половину всього вантажу. Нічена стежка тяглася не більше, як на двісті кроків, і за дві ходки. Всі речі були перенесені та акуратно складені перед входом у тіпі. Сему дуже сподобалось несподіване заняття батька. Ти такий же, як і ми, тату, правда ж, ти б не відмовився пристати до нас у компанію? Я пригадую перші дні життя тут, відповів Рафтен з тужливою ноткою в голосі. Скільки разів ми ночували з калебом Кларком біля цієї річки, коли на місці полів стояв ще густий ліс. А ви умієте зробити ліжко? Ні, відповів Сем, хитро підморгнувши Яну. Покажи нам. Гаразд, покажу. Де сокира? У нас не водиться сокир, відповів Ян. Ось великий томагавк, а це маленький. Рафтен посміхнувся, взяв великий томагавк і, показавши пальцем на низеньку смереку, сказав Ось вам прекрасне дерево на ліжко. Воно й горить добре. Додав Ян, милуючись, як рафтен двома спритними ударами зрубав деревце під корінь і швидко обчухрав плоскі зелені гілки. Потім рафтен вибрав стрункий молодий ясенок. І, поваливши його, розрубав на чотири частини дві по сім футів і дві по п'ять. Під кінець він вистругав з пагонів білого дуба чотири гострих кілки по два фути завдовжки. Ну, хлоп'ята, де ви поставите ліжко? запитав Рафтен і, на чимось, замислившись, додав Може, ви не хочете, щоб я допомагав? Надумали все зробити самі? Ух, як у гарної скво. Поганяй далі. відповів син і спадкоємець, спокійно умостившись на колоді в позі індіанського гордовитого схвалення. Батько запитально подивився на Яна, але той відповів Ми вам дуже вдячні за допомогу. Бачите, ми ще не вирішили, де його ставити. Здається, я десь читав, що краще місце в тіпі проти дверей і трошечки убік. Мабуть, там і поставимо. Рафтен збив з чотирьох колод раму для ліжка і поклав її на чотирьох кілках, вкопаних в долівку. Ян приніс кілька оберемків гілок, які рафтен почав настилати в ряд, починаючи з узголів'я і ретельно загинаючи кінці під спід На це пішли всі обрубані гілки смареки Зате після закінчення роботи рама вкрилася щільним шаром м'якої зеленої глиці у фут Оце вам індійська перина, пухка і тепла, пояснив Рафтен. На землі спати небезпечно, а тут добре, тепер стеліться. Коли сем і Ян покінчили з цією справою, Рафтен сказав. Там десь мати поклала маленький брезент. Натягніть його на жердинах, як положок над ліжком. Ян стояв мовчки з невдоволеним виразом на обличчі. Тату, подивись на Яна. Він завжди дметься, коли порушуються правила. А, а що ми порушили? поцікавився Рафтен. Наскільки мені відомо, в індіанців не буває положків, сказав маленький Бобер. Яне, ти коли небудь чув про підкладку тіпі або покришку від роси? Чув, відповів Ян, здивований, що фермер знає такі речі. А ти бачив її? Ні, в усякому разі, ні. А я бачив. Оце вона і є. Точнісінько така була й над ліжком у старого калеба. Вірно. Тепер пригадую, я читав, що індіанці малюють на ній свої подвиги. От чудасія. вигукнув Ян, коли Рафтен поставив усередині тіпі дві довгі жердини, що підтримували покришку від роси, мов балдахін. А я й не знав, тату, що ти колись полював разом з калебом. Я гадав, що ви завжди були ворогами. «Хм...» – буркнув Рафтен. Ми були добрими приятелями. Ні разу не сварились, поки не помінялись кіньми. Шкода, що ви не дружите зараз. Калеп чудово знає ліс. А навіщо він хотів зробити тебе сиротою? Ти певен, що то був він? Коли не він, то хто ж? Яне, принеси соснового гілля. Ян вийшов по гілля, що було звалене купу недалеко від тіпі. Раптом він помітив між деревами якогось високого чоловіка. Придивившись уважніше, Ян пізнав калеба. Старий мисливець приклав палець до рота і похитав головою. Ян кивнув йому на знак того, що все розуміє набрав гілля, повернувся в бівуак і почув, як Сем говорив Старий бойль каже, що ти обдер його до останньої нитки. А чому б і ні, коли він сам намагався мене обдерти. Раніше я завжди допомагав йому. А він що робив, коли ми помінялися кіньми? Це все одно, що він запросив би мене грати в карти, а потім зарепетував, навіщо я виграв? Сусіди з сусідами, та коли йдеться про обмін кіньми, тут сусідство ні при чому. Тут все дозволяється, і навіть друзі, міняючись кіньми. Не можуть не схитрувати. Це свого роду картярська гра. Я б і далі допомагав йому, бо він чолов'яга добрий. Але він надумав стріляти в мене, коли я вночі повертався з виручкою додому. Ну, через це не завадив би вам тут собака. сказав раптом фермер, круто міняючи тему розмови. Волоцюг треба завжди остерігатись. А найкращий захист від них собака. Та, мабуть, старий кеп не захоче лишатися тут, а втім, до хати недалеко, волоцюги не наважиться вас чіпати. Ну що ж, час уже білочолому прощатись. Я обіцяв матері доглянути, щоб постіль ваша була в порядку. Якщо спати на сухому, в теплі та ще добре їсти, не причепиться ніяка хвороба. Рафтен пішов, але на кінці галявинки зупинився. Цікавість до хлопчачої витівки зникла з його обличчя. Голос утратив теплоту, і вже своїм звичайним, владним тоном він крикнув Чуєте, хлоп'ята? Дозволяю вам убивати байбаків, вони псують поля. Можете стріляти яструбів, ворон, сойок, вони знищують інших пташок. Полюйте на кроликів та єнотів це хороша дичина. Але не смійте чіпати білок, бурундуків і співочих пташок. Хоч раз помічу, негайно поверну додому на роботу, та ще й відшмагаю віжками. Розділ другий Перша ніч та ранок. В міру того як Рафтен віддалявся, хлоп'ят охоплювало зовсім нове почуття коли кроки фермера заумерли на міченій стежці, вони відчули себе справді самотніми поселенцями в лісі Для Яна це було здійсненням його заповітних мрій. Таємниці лісового життя почалися для нього з несподіваної зустрічі з високим сивобородим чоловіком, якого він побачив між деревами. Вигадавши якусь відмовку, Ян знову пішов туди, хоч калепа, звісно, і слід прохолов. Вогню. вигукнув Сем. Ян зробився майстром по запалюванню вогню з допомогою паличок. І за кілька хвилин посеред тіпі вже палало багаття. Сем взявся готувати вечерю. Він запік буйволяче м'ясо з корінням прерій, тобто яловичину з картоплею. Пожадливо знищивши цю страву, хлоп'ята посідали біля вогню один супроти одного. Розмова чомусь не клеїлась, і вони скоро замовкли. Кожен поринув у свої думки, немов зживався з новим, незвичним для нього оточенням. Довколишню тишу порушували різні звуки, але в нічній пітьмі вони зливалися в суцільний гомін тисяч голосів. В концерті брали участь птахи, комахи, жаби, з річки долинали якісь дивні сплески ніби там щось раз по раз пірнало у воду. Мабуть, ондатра. пошепки відповів сем на німе питання друга. Агу, агу, агу. пролунав знайомий хлоп'ятам крик вугастої сови, а за ним розляглося над верхівками дерев якесь тужне протягле завивання. Що це? Не знаю. Друзі перемовлялися пошепки. Обом було якось не по собі. Таємнича урочистість ночі пригнічувала їх, а бліді відблиски згасаючого багаття нагонили в серця незрозумілу тривогу. Хлоп'ятам зробилося моторошно, проте жоден з них не наважувався запропонувати піти на ніч додому. Тоді настав би кінець їхньому табірному життю. Сем підвівся і поворушив багаття. Пошукав очима дров, переконався, що їх уже немає, пробурмотів щось підніс і вийшов з тіпі. Лиш через багато часу він зізнався, що йому довелось пересилити себе, щоб вийти в нічний непроглядний морок. Він приніс оберемок хмизу і щільно закрив за собою вхід. У тіпі знову запалахкотів яскравий вогонь. Хлопчики, певно, й уяви не мали, що їхній гнітючий настрій у значній мірі був викликаний тугою за рідною домівкою. Тим часом обидва вони думали про дружне сімейне коло. Багаття деміло, і сам сказав Може, наставиш клапани? Ти на цьому краще розумієшся. Тепер Ян змусив себе вийти з тіпі. Вітер міцнів і змінив напрям. Ян переставив димові жердини, пристосував віддушину до вітру і хрипким шепотом запитав Ну, як? Тепер краще. Так само пошепки. І з хрипотою в голосі відповів Сем, хоч ніякої помітної зміни не сталося. Ян вскочив у тіпі з нервовою квапливістю і закрив за собою вхід. Підкинемо дров та ляжемо спати. Вони полягали майже одягнені, але довго не могли заснути. В особливому збудженні був Ян. У нього серце рвалося з грудей, коли він виходив з тіпі, і таємнича тривога все ще не вляглася. Тільки язики полум'я заспокоювали хлопця. Ян почав дрімати, але прокидався від найменшого шелесту. Раз йому вчувся дивний звук на покрівлі тіпі, просто в нього над головою. Тік-тік, шук урр. Чік-тік, Орр. Ведмідь!» – майнула думка. Але в наступну мить він зрозумів, що то сухе листя скочується по брезенту. Трохи згодом Ян прокинувся знову, почувши у себе під боком дряп-дряп-дряп, він мовчки прислухався. Ні, це вже не листя, це жива істота. Ага!» Ну, звісно, це ж миша. Ян з усієї сили почав ляскати по брезенту та свистіти, аж поки прогнав її. Та раптом з верховіття дерев знову розляглося те дивне моторошне виття. У Яна волосся стало дибом. Він простягнув руку і поворушив у багатті, щоб воно розгорілося полум'ям. Довкола запала тиша. І хлопець затримав на хвильку. Та тут його щось розбудило зловісно тривожне. Ян підхопився і побачив, що сем сидить на ліжку і до чогось напружено прислухається. Що таке семе? прошепотів Ян. Не знаю. Де сокира? Ось. Я покладу її біля себе, а ти візьми другу. Маленьку. Нарешті хлоп'ята знесилились і міцно заснули. Розбудило їх сонце, що підбилося вже височенько, і крізь брезент заливало тіпі цілими потоками світла. Дятле, дятле, годі спати, прокидайся, вставай. Агу хугу сюррр верещав Ян у вухо своєму другові. Сем прочумався не одразу, але згадавши, де він, протягом сказав Ти вставай, сьогодні тобі куховарити, а я снідатиму в ліжку. Здається, у мене знову зламалось коліно. Ну, годі, вставай. Ходімо викупаємось перед сніданком. Красненько дякую. Мені не до цього, та й холодно ще купатись. Вогко. Ранок був ясний і свіжий. В лісі щебетали пташки. Коли Ян зліз з постелі й узявся за приготування сніданку, йому навіть дивно стало, чому це з вечора було так моторошно. Зараз це здавалося просто незрозумілим. Хлопцеві навіть кортіло почути оте страшне виття на верхівках дерев, щоб дізнатись про його походження. Серед попелу щетліли жаринки, і за кілька хвилин у тіпі яскраво запалахкотів вогонь, а в каструлі закипіла вода для кави. На сковороді весело зашкварчала шинка, приємно лоскочучи ніздрі та розпалюючи апетит. Сем, вилежуючись в ліжку, стежив за товаришем і час від часу кидав зауваження. Ти можеш бути чудовим кухарем, сказав він, але на паливі не розумієшся ані трохи. Поглянь, що в тебе робиться. Величезні іскри вилітали з вогнища і сипались на постіль та на покриття тіпі. А що я можу зробити? Ставлю кращу татову корову проти твого складеного ножа, що ти поклав у вогонь в'яз або ж болеголов. Диви. Так і вгадав, трохи розгублено зізнався Ян. Сину мій, промовив великий вождь дятел. У тіпі іскри не дозволяються Береза, клен, горішина ясен ніколи не дають іскор. Соснови гілля та коріння так само, але вони страшенно димлять, як. як, як тобі вже відомо. Болеголов, в'яз, каштан і кедр дуже сиплять іскрами і через те не годяться для вогнища в тіпі. Індіанець не виносить багаття, яке шепить та стріляє. Ворог може почути і. ну і зрештою, вся постіль може згоріти. Зрозуміло, дідусю, відповів куховар, у думці занотовуючи все сказане семом. А тепер геть з ліжка чуєш? закричав він грізним голосом і схопив відро з водою. Великий вождь дятел на смерть перелякався, коли б великий вождь Кашовар мав окрему постіль, а так він просто зневажливо посміхається, гордовито відповів Сем. Та, бачачи, що сніданок готовий, він через кілька хвилин все ж таки виліз з під ковдри. Кава подіяла, мов життєдайний еліксир. Настрій у друзів піднявся, і, ще раніше, ніж вони закінчили снідати, важко вже було де знайти таких веселих і таких життєрадісних лісовиків. Навіть таємничі нічні страхи зробилися для них тепер джерелом пустотливих розваг. Розділ третій, Кульгавий воїн та грязьові альбоми. Послухай семе, а як з гаєм? Візьмемо його до себе? Про це і я думав у школі чи в якомусь іншому місці я б не став водитися з таким шалапутом, але в лісі робишся добрішим, та втрьох і краще, ніж удвох. До того ж, ми вже прийняли його в наше плем'я. Втім то й річ. Давай гукнемо його. Хлоп'ята заголосували, починаючи кожен свій викрик нормальним голосом і закінчуючи його пронизливим верещанням. Це був умовний клич, на який гай виростав, мов з під землі, коли в нього не було термінової роботи, і коли татунь не тинявся десь поблизу, щоб перешкодити його втечі до індіанців. Гай скоро з'явився, розмахуючи гілкою на знак того, що він іде як друг. Та йшов молодий вождь дуже повільно, і хлопчаки звернули увагу на те, що він надміру кульгає і спирається на ціпок. Він ішов, як завжди, босий, але ліва нога в нього була обмотана цілою купою ганчір'я. Егей, гілко, що трапилось? Упав. Тато вигадав, що я не працював, а цілий день верхи гасав на лопаті. Він замірився на мене, а я поспішив кинутись йому під ноги. От він і цюкнув мене лопатою по нозі. Ну, і заревів же я. Ви, мабуть, і чули. А тож, відповів Сем. Коли це сталося? Вчора, приблизно о четвертій. Ну, точно ми чули страшний рев. А Ян ще каже. Нібито обідній поїзд запізнився, а я йому який там поїзд. Цягаю бернзу, березової каші підсипають. Зараз я вже ведужую. сказав воєнний вождь гілка і розмотав ногу, на якій виявилась така нікчемна подряпана, що коли б він дістав її під час гри в м'яча, то не звернув би навіть уваги. Він дуже ретельно згорнув ганчір'я негайно перестав кульгати І весело поринув у табірне життя. Хлоп'ята на власні очі побачили, як добре рано встати. Майже на кожному дереві стрибали білочки і всюди виднілися птахи. Та коли вони прибігли на загату, там дика качка, плеснувши по воді, просвистіла крилами в повітрі. Що ти знайшов? гукнув Сем до Яна. Який уважно щось розглядав на березі ставу. Ян не відповів. Сем підійшов до нього і побачив, що той вивчає якийсь слід на вогкій глині. Ян навіть спробував перемалювати його у свій блокнот. Чий це слід? поцікавився Сем. Не знаю. Для Ондатри надто широкий. Для кішки дуже довгі пазурі, для єнота. Замалий, для видри багато пальців. Чи не був то якийсь вовкулака? Ян розсміявся. А ти не смійся, врочисто промовив Сем. Ще чого доброго заплачеш, коли він увійде в тіпі та у свищик на кінці свого хвоста. Тоді, Лебонь, зарепетуєш Ой семе, де сокира? А знаєш, чиї це сліди? сказав Сем. Пускаючи повз вуха всі ті страхіття, що про них просторікував Сем. Тхорячі. Маленький бобер, сину мій. Я збирався був підказати тобі, та потім вирішив Ні, нехай краще сам докопається. Ніщо так не загартовує людину, як боротьба за юних років. Не слід його у все тицяти носом, сказав я і так зробив. Сем поблажливо ляснув по голові другого вождя і схвально кивнув. Звичайно, він гірше за Яна розбирався в слідах, але не переставав теревенити. Маленький Бобре, ти майстер розгадувати сліди, ну й молодець. По них ти можеш розказати все, що творилося навіть уночі. Вах, просто герой. Ти можеш бути розвідником у нашому племені. І все ж таки тобі не вистачає клею в голові. Бачиш, у наших мисливських володіннях є лише одне місце, де можна помітити сліди це тут, на Грузькому березі, по всіх же інших місцях каміння або трава. Так от, коли б я був слідопитом, я зробив би щось таке, на чому б кожна жива істота залишала свої сліди. Я обладнав би такі місцинки, де ніхто не прийшов би, не залишивши для нас свого підпису. Я поробив би їх на початку і в кінці стежки, а також по обох берегах річки. Чудово, Семе, і як я до цього не додумався. Сину мій, думає, великий вождь, а вам, тобі, маленький бобре, і тобі, зелененька гілочко, належить працювати. Проте він взявся за справу разом з Яном, а гілка побрів слідом за ними, лиш злегка припадаючи на ногу. З обох кінців стежки хлоп'ята розчистили від сушняку та різного сміття простір футів на двадцять, і покрили його на три чотири дюйми грузьким чорним мулом. Вони розчистили також береги струмка в чотирьох місцях, У двох, де він ховався в ліс. Та ще у двох, де він заходив у володіння Бернса. Там були створені грязьові альбоми. Тепер, сказав Сем, у нас буде книга відвідувачів на зразок тієї, яку завели дев'ять пихатих товстух філя Лірі, коли їх батько поставив цегляний будинок. Кожен, хто до них приходить, може занести туди своє ім'я. Та залишити згадку про цей щасливий, приємний, незабутній візит, звісно, коли вміє писати. Та наші гості переплюнуть їх, бо в нас може писати кожен, в кого є ноги. Просто дивно, як я до цього не додумався сам, ніяк не міг заспокоїтися Ян. Але ти забув ще про одне, звернувся він до Сема. Потрібен такий самий альбом і навколо нашої тіпі. Зробити це було неважко, бо поверхня тут була чиста й рівна. Гай навіть забув кульгати і завзято допомагав виносити попіл та пісок з ями посеред намету, що називалася вогнищем. Потім він розсміявся і тупнув своєю широкою босою ступнею по сторінці альбома, залишивши на ній досить цікавий слід. Це голий слід, сказав Сем. Ану, перемалюй його, пропищав гілка. Ну що ж, я перемалюю, відповів Ян і витяг з кишені записника. Його не можна перемалювати в справжню величину, зауважив Сем, кинувши погляд на маленький блокнот Яна. Коли малюнок було закінчено, Сем сказав Тепер я розуюсь і покажу вам людський слід. Він теж залишив відбиток ноги у блокноті художника, а трохи згодом Ян приєднав і свій. Всі три сліди були зовсім різні. На мою думку, непогано було б помічати відстань від пальців одного відбитка до пальців наступного, тоді знатимеш довжину кроку. Сем знову дав Яну добру пораду. Відтоді Ян почав вимірювати відстань між цими двома точками, і нотатки в нього виходили набагато точнішими. Як ви тут ночуєте? здивовано промовив Гай, побачивши в тіпі ліжко, каструлі та сковороди. «А вже ж! Я теж хочу до вас. Мама відпустить мене ось тільки б тато. Тато, тато, скажи своєму татові, що ми тебе не приймаємо. І він дозволить. Або ще краще. Скажи, що старий рафтен погнав тебе в шию з своєї землі, і він сам тебе сюди приведе. На цьому ліжку вистачить місця для трьох, зауважив третій воєнний вождь. Е, ні, на це не розраховуй, попередив дятел. Ми проти, бо третій вождь одержав у школі перший приз за свою неохайність. Постав собі окреме ліжко. По той бік вогнища. Я не вмію. Ми навчимо, тільки раніше збігай додому за ковдрою та харчами. Хлопчаки змайстрували друге ліжко, а Гай усе ще не йшов додому. Він добре знав, та й хлопці про це здогадувались, що вдруге сьогодні йому не пощастить вибратись на бівуак. Після заходу сонця. Гай знову обмотав ганчір'ям ногу і пошкутильгав до своєї садиби, мляво промовивши Я зараз повернусь. Та Ян і Сем чудово розуміли, що цього не станеться. Повечерявши, друзі посідали біля вогню і почали гадати, чи повторяться знову нічні страхи. Десь на деревах ухнула сова. В її крикові було щось приємне. Романтичне. Хлопчаки не шкодували хмизу до десятої години, а потім стомились і полягали, з рішучим наміром більше не лякатись, та не встигли вони склепити очей, як у лісі, десь зовсім близько від них щось жахливо завило, мов зголоднілий вовк, і враз почулись одчайдушні людські зойки. Хлоп'ята злякано посхоплювали з ліжка. Біля їхнього житла неначе точився справжній бій. Раз у раз лунав переляканий голос Ой-ой-ой ой Семе. Хтось ламався в двері. Вони стріском розчинились і в тіпі влетів захеканий гай. На ньому лиця не було. Коли розпалили вогонь, Гілка трохи отямився і розповів, що тато відіслав його спати. Однак коли все в домі затихло, він згріб жужмом постільну білизну та ковдру і вислизнув у вікно. Вже підійшовши зовсім близько до бівуаку, він вирішив полякати хлопців і завив вовком. Та коли у відповідь з дерев пролунало страхітливе виття, гай сам перелякався мало не до смерті. Кинувши на землю своє манаття, воєнний вождь чкурнув щодуху до тіпі з криками про допомогу. Хлопчики взяли смолоскипи і з острахом в душі пішли розшукувати загублену ковдру та простирадла. Нарешті гаю було послано, і за годину всі троє вже спали. Вранці Сем підхопився першим. І вискочив з тіпі розім'ятись. Підійшовши до стежки, що вела додому, він раптом закричав Яне, а йди на сюди. Ти мене гукаєш? спитав маленький бобер з неабиякою поважністю. Тебе, великий вождю, мерщій гайда сюди. Я зробив відкриття. Можеш пізнати, хто провідував нас уночі, поки ми спали? І він показав на книгу відвідувачів. Недаремно я чистив щотижня їхнє взуття сажею з денця горщиків. Тепер мені ясно, що один слід тут від татових черевиків, а другий від маминих. Але погляньмо, чи далеко вони йдуть. Треба спершу подивитись біля тіпі. Друзі повернулись назад, і, хоч сліди були майже затерті їхніми власними ногами, все ж таки змогли переконатись, що батько з матір'ю вночі або вірніше пізно ввечері, пота й відвідали їх. Очевидно, переконавшись, що в таборі все гаразд, що хлоп'ята сплять глибоким, здоровим сном, вони не стали їх турбувати і задоволені, пішли додому. Бачите, хлопці, тобто великі вожді, нам таки треба придбати собаку, бо якоїсь ночі отак підкрадуться злодії та й покрадуть наші зуби з роззявлених ротів. А ми навіть не знатимемо про це, поки вони не прийдуть по наші язики. Я не мислю собі індіанського табору без собак. Наступного ранку Велика Рада наказала третьому воєнному вождю по перше, чисто вмитися. По друге, цілий день виконувати обов'язки куховара. Умившись, Гай пробурчав І для чого таки вигадувати? Все одно за хвилину замурзаюсь. І слід сказати, що тут він говорив щиру правду. Зате за куховарство Гай взявся з великим запалом, якого вистачило майже на цілу годину. Після цього кухня йому надокучила, і він, як і його друзі, почав розуміти, як багато для нього робилося вдома. Під час обіду гілка подав брудні тарілки. Пояснивши при цьому, що оскільки в кожного своя, то це не має значення. Нога його теж дуже мучила. Він запевняв, що від тупцювання на одному місці вона страшенно розболілась. Проте після обіду, коли всі пішли з луками в ліс, Гай відчув себе цілком здоровим. Ти ви, червона пташка. закричав він, уздрівши кардинала. Що сів низенько на гілку, сяючи яскравим пір'ям. Зараз я вцілю її з одного маху. І Гай пустив стрілу. Гей, ти, зеленоголовий. Гримнув на нього Сем. Не смій чіпати маленьких пташок. Це суперечить правилам і до добра не доведе. Крім того, ти накличеш на себе біду, велику біду, можеш повірити, що немає більшої біди, як та товаріска. Я це чудово знаю. Для чого ж тоді гратися в індіанців, коли не можна стріляти? запротестував Гай. Стріляй, ворон, сойок, а коли хочеш, то й байбаків. Я знаю, де живе один байбак за обільшки з ведмедя. Ого, а який за обільшки ведмідь? Який, який? Смійтесь скільки завгодно, а в нього нора в нашій конюшині. Вона така велика, що туди провалилась косарка і потягла за собою тата, мабуть, як звідси до річки. А, а як же вибралися коні? Хм, Косарка зламалась, і послухали б ви, як лаявся тато. Ото звірина. Тато обіцяв мені четвертак, якщо я вб'ю цього старого злодюгу. Я ставив капкан у нору, але він кожного разу риє хід попід ним або збоку. Мабуть, немає хитрішого звіра, ніж старий байбак. Він і зараз там? спитав другий вождь. А де ж йому бути? Він уже підгриз пів акра конюшини. Давайте підемо на нього облавою, запропонував Ян. Можна його знайти? А як же? Звісно, можна. Я, коли проходжу, завжди його бачу. Він більший за теля. І такий злющий та старий, що в нього вся голова посибіла. Прикінчимо його, запропонував дятел. Справа ніби варта заходу. Може, твій тато видасть кожному з нас по четвертаку. Гай пирхнув. Ви мого тата не знаєте, сказав він і поважно пустив з носа бульбашки. Коли всі три вожді підійшли до засіву конюшини, Сем запитав а де ж твій байбак? Тут не бачу. Але ж він завжди тут, тільки зараз немає. Це вперше, що я прийшов сюди, а його немає. А він же як гора, куди більший за цей пеньок? Принаймні ось його слід, проголосив дятел, показуючи на кілька відбитків, які він щойно і непомітно для друзів зробив своєю власною широкою долонею. Бачиш, торжествував Гілка, чистий тобі відьмак. А тож, а худобу він у вас не тягає? Дивуюсь, як ви не боїтеся тут жити. Розділ четвертий. Напад на білочолих. Друзі. Я знаю, де є зрубана береза, кому потрібна кора. Мені потрібна, відповів маленький бобер. Тільки не зараз. Треба почекати. Вона з самого краєчку лісу, а тато ще на городі. Краще давайте вчинимо напад на поселення білочолих у верхів'ї ріки, сказав старший вождь. Та добудемо молока. Своє ми вже випали, а мені цікаво поглянути, що там у них новенького. Хлопчики поховали луки, стріли, головні убори і, зовсім забувши взяти з собою цеберко, вирушили індіанським ключем в поміченій стежці. Вони старанно вивертали п'яти, наступаючи тільки на кінчики пальців. І мовчки показували на дорогу, виражаючи знаками, що на них чатує велика небезпека. Ховаючись за однією з численних у господарстві Рафтена огорож, вони проповзли до стодоли і заглянули на подвір'я. Всі двері були навстіж розчинені, а люди були зайняті своєю роботою. Із за вийшла свиня і тицнулася до комори. Хлопчаки почули якесь бурюкання. Свиня заверещала і вискочила назад. Слідом за цим пролунав голос Рафтана Кляті свині слід би хлоп'ятам повернутись, щоб наглядати за ними. Ці слова неабияк стривожили та налякали воїнів. Вони шмигнули у великий льох і відкрили там воєнну раду. Слухайте мене, о великі вожді Сенгера. Сказав Ян, я візьму три соломинки довга буде для великого дятла, середня для маленького бобра, а коротка і товста з вузликом на кінці та тріщинкою вгорі для гілки. Я візьму їх всі разом у руку, а потім кину куди вони впадуть, туди ми й повинні йти. Це велике чаклунство. І вони впали. Соломинка Сема показувала на його власний дім. Соломинка Яна трохи південніше, а соломинка Гая туди, звідки він щойно прийшов. Ага, Гілко, ти мусиш повернутися назад. Так велить соломинка. Не вірю я вашим дурним витівкам. Ти накличеш біду. Все одно не піду звідси. вперто сказав Гай. Моя соломинка велить мені йти просто в дім, очевидно, на розшуки молока. Яну припало йти в сад, а Гаю повернутись у володіння шановного містера Бернса. Не хочу, заверещав Гай, і не піду. Я прийшов у ваш сад по вишні. і думаєте вперше? Пропоную зустрітися всім під липою, де починається мічена стежка. Кожен принесе туди свою здобич, сказав перший вождь і гулькнув у кущі. Сем обминув коріння живоплоту, а потім поповз між кропивою та купами гною до північної частини подвір'я і зупинився біля повітки з дровами, що тулилась до стіни будинку. Він знав, де зараз працюють наймити, і міркував, де в цю хвилину мати. Його непокоїв тільки собака. Старий кеп міг лежати біля парадного ходу, але міг вештатися і десь поблизу. Загрожуючи зірвати весь хитромудрий задум дятла. За повідкою з дровами була кухня, а молоко стояло в льоху, єдине віконце якого виходило в темний закуток повітки. Сем легко підняв його і забрався в льох. Там було вогко і прохолодно. На полицях довгими рядами стояли глечики з молоком. Сем зняв покришку з крайнього. Сьорбнув на повний рот, злизнув з губів вершки і тільки аж тоді згадав, що не приніс цеберка. А втім, він знав, де взяти інше. Сем обережно піднявся по східцях, про всяк випадок, переступивши через першу та сьому сходинки, бо пам'ятав, що вони страшенно риплять. Двері в будинок з боку кухні були защепнуті зсередини. Сем просунув лезо складеного ножа в щілинку і відкинув защіпку. Кілька хвилин він насторожено прислухався, але з кухні не долинало ні звуку. Тоді розвідник наважився тихенько причинити старі скрипучі двері. В кімнаті він не знайшов нікого, за винятком маленької дівчинки, що міцно спала в колисці. Вхідні парадні двері були навстіж розчинені, але собака, всупереч своїй звичці, не лежав на ганку. Над кухнею містилося горище, куди лазили по драбині і через відкидні дверцята. Драбина була приставлена, і дверцята відкинуті, але на горищі нічого ані шалеснуло. Сем підійшов до колиски, проричав Ух, білочоле дівчисько. Грізно замахнувся рукою, ніби хотів завдати бойовою палицею смертельного удару своїй сплячій сестричці, а потім нахилився і так ніжно поцілував її в рожеві губки, що вона вві сні почала терти їх пухкими кулачками. Після цього Сем прокрався в комору, взяв там великий пиріг та порожнє цеберко і знов спустився в льох. Спочатку він тільки причинив за собою двері. Але потім зміркував, що мінні, прокинувшись, почне бігати по кімнаті, може, ненароком штовхнути їх і впасти. Сем повернувся назад, підняв защіпку так, що лише кінчик її виднівся крізь шпарку, обережно натиснув на двері і лезом ножа знову накинув защіпку на петлю. Незабаром він втік, захопивши з собою пиріг та цеберко з молоком. В темному отворі горища з'явилося усміхнене обличчя матері. Вона почекала трохи і почала спускатися по драбині. Мати бачила, як Сем залазив у льох. Вона випадково була на горищі, коли син її прокрадався до кухні, але причаїлася, щоб не зіпсувати йому гру. Наступного разу дятел знайшов у льоху папірець, на якому було написано. Ворогам індіанцям. Коли знову робитимете напад на наше поселення, принесіть це берко та не залишайте відкритими глечики. Шлях Яна пролягав уздовж огорожі з південного боку будинку. Незважаючи на таке добре прикриття, другий вождь майже весь час ліз рачки, а в більш-менш відкритих місцях навіть плазував на животі. Він був уже біля саду як раптом почув за спиною шурхіт. Ян оглянувся і побачив гая. Чого ти учепився за мене? Твоя соломинка показувала в інший бік. Ти граєш нечесно. Ну і нехай. А я не хочу додому. Ви самі підлаштували, щоб соломинка так впала. Це ще не чесніше, і я нікуди не піду. Ти не маєш права мене переслідувати. А я й не переслідую. Ти сам повзеш туди, куди хотів я. І це ти переслідуєш мене, тільки вирвався наперед. Я тобі сказав, що піду по вишні. Вишні з цього боку, а я йду в той бік. Я тебе більше бачити не хочу. Якщо й захочеш, то не знайдеш. Ір. Нарешті гілка поповз до вишень. А Ян почекав трохи і завернув до яблунь. Кроків через двадцять тридцять маленький бобер помітив у бур'яні червоний гребінець, а під ним яскраве жовте очко, що пильно стежило за ним. Так випадково Ян наскочив на курку, що сиділа в таємному гнізді. Коли він наблизився, курка зняла тривогу і втекла з голосним куткудаканням. На землі лежало штук дванадцять яєць, чистих і лискучих. Але різного сорту. Гребінець у сполоханої курки був не блідий, як у квочки, а яскраво червоний. Ян дещо знав про курей і одразу ж вирішив Дві заблудлих курки несуться в одне гніздо, але жодна ще не сіла на яйця. Бач, куди завела мене соломинка, туди, де кури ходять, додав він у голос. Зібравши яйця в капелюх, маленький бобер подався до дерева, біля якого було умовлено всім зустрітися. Та не встиг він й до огорожі, як раптом почув громовий гавкіт, а за ним одчайдушні зойки та крики про допомогу. Ян обернувся і побачив, що гай видирається на вишню, а кеп, стара шотландська вівчарка, люто гавкає на нього знизу. Уникнувши небезпеки, Гай розсудливо замовк. Маленький бобер кинувся його визволяти. Собака пізнав Яна й одразу послухався, але, певно, був дуже здивований, що його женуть додому, коли він так совісно виконує свої обов'язки в саду. От бачиш, треба було слухатись соломинки. Коли б не я, тебе спіймали б і, безперечно, кинули б на розтерзання свиням. Коли б не ти, все було б гаразд. Я не злякався вашого старого пса. Ще хвилина, і я сам випустив би йому всі кишки. Чи не бажаєш після цього розвернутися назад? Я миттю гукну собаку. Зараз мені ніколи, хай іншим разом. Ходімо, знайдемо сема. Всі нападники зустрілися під липою і навантажені здобиччю переможцями. Повернулися в табір. розділ п'ятий. Полювання на оленя увечері друзі влаштували справжній бенкет, після чого полягали спати. Ніч минула без особливих тривог. Лише під ранок Гай розбудив їх, запевняючи, що на бівак прийшов ведмідь. Та Гай мав звичку скреготати вісні зубами. І товариші переконали його, що ведмідь йому просто причувся. Вранці Ян пішов оглянути грязові альбоми і знайшов кілька свіжих слідів, серед яких один дуже його зацікавив. Ян старанно перемалював його. Це був очевидно відбиток маленького, гострого копиця, той самий відбиток, що про нього хлопчик стільки мріяв. Ян почав гукати Семе, Семе, Гілко, швидше сюди, тут сліди оленя. Хлопчаки у відповідь закричали Не мороч нам голови, то, мабуть, собака. Але Ян наполягав на своєму. Друзі, впевнені, що він з них кепкує, навіть не поспішили подивитись. Тим часом сонце підбилося височенько. Слід висох і потьмянів Вітер, птахи і самі хлоп'ята остаточно його затерли, але в'яна залишився малюнок, і, незважаючи на глузування, він твердив, що зробив його з винятковою точністю. Нарешті Гай прошепотів сему він так серйозно розглядає сліди, що варто йому показати й самого звіра. Для чого бідоласі даремно мучитись? Нехай уздріне оленя, ми йому допоможемо. Він підморгнув і знаками показав Сему, що треба кудись відвести Яна. Це було неважко зробити. Ходім, подивимось, чи не пройшов твій олень нижнім грязьовим альбомом. запропонував Сем. Ян погодився, і вони пішли. А Гай тим часом витяг з тіпі клапоть старої мішковини, набив її травою, зав'язав у формі оленячої голови і настромив на палицю. Два плоских шматочки кори замінили вуха, Гай намалював вуглинкою чорні плями на місці очей та носа, і кожну з цих плям обвів сірою глиною, видобутою з дна струмка. Глина скоро висохла і побіліла. Покінчивши з цим, Гай замаскував оленячу голову між кущами і мовчки побіг у ліс розшукати сема та Яна. Він манив їх руками і стиха гукав Семе, Яне, олень, мабуть, той самий, що залишив сліди. Навряд чи вдалося би Гаю переконати Яна, коли псем не зустрів новину з великою цікавістю. Хлоп'ята прожогом кинулись до тіпі, схопили свої луки та стріли і разом з Гаєм, який проте тримався позаду, почали підкрадатись до того місця, де він бачив оленя. Осьдечки, осьдечки він, бачите, ворушиться. В першу мить. Ян аж затремтів від щастя. Почуття було таким же хвилюючим, як і тоді, коли він вперше купував книжку, тільки ще набагато сильнішим. Яно захотілося будь-що убити оленя, і він уже націлив стрілу та раптом завагався. Стріляй, стріляй, заохочува його Сем тагай. Яно було дивно, чому вони самі не стріляють. Він обернувся і, незважаючи на велике збудження, зрозумів, що хлопці потішаються з нього. Тоді Ян глянув на оленя пильніше, підступив трохи ближче і нарешті розгадав увесь жарт Хлопці голосно розреготались. У Яна опустилися руки. О, яке то було захоплююче почуття. І тим боліснішим було розчарування. Але Ян швидко опанував себе. Замість вас я застрелю вашого оленя, сказав він і спустив тятиву. Але стріла пролетіла нижче голови. Де там тобі тягатися з нами? в один голос вигукнули Сем і Гай і теж вистрілили. Стріла Сема вп'ялася оленю в ніс. І хлопець аж вереснув від радості. Потім почали стріляти всі троє, і стріляли доти, аж поки навтикали стрілами всю голову. На обід вони повернулися до тіпі. Товариші все ще підсміювалися з Яна, але той заявив Гаю Ти зовсім не такий розумний, яким себе вважаєш. Але цього разу ти подав мені непогану думку. У обійті, Ян роздобув мішок футів у три завдовжки, і напхав його сіном. Потім зробив менший мішечок у два з половиною фути завдовжки та шість дюймів завдовжки, але з вигином, що поступово звужувався на одному кінці. Його він також натоптав сіном, а тоді пришив кістяною головкою до більшого мішка. Вирізавши чотири палиці з м'якої соснини. Ян увіткнув їх замість ніг в ріжки великого мішка, а потім обмотав залишками мішковини, щоб вони не різнились від тулуба. З плоских шматочків кори він вирізав вуха, намалював, за прикладом гая чорні очі та ніс, обвів їх білою глиною і, на довершення всього, додав на кожному боці по великій чорній плямі на довгастому сірому тілі. Тепер було ясно, що це якась подоба оленя. Товариші трохи допомагали Яну, хоч не припиняли своїх глузувань. Кого ти зібрався дурити? запитав Гай. Вас обох, відповів Ян. Дивись, як би цей бик та не кинувся на тебе. засміявся головний вождь. Це ще невідомо на мене чи на вас. Ну, годі потякати. Залишайтеся тут, а я піду заховаю оленя. Нікуди не йдіть до мого повернення. Ян подався зі своїм опудалом на північ. Потім за кущами повернув на схід і сховав його далеко від тієї лінії, по якій починав бігти. Повернувся він назад тією самою дорогою і крикнув Готово. Тоді мисливці виступили при повній зброї. І Ян проголосив хто перший побачить оленя, тому десять очок і право першого пострілу. Якщо він промаже, наступний підступає на п'ять кроків і стріляє. Промаже і цей, знову наступний наближається на п'ять кроків і стріляє. І так далі й далі, аж поки хтось влучить в оленя. Тоді всі стріляють з того місця, звідки було пущено останню стрілу. Влучення в серце десять очок, у сіре поле п'ять. Це справжні рани, а в усіх інших місцях тільки подряпани. За них дається одне очко. Якщо ніхто не влучить в серце, мені зараховується двадцять п'ять. Хто раніше знайде його, той буде оленем наступного разу. Межа дванадцять пострілів на кожного. Довго шукали оленя два мисливці. Сем кидав зневажливі зауваження про сліди, яких цей звір не залишав, а Гай заглядав під кожний кущ. Гілка не міг похвалитися ні фізичною силою, ні особливою кмітливістю, проте його маленькі оченята гостро бачили й усе помічали. Бачу. раптом заверещав він, і показав туди, де за 75 кроків. По прямій витнілося вухо і частина голови. Гілці десять очок, сказав Ян, роблячи відповідну помітку в записнику. Гай був на сьомому небі від свого успіху. Він приготував лук і сказав Я міг би побачити двічі далі, коли б, коли б, ну, коли б це було потрібно. Він спустив тятиву, але стріла впала на півдорозі. Тоді Сем зауважив Тепер я можу підступити на п'ять кроків. Якої величини кроки? Не говориться? Ні. Чудово. Сем почав скакати, мов кенгуру, і п'ять кроків у нього були варті добрих десяти. Відхилившись трохи на бік, він за дерева добре бачив оленя, який тепер був від нього не більше як за шістдесят п'ять кроків. Сем прицілився. Але схибив. Тепер гаю дали підійти на п'ять кроків. Цей також послав стрілу у молоко. Нарешті, з відстані в тридцять кроків, Сем, стріляючи мимо дерева, влучив у сірий бік оленя. Добрий постріл, справжня рана. Запишемо п'ять великому вождю. Тепер стріляйте з цього місця, сказав Ян. Тільки чому й мені не постріляти на рівні з вами? Тому що ти олень, і це було б самогубством, заперечив Сем. Та нехай уже можеш стріляти, все одно промажеш. Така заява була безпідставною, і Ян вирішив теж спробувати щастя. Дві чи три стріли вп'ялися врудувати стегно звірини, три чи чотири в дерево, що стояло на півдорозі майже на одній лінії з оленем, Одна чи дві вниз, і раптом ура. Гай влучив просто в серце, і цим поклав кінець змаганням. Всі троє подалися виймати та лічити свої стріли. Гай був на першому місці. Попадання в серце десять, одна рана п'ять, одна подряпина одне. Та ще за те, що перший помітив оленя десять, усього двадцять шість очок. Сем зробив дві рани та дві подряпини. Він мав дванадцять очок, а Ян одну рану і п'ять подряпин десять очок. Олень, обтиканий стрілами, нагадував старого декобраза, а сяючий гай почував себе справжнім героєм. Учіться в мене, як полювати оленів. На другий раз я йому з першого пострілу в серце влучу. Е, ні. Ти ж будеш оленем і стрілятимеш тільки після нас обох. Гай був у захваті від нової гри. Він гордо взяв на плечі опудало і пішов його ховати, надумавши будь що збити своїх товаришів з пантелику. Засунувши оленя в густий чагарник із східного боку табору, він оббіг кругом і з'явився з заходу з криком Готово. Розшуки були довгими, але не увінчалися успіхом. Що ж тепер робити? Кому лічити? запитав дятел. Раз оленя не знайдено, тому, хто його ховав, двадцять п'ять очок, відповів винахідник гри. Знову Гай переміг. От весела гра! захоплено вигукнув він. Мені здається, що в ній чогось не вистачає. Олень мусить залишати сліди. Це вірно, погодився Ян. Чи не може він тягти за собою дрючок? Якби на снігу, це було б легко. А знаєш що, Семе? Давай нарвемо папірців, і олень залишатиме паперовий слід. Оце діло. Вони побігли на бівуак. Весь папір, який тільки потрапив під руку. Було подерто на дрібненькі клаптики і покладено в спеціальну торбу слідів. Через те, що в останній раз ніхто не розшукав оленя, Гай мав право знову розпочати гру. Гай зробив дуже заплутаний слід і так старанно заховав оленя, що хлопчаки мало не наскочили на нього і побачили його лише за 15 кроків. Сему було зараховано 10 очок за знахідку. Він вистрілив і схибив. Ян підступив на п'ять кроків, але надто поквапився і теж промахнувся. Нарешті Гай пустив стрілу з відстані в п'ять кроків і, звичайно, влучив оленеві в серце. Від цілого ряду перемог у гілки запаморочилась голова, і він почав вихвалятися поза всякі межі. Ясно, що треба було обмежити кінечну відстань. Встановили нове правило не підступати до цілі ближче, ніж за 15 кроків. Гра робилася все цікавішою і нагадувала справжнє полювання. Хлопчаки переконалися, що вони можуть іти по слідах або очима розшукувати свою дичину, але найкраще поєднувати одне й друге. Яно більше таланило на сліду. А сему при загальному огляді місцевості. Проте майже весь успіх випадав на долю Гая. Його маленькі, рухливі оченята схоплювали все, і він, нарешті, знайшов царину, в якій міг перевершити інших. Здавалося, що малий нечупара і справді мав хист до мисливства. Часто Гай дуже дотепно ховав дичину, раз він провів слід до Загати. Потім на протилежний берег і там поставив оленя на відкритому місці так, що його було видно здалеку. Треба було стріляти або через загату, або йти в обхід по п'ять кроків, або забрідати глибоко в воду. І знову переможцем виявився гай. Довелося ввести нове правило не ховати оленя в чагарник та поміж камінням, бо стріли губляться в гущавині. Або ж ламаються. Хлопчаки так захопилися грою, що й не щулися, як створили для себе ускладнення. Весь ліс довкола був усіяний паперовими слідами, і не було ніякої можливості визначити, які з них старі, а які свіжі. Таке становище могло взагалі вбити всяку цікавість до гри. Та Гаї знайшов із нього вихід запропонувавши перейти до кольорового паперу. На деякий час це допомогло, але паперові запаси швидко вичерпались. У лісі тепер аж рябіло від папірців, і гра погрожувала вбити саму себе. В цей час до хлопчаків нагодився Калеб він завжди завертав до них ніби мимохідь, і завжди вони раді були його бачити. Бо старий мисливець давав їм багато корисних порад. У вас, бачу, і дичина вже є, промовив калеп, підморгуючи в бік опудала, що саме правило за мішень на відстані сорока кроків. На вигляд, справді жива звірина. Дуже добре, просто чудово. Старий мисливець від душі сміявся, коли йому розповідали про полювання на оленя. А спостережливий свідок міг би помітити, що цікавість його посилилась, коли він почув, що не сем Рафтен виявився найбільш вправним стрільцем і мисливцем. Молодець, Гай Бернс! Я з твоїм батьком не раз полював оленів біля самої річки. Довідавшись про труднощі у визначенні слідів, калеп промовив «хммм» і кілька хвилин мовчки попихкував люлькою. Потім сказав Послухай, Яне, а чом би вам з гаєм не роздобути для такого діла мішок пшениці або кукурудзи. Зерно дає кращий слід, ніж папір, а те, що ви розкидаєте сьогодні, на завтра підберуть птахи та білки. От здорово. вигукнув Сем. Хоч зверталися зовсім не до нього, та це його не бентежило. Він без зайвих зволікань вчинив новий напад на білих, тобто збігав у батьків амбар і за півгодини повернувся з міркою кукурудзи. Хочете, я побуду оленем? запропонував калеп. Дайте мені п'ять хвилин, а тоді біжіть за мною що духу. Я покажу вам, що виробляє справжній олень. Він взяв опудало і широкими кроками пішов у ліс, а за п'ять хвилин тільки но хлоп'ята вирушили по слідах, вже повертався їм назустріч. Тим часом шлях, пройдений старим мисливцем, здавався дуже довгим. Хлоп'ята просувалися по слідах із золотистих зерен кукурудзи, хоч зерна були розкидані рідко, футів за десять одне від одного. Юні мисливці вже мали досвід і швидко орієнтувалися в напрямку. Спочатку слід був майже прямий, потім він робив коло і ніби перетинав себе. Хлоп'ята й справді думали, що це так, і дивувались, куди міг подітися олень, коли б він був живим. Проте Калеб попередив їх Слід не перехрещується. Що ж це означало? Придивляючись, Сем звернув увагу на те, що слід у цьому місці незвичайно широкий, ніби подвійний. Ага, я знаю. вигукнув Гай. Олень повернув назад. І він зробив те саме, хоч калеп і оком не змигнув. Ян ще раз поглянув на слід і знайшов те місце, де він розгалужувався. Гай, визначивши загальний напрямок, зовсім уже не дивився під ноги. Він біг уперед, а за ним кинувся й Сем. Проте Гай, щоб не збитися, час від часу оглядався на Яна, що уважно вивчав слід. Недалеко, в кущах, він натрапив на нове відхилення сліду, що завертав тепер назад. Глянувши у тому напрямку, Ян побачив оленя, який лежав на боці в траві. Ян переможно заверещав гей гей, олень. Олень. Інші мисливці підбігли до Яна саме тоді, коли він стрілою пробив оленеві серце. <плес> Розділ шостий. Військова шапка тіпі та ку За сорок кроків з першого пострілу в індіанців це було би гранку. сказав калеп, і його обличчя засяяло, як того дня, коли він добув тертям вогонь. А що таке гранку? запитав маленький бобер. Це значить, великий подвиг. Індіанці подвиг називають Ку, а великий подвиг гран Ку звучить ніби по-французьки, і, можливо, навіть запозичене у французів. Але вони кажуть саме так кожен індіанець вів облік своїм Ку, і за кожне ку мав право додати орлине перо на свою шапку, а коли виявляв особливу мужність, перо з червоним пучечком волосся на кінці. А як вам подобаються наші головні убори? поцікавився Ян. Гм, вам певне ніколи не доводилось бачити справжні головні убори індіанців, інакше ви зробили би їх зовсім не такими. Перш за все, пера повинні бути білими, з чорними кінчиками, а прикріплюють їх не наглухо, як у вас, а навпаки, вільно, на м'якій шкіряній шапочці. Річ у тому, що кожне перо має ремінну петельку, прив'язану до кінчика стрижня. Через цю петельку протягується тасьма, яка тримає перо на шапці, всі пера прошиваються посередині тоненьким шнурочком, що скріплює їх поміж собою. На перах, звичайно, ставлять позначки, які говорять, за що саме їх було дано. Ах, як би мені хотілося пожити серед справжніх індіанців! Вигукнув Ян і глибоко зітхнув, порівнявши своє буденне життя з уявною романтикою життя індіанців. Тобі б це швидко остогидло, як і мені в свій час, відповів Калеб. Тільки та й знай, що полюй та вбивай. Ніякого спочинку завжди надголодь. Та що сказати, собаче життя. А я б. Не від того, щоб подивитись, як нагороджують перами, вставив Сем. Тут у нас є герой, що потребує нагороди за вміння красти курчат. І він зиркнув на гая. Послухайте, калеп, сказав Гай, що як приятель і земляк ніколи не називав старого містером Кларком. А індіанці давали пера за полювання на оленя. Якби в мене була рушниця, я б їм усім дав фору. Хіба ж ти не чув? Я ж казав, що постріл Яна зарахувався б, як гранку. Тю, теж мені постріл, та Яна я за пояс заткну. Він зовсім випадково влучив. От коли б видавали пера за полювання на оленя, я б тоді всі одержав. Гаразд, подивимося, що ти за один. Почав був найстарший вождь, але маленький бобер перебив його. Хлопці, сказав він. Давайте гратися в індіанців по справжньому. Попросимо містера Кларка, нехай покаже, як нам зробити індіанські шапки, і тоді кожен одягне тільки ті пера, які він заслужив. За скальпування білих чи конокрадство?» Та ні. Нам і без цього є в чому позмагатися біг, полювання на оленя, плавання, стрільба з лука. Згода. Галеб показав їм, як робиться індіанська військова шапка. Незважаючи на невдоволення Яна, старий мисливець використав для основи денце старого повстяного капелюха. Білі гусячі пера, акуратно підстрижені і пофарбовані на кінцях у чорне, замінили орлині. Коли ж дійшло до того, за які саме вчинки слід нагороджувати, кожен виступив своєю власною думкою. Якщо гілка забереться в сад і нарве мірку вишень так, щоб його не застукав старий кеп, я дам йому перо з найпочеснішим знаком. Сказав Сем. А я даю голову на відсіч, що ти не потягнеш курчати з нашого курника без того, щоб тебе не злапав наш собака, шановний містер Оспритнику», – Відрубав гай. Тьху, щоб я так рав курчат. Що я, дикун? Я благородний червоношкірий, та до того ще й головний вождь, і потім я маю намір зідрати з тебе скальп. Сподіваюсь, ти не забув, що він належить мені та Яну. І дятел почав підступати до гая, страшно поводячи очима та розмахуючи руками. Гілка занепокоївся. А ще скажу, що людина, яка стоїть однією ногою в домовині, мусить думати про серйозніші справи, ніж крадіжка курчат. Оця хвороблива пристрасть до пригод губить нинішню молодь. Ян випадково глянув на Калеба. Той дивився кудись удаль, але якось по особливому мружив очі. Ходімте в тіпі, — запропонував Ян. Тут дуже пече. Як вам здається, містере Кларку? Хм. В Тіпі не набагато прохолодніше, хоч там і затінок, відповів старий мисливець. Треба підкотити з одного краю брезент, хай іде свіже повітря. Хіба справжні індіанці так роблять? «А вже ж роблять. Вони крутять і вивертають свої тіпі на всі лади. А воно й до діла. В тіпі можна жити в сорокаградусний мороз. Чи 50-градусну за і почувати себе чудово? Її пристосовують як завгодно. В спеку високо підгортають покришку, і вона тоді схожа на павука. Але щоб жити в тіпі, треба знати погоду. Скільки разів я прокидався у преріях серед задушної ночі від звуків тук-тук-тук. Я не розумів, для чого всі жінки беруться за роботу в темряві. А вони поквапливо опускали покришки, глибше вбивали кілочки, і завжди за якихось півгодини налітала буря. Як вони про це дізнавались, я не можу сказати й зараз. Одна стара жінка говорила мені, що її попереджає койот. Може, це й правда, бо перед негодою койоти справді починають тривожно вити. А друга запевняла, що квіти якось по особливому схиляють голівки. Коли на ніч треба чекати грози. Третя просто посилалась на поганий сон. Цілком можливо, що в усьому цьому є певна доля правди, бо індіанці примічають різні прикмети. І вони не помиляються? запитав маленький бобер. Чому ж? Трапляється, але не так часто, як білі. Пригадую, одного разу у поселення заблукав мандрівний фотограф з тих, що вишукують різні дивовижі. Ну, сфотографував він кілька невеличких тіпі, а я йому й кажу чому ви не попросите скво Великого Буйвола напнути святкову тіпі. Це чудова штука. Він послухався і, поторгувавшись з нею, зголосився дати три долари, аби вона поставила тіпі. А тіпі справді була розкішна, пофарбована в червоне, з зеленими та жовтими звірами, з птахами та скальпами кругом. У фотографа очі розбіглися, він уже навів фотоапарат, а потім подумав і витяг інший, який знімав у фарбах. Видно було, що йому страшенно кортіло зробити це швидше, але не встиг він як слід приладнати свою машину. Як стара Скво гукнула щось інший, у вождя було дві дружини, і жінки заходилися поквапливо знімати тіпі. Фотограф сердився, кричав, що вони ж домовились, що він заплатив гроші, але стара Скво тільки щось бурмотіла та показувала на захід. Жінки миттю розібрали тіпі і згорнули покришку, не звертаючи жодної уваги на крики та лайку художника. День був ясний, погожий, тільки дуже парило. Хвилин за п'ять із заходу набігла темна хмарка, а через десять хвилин налетів справжній ураган. Він промчав крізь поселення і понівечив усі тіпі. Якби необачність старої скво постраждала б звичайно й червона святкова тіпі. За вказівками калеба. Хлоп'ята підкотили покришку з навітряного боку низько, а з тіньового набагато вище. Із задушливої теплиці тіпі одразу перетворились на прохолодну тіняву альтанку. Якщо вітерець ледь ледь помітний, а вам треба визначити його напрямок, послиньте палець і підніміть угору. З боку вітру ви одразу відчуєте холодок. І тоді вам легко буде правильно настановити димові клапани. Розкажіть іще про військові шапки, попросив Ян. Що можемо зробити ми, щоб заслужити на них пера? Влаштовуйте змагання з бігу, плавання, стрільби з лука, влучити стрілою за двісті кроків це все одно, що вбити буйвола, це дуже добре. Краще і бути не може. Як? Гранку? А вже ж гранку. Влучити за п'ятдесят кроків, значить, забити оленя. І це для нас буде ку. Вів далі калеп. Якщо ви з першого пострілу попадете своєму опудалу в серце за п'ятдесят кроків, я назву це великим подвигом. А того, хто влучить у серце за 75 кроків, незалежно з якого пострілу, я назову першокласним стрільцем. Якщо ж ви за 40 кроків посилатимете в дев'ятидюймове бичаче око дві стріли з кожних трьох, то можете сміливо називати себе індіанцями. Хоча, мушу сказати, вони рідко стріляють мішень, вони стріляють переважно в те, що зустрічають у лісі. Мені траплялося бачити мідно-червоних малят, які влучали в метеликів. Іноді індіанці влаштовують змагання і дивляться, в кого одночасно буде більше стріл у повітрі. П'ять стріл у повітрі дуже добре. Це показує, що мисливець швидко і далеко стріляє. Для цього у лівій руці завжди повинен бути на поготові пучачок стріл. Тільки раз у житті я бачив, як один воїн пустив у повітря одразу вісім стріл. Це вважалося великим чаклунством, але мати в повітрі сім стріл теж дуже почесно. А що нам ще підійде, крім стрільби? Як ви гадаєте? Я гадаю, втрутився в розмову Сем, що можна позмагатися в добуванні вогню тертям. Це було б чудово, бо Гай цього зовсім не вміє. Хто добуде вогонь, одержує перо, хто добуде його за хвилину, одержує перо хвалебне, чи як там його називають. Ми з Яном будемо змагатись, а гай лише слинки ковтатиме. Зате я краще полюю на оленя. Тут я вас обох за пояс заткну. От як. Замовчи, гілко, нам уже набридло твоє потякання про полювання на оленя. Ми назавжди відмінимо цю гру. І Сем запитав, звертаючись, очевидно, до Калеба. Ви знаєте які-небудь індіанські ігри? Калеб промовчав, ніби нічого й не чув. Тоді запитання повторив Ян. Містер Кларку, в індіанців бувають ігри. А, звісно, бувають. Я можу показати вам дві індіанські гри, на яких випробовують гостроту очей. Invece. Тут я вас усіх поб'ю, поквапливо вставив гай. Адже я побачив оленя раніше, ніж Ян міг Замовчи, Гаю», – Гримнув на нього Ян. Характерний звук примусив гілку обернутися. За спиною в нього сем гострив великого ножа і час від часу кидав хижі погляди на його жовтий віхтик. Настав час. буркнув дятел ніби сам до себе. Відчепись від мене. жалібно пропищав Гай. Оте страхітливе дзз -дз» дуже його нервувало. Гай зиркнув на Яна і, помітивши в нього щось схоже на посмішку, трохи заспокоївся. Але його тривога прокинулася з новою силою, коли він подивився в дико розмальоване і застигле обличчя дятла. Чому ти не гостриш ножа, маленький бобре, хіба ти відмовляєшся від своєї частинки? процідив крізь зуби головний вождь. Я пропоную поки що залишити йому скальп, а коли він знов почне вихвалятись, оббілуємо його до кісток, відповів Ян. То розкажіть же нам про індіанську гру, містере Кларку. Почекай, зараз пригадаю. Ага. Ось як. Просто на землі, тобто на шкурах, вони малюють два квадрати, і кожен квадрат ділять на 25 клітинок. Далі беруть 10 кілець і 10 горіхів або камінців. Кожен гравець одержує 5 кілець та 5 горіхів і розкладає їх по клітинках, як йому хочеться. Напарник його не повинен дивитися, поки все не буде готово. Потім він обертається і дивиться стільки, скільки треба, щоб проспівати пісеньку. Кії, киїя. Очі гострі маю я, розум спритний маю я. Переможу тебе я, кії я, кії, я. Після цього перший квадрат накривають кошиком або ще чимось. А другий гравець мусить по пам'яті розкласти свої марки по клітинках точнісінько так, як і на першому квадраті. За кожну правильно розкладену марку йому зараховують очко, за кожну помилку очко знімається. От побачите, що я почав був гай, але рука Сема схопила його за чуприну Облиш мене, я не хвалюся. Я кажу звичайну правду. Уф. Краще кажи свою звичайну брехню. Так тобі буде безпечніше. Промовив великий дятел і з моторошною байдужістю в голосі додав Якщо я здеру з тебе скальп, ти застудишся і помреш тобі це. Відомо? І Ян знову помітив, що калеп вдивляється кудись удалечінь, ніби намагається щось приховати. А є ще й друга гра. Не можу запевняти, що її вигадали індіанці, тільки вона їм дуже до серця. Перш за все вирізають два шестидюймових квадрати з білого дерева, або з картону, потім на них малюють кільця, як на мішені, або клітинки, як і в попередній грі, або двох зовсім однакових кроликів. Перший гравець бере шість чорних кружечків. Опівдюйма в діаметрі, довільно розкладає їх на одній із дощок і ставить дошку кроків за сто, другий бере стільки ж кружечків та другого кролика і йде вперед, поки не зможе покласти свої кружечки точнісінько так, як вони покладені на першому кролику. Якщо він зробить це за 75 кроків, він молодець, якщо за 60, теж непогано. Але менше п'ятдесяти не годиться. Я часто бачив, як індіанські хлоп'ята захоплювалися цією грою. Іноді вони задля жарту клали по два кружечки разом або який-небудь знімали зовсім. Так можна добре перевірити очі. Та я вас запевняю. почав знову гілка, але Сем обірвав його грізним і диким. Знаючи наперед, до чого зведуться запевнення гая. Пригадую, як індіанці ще випробовували гостроту очей. Старий вождь показував молодим воїнам плеяди, сузір'я з дуже маленьких зірок, яке в індіанців називають гроном. Він питав, скільки у гроні ягід. Одні бачили п'ять, другі шість, а деякі навіть сім. Хто побачить сім. У того добрі очі. Зараз ви не знайдете плеят, їх видно лише в зимові ночі. Зате протягом цілого року можна спостерігати велику ведмедицю її легко знайти від полярної зірки. Велику ведмедицю індіанці називають горбатою спиною. Я чув, як їхні діди питали хлоп'ят Бачите ви стару скво, це друга зірка від краю, якраз на горбу. З дитиною на спині. Бачите ви дитину. Коли мої очі були молодшими, я теж міг розгледіти маленьку зірочку, що пригорнулась до великої. Хто її бачить, у того найкращий зір. А почав гай. Та сем своїм О вчасно зупинив його. І знову очі калеба Втупилися в простір. Він підвівся і вийшов з тіпі. Ян почув, як старий мисливець пробурмотів От малий поганець смішить, що стриматись не можна. Він одійшов трохи в ліс і раптом загукав Яне, Гаю, мерщій сюди. Всі троє вискочили з тіпі. Ми говорили про гостроту очей. Хто скаже, що отам бігає? Крізь просвіт у листі, видно, було весь засів конюшини Бернса. Схоже на малесеньке ведмежа. Байбак. Наш байбак. Це він поламав татову косарку. Де моя кістяна стріла. заверещав гай і метнувся по зброю. Хлоп'ята помчали від табору і обережно почали підкрадатись до конюшини. Але старий байбак все ж таки щось відчув і нашорошився. Він був незграбний і на рівному полі справді скидався на маленьке ведмежа. Його коричневі груди різко відтінялися незвичайною сивиною на спині та на голові. Тато каже, що байбак посивів за свої страшні злодійства, адже він злодюга до самих кісток. Ну, я ж його зараз. Стій, рівняйся. скомандував Сем, бачачи, що Гай уже збирається стріляти. Вони вишикувалися в ряд, як воїни на старовинній картинці, що зображає битву біля красі. На байбака посипалися стріли. Майже всі вони падали далеко за спиною гризуна, але жодна не дала недольоту, бо байбак виявився ближче, ніж здавалося хлоп'ятам. Він встиг сховатися в нору, де, безперечно, почав готувати нову каверзу людині із косаркою. Розділ сьомий. Табірне життя. Як тобі спалося, Семе? Навіть не затримав. Я теж цілісіньку ніч дрижав, витяг запасну ковдру, але й це не допомогло. Може, вночі випав гнилий туман або ще щось подібне? А ти спав, гілко, чудово спав. Туману не відчував? Ні. Наступна ніч була ще гіршою. Гай собі солодко хріп, висвистуючи носом, а Сем та Ян переверталися з боку на бік і не могли зігрітись. На світанку Сем скочив з постелі. Ні, це вже не жарти. Забавки з забавками, а коли щоночі хапати отакі дрижаки, то краще перебратись додому, поки є ще сили. Ян не заперечував. Настрій у нього був пригнічений. Почував він себе так само погано, як і його товариш, але йому дуже не хотілось розлучатися з лісом. Тепле сонячне проміння майже розвіяло їх легку недугу, і все ж таки вони з острахом думали про ніч. Просто не збагну, в чому тут справа, сказав маленький Бобер. Кидає то в жар, то в холод. Може, це. Тому що ми п'ємо багато болотяної води? А може, це гай отруїв нас своїм варевом? А раптом у нас починається цинга від надмірного вживання м'яса. Треба запитати калеба. Якби Калеб не провідав їх по обіді, вони самі подалися б до нього. Старий мовчки вислухав розповідь Яна, а потім запитав Ви просушували свої постелі? Відколи тут живете? Ні. Калеп зайшов у тіпі, обмацав ковдри та простирадла і забобонів. Гм. Я так і знав. Зовсім мокрі. Скільки ночей лежать, потіють і ще дивуються, чому в них постелі вогкі. Невже ви не бачили, як мати щодня провіює ваші ковдри? Кожна індійська скво знає, що треба стерегтися вогкості і не рідше, ніж через день виносити постіль на сонце годин на три або якщо цього не можна зробити, просушує їх біля вогнища. Просушіть гарненько простирадла, і ви не будете мерзнути. Хлоп'ята послухалися поради калеба, і справді, наступної ночі спали міцним солодким сном. Табірне життя дало юним індіанцям ще один корисний урок їм весь час страшенно надокучали москіти. Увечері вони заганяли хлоп'ят у тіпі, але ті незабаром навчилися викурювати комах, підкидаючи у вогонь свіжої трави. В сутінках вони розкладали багаття, клали траву, щільно причиняли двері, а самі вечеряли на дворі біля вогнища, де готувалася їжа. Після вечері вожді з осторогою заходили в тіпі. Трава в цей час прогорала, вогонь пригасав, угорі стояла густа хмара диму, але нижче повітря було чисте і свіже. Вони змітали з одягу москітів, шмигали в намет і ретельно закривали після себе кожну шпаринку. В тіпі не лишалося жодного живого москіта. А дим, що стояв над клапанами, не пускав усередину нових, і хлоп'ята могли спокійно спати. Таким чином вони спекались з найбільшого лиха, боліт та лісів. Але вдень приходила нова біда, і цією бідою були сині мухи. Їх з'являлося дедалі більше та більше, і вони клали цілі купи жовтуватих яєчок на все, що мало запах м'яса або гнилятини. Вони дзижчали над столом і падали в тарілки зі стравою. Мертві мухи псували всю їжу. Якось калеп, що провідував хлоп'ят дедалі частіше, сказав Ви самі винні, погляньте, скільки у вас тут бруду. І справді, кроків на п'ятдесят довкола тіпі вся земля була захаращена папірцями, бляшанками, рештками їжі. Просто під дверима назбиралася величезна купа картопляного лушпиння, кісток, риб'ячих голів та луски. Цілісінькі дні тут роями кружляли мухи, а надвечір, на зміну їм, з'являлися москіти. Що в таких випадках роблять індіанці? запитав маленький бобер. Як нам здихатися цих мучителів? По перше, можна перенести бівуак. По друге, можна все це прибрати. Іншого підходящого місця для табору не знайшлося, і тоді Ян гукнув із запалом Друзі, давайте все приберемо та більше не будемо смітити. Викопаємо яму і звалимо в неї все, чого не можна спалити. Ян схопив лопату і заходився копати яму в кущах поблизу тіпі. Сем та Гай теж кинулись до роботи. Вони позбирали все сміття і звалили його в яму. Коли хлоп'ята згрібали кістки, бляшанки та шматки хліба, Ян сказав Не подобається мені, що ви кидаєте хліб. Соромно так робити, коли тут є безліч живих істот, які з радістю ним поживляться. На це калеп, що сидів на колоді і спокійно попихкував люлькою, зауважив. Якщо ви хочете бути справжніми індіанцями, то збирайте щодня всі недоїдки м'ясо, хліб та інше, і відносьте їх на якесь узвище. У більшості індіанців буває священна скеля, так званий вакан, куди вони складають недоїдки, щоб догодити добрим духам. Їжу, звісно, поїдають птахи та білки. Але індіанці задоволені вже з того, що вона зникає. Якщо ви почнете доводити, що її забирають не духи, а птахи, вони вам скажуть нічого, птахи не могли б її взяти без дозволу духів, а може, самі птахи і відносять її духам. Після цих слів велика рада в повному складі виступила в похід, щоб і собі знайти скелю вакан. На узліссі хлоп'ята побачили підходящий горб, і з цього дня по черзі відносили на нього всі недоїдки. Незабаром вони помітили, що птахи з радістю прилітають годуватися на їхній вакан, а вторований слід від струмка показував, що чотириногі друзі теж не відмовляються від щедрот добрих духів. За три дні від синіх мух лишилася тільки згадка. А хлопчаки наочно переконались, що захаращувати брудом табір значить шкодити самим собі. Калеп наполягав ще на одному. Яне, сказав він, не можна пити річкову воду. Вона зараз майже непротічна, прогрілася сонцем і починає цвісти. А що ж нам робити? запитав Сем, хоч він з однаковим успіхом міг би звертатись до самої річки. Справді. Що ж нам робити, містере Кларку? поквапився й собі сказати Ян. Викопайте колодязь. Тю. Зараз у нас канікули. Знову не стерпів Сем. Викопайте індіанський колодязь, пояснив калеп. На це піде не більше як півгодини. Ось я вам покажу. Він узяв лопату. І, підшукавши сухе місце футів за двадцять від верхнього кінця загати, викопав яму приблизно у два квадратних фути. На глибині трьох футів вода вже почала помітно просочуватись, на четвертому футі довелось припинити роботу через бурхливий приплив. Тоді Калеб узяв відро і вичерпав каламутну глинисту рідину до самого дна, потім він знов дав ямі наповнитись і знову вичерпав усе до кінця. Нарешті, після третього разу, потекла холодна, приємна на смак і чиста, мов кришталь вода. Це вода з вашої загати, сказав калеб, але вона профільтрувалась через двадцятифутовий шар землі та піску. Так добувають холодну, чисту воду з найбруднішого болота. От що значить індіанський колодязь. Розділ восьмий Індіанський барабан. Якби ти був справжнім індіанцем, ти зробив би з цього барабан, сказав Калеп Яну, коли вони підійшли до великої липи, що впала в останню грозу. Тепер було видно, що від дерева лишилася сама шкаралупа, а вся серцевина згнила. А як вони роблять барабан? Принеси сокиру. Ян збігав за сокирою. Калеп відрубав прямий і безтріщен шматок стовбура футів на два завдовжки. Вони віднесли його на бівуак. Ну, тобі, звичайно, відомо, що для барабана потрібна ще шкура, яка коняча, собача, бичача, теляча, все одно яка, аби міцна. У нас в амбарі висить одна теляча шкура, а друга лежить у сараї, тільки її погризли пацюки. Обидві шкури мої. Я сам забивав телят. Тато віддає мені шкури за те, що я їх забиваю, а потім білую. О, якби ви тільки бачили, як я це роблю. Гайбу пустився у властиве йому самовихваляння. Але сем, якого це дійняло до живого, крикнув Гоп. і боляче смикнув гілку за жовтий віхтик на голові. Третій вождь гепнувся на землю і закінчив свою хвастовиту промову звичними плаксивими криками Чого тобі треба? Відчепись. Ну, годі, Семе, облиш його. заступився за Гая маленький бобер. На той собака, щоб гавкати. А потім, звертаючись до третього вождя, додав Нічого, Гаю, не ображайся. Я знаю, що ти побиваєш його полювання на оленя і бачиш удвоє далі за нього. Отож то. Через те він і казиться. Я бачу втроє далі, може, навіть у п'ять разів далі за нього. відповідав Гай ображеним голосом. А тепер гілко, мерщій біжи за шкурами. Якщо хочеш мати барабан для військового танцю, тут лише ти один майстер здирати шкури. Втішений цими словами гай бігцем подався додому. Тим часом Калеб обробляв порожнисту колоду. Він акуратно зняв кору, а потім топірцем вичистив усю трухлятину. Після цього старий мисливець поставив оцупок на землю. Розпалив у ньому вогонь і, ні на мить не спускаючи з нього очей, повертав та піднімав його, стесував обвуглені місця, підструхував та пригладжував, аж поки стінки зробилися тонкими і гладенькими як ззовні, так і всередині. Невдовзі після того як Гай залишив друзів, вони почули його крики. Всім здалося, що гілка десь близько. Однак минав час, а він чомусь не повертався. Обробка снасті для барабана забрала кілька годин, а ага, гая все не було. Нарешті калеп сказав Готово! Можна напинати шкуру. Асем ніби продовжив. Мабуть, старий Бернс таки підслідив його і примусив полоти город. Це він кричав, коли його шмагали. Старий Бернс, худий, сутулий чоловічок мав дуже погану вдачу йому було всього лише 35 років, але в Сенгері кожного жонатого називали старим. Якщо, приміром, якийсь там Том Нолан у 80 років залишався нежонатим, його сенгерці величали парубком. Та нехай цей Том одружиться у 20 років, і він одразу перетвориться на старого Нолана. Бернси мали цілу купу дітей, але кілька з них померло, як запевняли жалісливі сусіди від недоїдання. Живими лишилися найстарший гай, материн пестунчик і четверо дівчаток від чотирьох до одного року. Мати була огрядною, вродливою і життєрадісною жінкою. Вона весь час воювала зі своїм чоловіком, якого вважала найлютішим ворогом дітей. Джим Бернс забрав собі в голову вивести хлопця в люди, тобто витягти з нього якомога більше користі, а Гай, навпаки, тільки проте й мріяв, щоб працювати якомога менше. У цьому зіткненні розбіжних інтересів мати виступала послідовною, хоча здебільшого таємною спільницею Гая. В її очах синочок був непогрішимим. Все, що він робив, здавалося їй правильним. Опецькувати личко Гая густо всіяне ластовинням, було для матері самою красою та маловитністю, вона бачила в ньому тільки хороше, і для неї він був незаперечним втіленням всіх кращих якостей людини. Бернс по своєму любив Гая, але поводився з ним дуже нерівно, іноді він просто нізащо бив його смертним боєм. Іншим же разом зустрічав сміхом навіть серйозну провину. Хлопець ніколи не знав, що на нього чекає, і тому завжди намагався уникати зустрічі із татком. Бернсу не подобалося, що син його бігає в табір, почасти через те, що то була земля старого Рафтена, а головним чином через те, що він так ухилявся від роботи. Кілька разів Бернс вдався до сили. Але місіс Бернс не відступалася. Крок за кроком вона перемагала, мов той досвідчений рибалка, якому нагачок вдалося підчепити велику форель. Завдяки її старанням Гай зміг приєднатись до індіанців. Мати аж мліла від щастя, слухаючи хвалькуваті розповіді сина про те, що він у всьому побиває своїх товаришів, хоч ті старші і більші за нього. Але сьогодні Гаю не посміхнулося його зрадливе щастя. Батько бачив, звідки він прийшов, зустрів його лайкою і жорстоко відшмагав. Добре знаючи, що екзекуція не припиниться, доки не буде досягнуто певного ефекту, який оцінювався криками, Гай зарепетував на всю горлянку. Це й були ті отчайдушні зойки, що їх чули на бівуаці. Ах ти, Гульвісо, я тобі покажу, як тікати з дому, прощинявши всі двері. Зараз мені ставай до роботи. І Гай, замість того, щоб гордо повернутися в табір з телячими шкурами через плече, був змушений взятись за ганебну і зовсім не індіанську роботу в городі. Скоро він почув материн голос Гаю, синочку, він кинув сапу. І почвалав до кухні. Ти куди? гримнув здалеку батько. Вернись і роби, що тобі велено. Мене гукає мама. Кажу роби своє, нічого тобі йти туди. Але Гай пропустив це повз вуха і спокійнісінько побрів до матері. Він знав, що батько зараз лише покричить на нього, але не битиме. Незабаром вожді Гілка утішився остаточно, одержавши з материних рук величезну скипку хліба, щедро намазану варенням. Бідненький мій, ти, мабуть, і так уже виголодався, а тут ще тато тебе скривдив. Ну їж, не треба плакати, сказала мати, бо Гай знову почав було схлипувати, пригадавши всі свої образи. Потім. Вона позмовницьки прошепотіла йому на вухо. Після обіду тато поїде в місто. Він за ворота, а ти й утечеш, і якщо ти зараз попрацюєш старанно, він не дуже сердитиметься, коли ти пізно прибіжеш додому. Але, у всякому разі, не забувай закривати хвіртку, бо якщо свиня забреде в ліс рафтина, тобі не минути татового дубця. Ось чим пояснювалася довга відсутність гая. Він прийшов на бівуак досить таки вже пізно, і як тільки він вискочив з дому, його нерозумно пестлива мати і без того обтяжена безліччю хатніх турбот кинула все і сама підгорнула кілька рядів капусти, щоб татко побачив, як старанно попрацював його син. Телячі шкури виявилися твердими, немов із бляхи, і ясно, неочищеними від волосся. Калеп сказав Потрібно буде два три дні, щоб дати їм лад. І затопив шкури в багнистій калюжі на самому пригріві. Чим тепліше, тим краще, пояснив він. Через три дні калеп витяг шкури. З тонких, твердих, жовтуватих і напівпрозорих вони тепер зробилися густими, молочно білими та м'якими, неначе шовк. Волосся з них легко щистилося, й обидві шкури були визнані цілком придатними для барабана, кале ретельно вимив їх у теплій воді з милом, щоб зійшли рештки жиру а потім обскріб з обох боків тупим ножем. Після цього він натягнув один край більшої шкури і почав обрізати навколо неї тонку смужку, поки в нього не вийшов ремінь близько 60 футів у довжину і приблизно у три чверті дюйма завшишки. Калепс сукав його, змотав у тугий клубок, а в залишку шкури вирізав круглий шматок. Близько 30 футів у діаметрі. Ще один такий самий шматок вийшов у нього з другої шкури. Склавши обидві заготовки докупи, калеп вістрям ножа попроколював у них дірочки на відстані дюйма від краю і двох дюймів одна від одної. Потім він розіслав один круг на землі, поставив на нього дерев'яну снасть барабана, а зверху накрив її другим кругом. Обидві шкури він зашнурував довгим ременем, протягуючи його з першої дірочки вгору, в другу дірочку внизу, потім у третю вгорі, в четверту внизу і так далі аж до кінця. Після цього він повторив усе заново, тільки в зворотньому порядку, так що вся шнуровка на снасті перехрещувалась. Спочатку ремінь проселявся вільно. Але потім калеп стягнув його міцніше, від чого покришки напнулися і щільно облягли краї барабана. На великий подив усієї компанії Гай одразу ж заволодів готовим інструментом. Це мої телячі шкури, заявив він, що, в принципі, було звичайно правильним. А калеп сказав, хитро підморгнувши оком. Дерево, здається, теж пішло на додачу. Калеп вистругав ударну паличку для барабана і обмотав її на кінці клаптиком полотна. Гай спробував грати, але барабан йому не сподобався, бо він давав зовсім глухий звук. Ніби вибивають кожух телячим хвостом, подумав Сем. Повісь його в затінку, щоб висох, і тоді побачиш. сказав калеп. Барабан висихав і, мабуть, ще дужче натягувався. Час від часу він тихо потріскував і якось дивно гудів. Коли ж він остаточно висох, шкура на ньому зробилася напівпрозорою, а звук тепер міг зворушити серце кожного червоношкірого. Калеп навчив хлоп'ят індіанської войовничої пісеньки, і вони почали танцювати під неї. А сам старий мисливець барабанив і стиха наспівував. Здавалося, що в усіх них прокидалися дикі інстинкти. Але в найбільшому збудженні був Ян. Підстрибуючи в такт, він почував, що ніби зливається душею з нехитрою пісенькою волелюбних індіанців, і в цю мить він з радістю віддав би всі блага білої людини тільки за те, щоб збереглося назавжди. Оте незвідане почуття, що його викликав індіанський барабан. Розділ дев'ятий. КІшка та Тхір. Сем здійснював напад на білочолих, щоб роздобути хліба. Гай потрапив у полон до свого найближчого ворога і відбував примусову працю на городі. У таборі залишився тільки Ян. Він уважно пройшовся по всіх альбомах, але не знайшов нічого нового. Лише збільшилася загальна кількість слідів. Поміж великих відбитків тепер траплялись маленькі сліди тхора та видри. В кінці міченої стежки під живоплотом Ян побачив гарненьку жовту берестянку, що годувала незграбне пташеня зозулі. Хлопцеві не раз доводилося чути, що зозуля кладе яйця в чужі гнізда. Але це вперше він бачив на власні очі, як маленька пташка доглядає знайду майже вдвічі більшу за неї саму. Ян дивився, як неповоротке, землисто сіре пташеня розчепірювало недорослі крила і, налягаючи на тендітну берестянку, силкувалося злетіти. Хлопець не міг зрозуміти, чи оця ніжна мати справді вважає золення своїм власним пташам чи вона піклується про нього тільки з жалю. Він повернувся до струмка і там, на нижньому альбомі, знайшов новий ланцюжок слідів, які в першу мить дещо його спантеличили. Перемальовуючи їх, Ян раптом збагнув, що то мусять бути сліди молодої болотяної черепахи. Він побачив також багато знайомих йому слідів, і серед них, між іншим, сліди звичайної кішки. Цих слідів було досить густо, і Ян дивувався, звідки вони сюди потрапили. Щоправда, кішки переважно нічні тварини, але дивно, що вони не боялися хлоп'ят, хоч ті майже весь час блукали з луками довкола свого бівуаку. Ян приліг на березі струмка, який у цьому місці прорізав собі русло з крутими глинистими берегами, за в шість і шириною у дванадцять дюймів. Води зараз було зовсім мало, вузенькою стрічкою вона звивалася на дні молкого каньйону, так Ян любив називати цей відрізок потоку. Широкі смуги розмитої глини обабіч води могли розповісти чимало таємниць про своїх чотириногих гостей. Слідів, затертих і свіжих було тут більше, ніж треба. На березі в шовкових врунах тріскотіли коники та цвіркуни, високі трави яскріли жовтими, червоними, синіми квітами. Закоханим поглядом Ян дивився на них. Тепер він знав їх назви, і усі вони перейшли зі списку болісних таємниць у число приємних і бажаних друзів. Лежачи на березі струмка, Ян пригадував ті дні, коли він майже нічого не знав ні про птахів, ні про квіти, коли все це було для нього чуже, і він був самотній своєю жадобою знань. Все життя в Боннертоні, до найменших його подробиць, постало зараз в уяві Яна Батько, мати, брати і шкільні товариші один за одним проходили перед його очима. І все це здавалося далеким далеким, хоч відтоді минуло не більше двох місяців. Матері Ян написав одразу ж по приїзді в Сенгер, а потім ще раз, щоб повідомити, що він живий і здоровий. З дому від матері він одержав ніжного листа з парою священних текстів і приписку від батька, пересипану добрими порадами, і тими ж таки самими священними текстами. Після цього Ян більше не писав. Він не міг би сказати, що саме так віддалило його від рідних, але це пояснювалось тим, що Ян нарешті знайшов ту криницю, яка обіцяла втолити його спрагу. Думки його обірвав легенький рух біля струмка, там лежала велика американська липа, повалена грозою. Як більшість дерев цієї породи вона являла собою суцільне дупло. Стовбур майже повністю ховався в густому плетеві літніх трав, але одна гілляка відламалась, і на її місці залишилася дірка. З глибини цього темного отвору вистромилась голова з блискучими зеленими очима. Замить звідти вискочила сіра кішка. Вона сіла на сонечку, вмилася лапками, солодко потяглася, потім пройшлася на край колоди, і укосом спустилася на дно каньйону. Там вона напилася, граційними рухами струсила з лапок краплинки води і трохи пригладила шерсть. Ян мало не розсміявся, коли побачив, що вона почала уважно вивчати сліди, як він сам вивчав їх перед цим, хоч кішка, очевидно, керувалася більше нюхом, ніж зором. Вона пішла вздовж струмка, залишаючи на глині цікаві відбитки. Які хлопець вирішив при першій нагоді неодмінно перемалювати. Раптом кішка зупинилася і оглянулася довкола, очі її спалахнули зеленим вогнем, гнучка й лискуча вона легко стрибнула на трав'янистий берег і зникла. Все це було звичайним, але те, що домашня кішка жила самотньо в лісі, розпалило цікавість яна. Хлопчик зачаровано стежив за кожним рухом кішки, неначе перед ним був небачений дикий звір. Він заумер на кілька хвилин, сподіваючись, що кішка прийде знову. В цей час, трохи вище по струмку, тихо зашурхотіли камінці. Ян обернувся і побачив не кішку, а якусь іншу тварину, більшу за неї. В присадкуватому, кремезному звіряті з білими плямами і великим пухнастим хвостом Ян одразу пізнав тхора, хоч до цього часу живим його ніколи не бачив. Тхір ішов неквапливим перевальцем, зосереджено до чогось пронюхуючись, він покружляв біля берега і зупинився майже навпроти Яна. Позад нього дріботіло троє маленьких тхоренят. Тхориха мати обійшла всі сліди, як і кішка. Ян раптом відчув якусь схожість між собою і цими тваринами, які вивчали те ж саме, що й він. Натрапивши на свіжі сліди кішки, стара тхориха так довго їх обнюхувала, що тхоренята встигла її наздогнати. Одне тхореня підійшло до того місця, звідки спускалася кішка. Воно повернуло свій носик по свіжому запаху. Тхориха підбігла до нього, схвильовано заметушилась і полізла на кручу. Малята подерлися слідом за нею, штовхаючи одне одного і спускаючись з крутого укосу. Опинившись на березі, стара тхориха тінню метнулася на стовбур і пішла по слідах кішки до отвору в дупло. Вона подивилась, понюхала. І гулькнула всередину, так що зовні виднівся тільки хвіст. До Яна долинуло жалібне нявчання. Тхориха позадкувала з дупла, тягнучи в зубах маленьке, сіре кошеня. Воно голосно нявчало й плювалося, отчайдушно чіпляючись пазурчиками за дупло, але тхориха була набагато сильнішою і витягла його. Притиснувши кошеня передніми лапками, вона міцніше вхопила його зубами за шию і понесла на дно каньйону. Кошеня запекло відбивалося і нарешті боляче подряпало їй око. Смердючий злодій трохи відпустив свою здобич. Кошеня скористалося цим і, зібравши останні сили, почало несамовито нявчати. Його крики болем відгукнулися в серці Яна. Він уже збирався кинутись на допомогу, коли в траві майнула сіра тінь і на місце події вискочила мати кішка. Очі в неї палали, шерсть наїжачилась, вуха були щільно притиснуті до голови. Вся істота матері кішки дихала страшною, хижою люттю. Зі спритністю оленя і відвагою левиці вона стрибнула на чорну розбійницю. Неможливо було навіть устежити за блискавичними ударами її лап. Тхориха нестямно завертіла головою і відсахнулась, але ненадовго. Кожен м'яз її наливався пекельною злістю і тремтів від напруження, коли кішка, мов сокіл, налітала на неї. Тхориха не встигала ухилятися від страшних пазурів і тільки бризкала смердючою рідиною. Заливаючи власних дітей, які штовхалися в неї за спиною. Кішка рвала зубами і кігтями. Чорна шерсть так і летіла на всі боки. Тхориха зовсім розгубилася і обдавала задушливими бризками не лише кішку, а й саму себе. Голова та шия в неї були жорстоко пошматовані. Повітря насичувалось отруйним запахом. Обливаючись кров'ю, вона кинулась шукати порятунку у воді. Очманіла кішка, хоч і не була поранена, теж ледве переводила дух. Вона погналася за ворогом й далі, якби не кошеня, яке забилось під колоду і почало жалібно пищати. Шал матері одразу влігся. Вона витягла кошеня зовсім неушкодженим, але, облитим з ніг до голови, смердючою рідиною. Кішка перенесла його в дупло, а сама вийшла і розпрямилась, помахуючи хвостом та кліпаючи почервонілими очима, в які потрапили бризки. Вона знов, мов тигриця, готова була захищати своїх кошенят навіть проти цілого світу. Одначе тхориха була вже досить покарана. Сяк так вона спустилася з берега в каньйон, а троє її дитинчат покотилися з торчака. Випадково діставши від матері заряд смердючої рідини. Тхориха шкутельгала, залишаючи позад себе кривавий слід і задушливий запах, а вони перевальцем дріботіли за нею. Ян був зворушений очайдушною боротьбою старої кішки. З цього дня він перейнявся повагою до всього кошачого роду. Досить було тієї обставини, що звичайна свійська кішка. Могла переселитися в ліс і жити там з полювання, щоб Ян заніс її до свого списку тварин героїв. Кішка насторожено ходила по колоді від дупла, де сиділи її кошенята до самого краю і позирала на каньйон. Вона посилено кліпала очима і, очевидно, дуже страждала. Але Ян добре знав, що навіть найбільший і найсильніший звір не зміг би її зігнати з цього сторожового поста. Ніхто не може змагатися в непохитній мужності з матір'ю кішкою, яка захищає своїх малят. Упевнившись нарешті, що небезпека минула, вона обтрусила лапки, протерла ними очі і полізла в дупло. Яке неприємне почуття повинні були пережити бідні кошенята, хоч їх уже й підготувало частково повернення смердючого братика. Про прихід матері завжди сповіщав чудовий аромат свіжої миші або пташини, змішаний з запахом кішки, настільки знайомим та рідним, що він уже сам по собі обіцяв неабияку радість. Нюх у кошачому житті відіграє першорядну роль. І раптом тепер вхід у допло заслонила істота, від якої тхнуло ворожим запахом. Отже, не дивно, що кошенята наїжачились і з пирханням розповзлися по темних кутках. Справи були погані, вони вже давно зголодніли. Та що ж поробиш, мимоволі доводилось терпіти. Дупло так і лишилося смердючим, навіть коли вони повиростали і розбіглися хто куди. І ще багато гроз пронеслося над ними, перш ніж остаточно вивітрився запах тхора. Розділ десятий. НЕЩАСТЯ МАЛИХ білченят Ось побачите я вижену дятла з отого дупла, сказав гілка, коли одного дня всі троє червоношкірих з луками в руках нишпорили по лісу Бернса. Він показав на отвір у великому засохлому дереві. Підійшовши до стовбура, Гай щосили вдарив по ньому кийком. На превелике диво всім звідти випорхнув не дятел, а летюча білка. Вона метнулась на верхівку стовбура, оглянулась на всі боки, розпростала ноги, розпушила хвіст, а потім шугнула вниз, пролетівши футів двадцять і плавно опустилась на землю біля кучерявого дерева. Ян кинувся ловити її. Він вчепився пальцями за пухнасту білчину спинку, але вона так боляче вкусила його своїми гострими зубками, що він був би радий швидше її відпустити. Білка стрибнула на дерево, і за мить уже зникла серед гілля. Гай був страшенно вдоволений, що йому пощастило виконати обіцянку. Летюча білка це все одно що дятел, запевняв своїх друзів гілка. Виходячи з цієї гадки, він так розходився, що, зрештою, поклявся виганяти білку з кожного зустрічного дупла. Після багатьох невдач йому таки поталанило, і він зігнав з гнізда запізнілого дятла. Очевидно, цей спосіб годився для розшукування живих істот. Ян тут же скористався з нього, підібравши велику палицю і разів три чотири вдаривши нею по товстому дереву, в якому хлоп'ята помітили кілька дірок. З нижнього отвору вискочила руда білка, але одразу ж гулькнула в інший отвір вище. Новий сильний удар вигнав її, і вона майнула на саму верхівку а потім з розгону знов ускочила в нижнє дупло. це захопило. Вони всі разом почали дубасити кийками по стовбуру, але білка не з'являлась. Давайте зрубаємо дерево, запропонував маленький бобер. Для чого? заперечив дятел. Я покажу вам кращу штуку. Він знайшов міцну жердину футів у двадцять завдовжки. Приставив її, мов під пору до шершавої кори і з силою шторхонув, одночасно поглядаючи на верхівку стовбура. Ура! Верхівка легенько здригнулась. Сем ударив ще раз і ще раз, вибираючи ті моменти, коли дерево трохи відхилялось від нього. Інші хлоп'ята й собі взялися за жердину і почали штовхати її всі разом, а Сем командував. Раз-два, раз-два. Один поштовх у триста чотириста фунтів навряд чи похитнув би стовбур, але ці маленькі п'ятдесятифунтові поштовхи, зроблені в належний момент, розхитували його все дужче й дужче. Через якихось три-чотири хвилини коріння почало тріщати, ламатись, і величезне дерево повалилося на землю. Верхнім порожнистим кінцем його стовбур ударився об якийсь паньок, і серед цілої хмари куряви, трісок та порохні в ньому розкрився зяючий отвір. Хлоп'ята кинулися шукати білку. Та, всупереч їх сподіванням, білки ніде не було, хоч вони перекоперсали всі уламки. Нарешті вони відшукали передню частину стовбура. З невеличким отвором, що його колись видовбав дятел. Під нею лежала ціла купа дрібно покришеної кедрової кори, яка, напевне, й була гніздом. Ян нетерпляче почав розгрібати тирсу. Там лежала руда білка, нерухома і ніби неушкоджена, тільки на носі в неї виступила крапля крові. Біля дорослої білки. Виднілося п'ять маленьких білченят, очевидно, дуже пізній виводок, бо вони були ще голенькі, сліпі і зовсім безпорадні. В одного білченяти теж закипіла на носику крапелька крові, і воно лежало так само нерухомо, як і його мати. Спочатку нерозважливі мисливці думали, що стара білка лише прикидається мертвою, але скоро її тільце почало дубіти. Хлоп'ята відчули себе глибоко винуватими. Захопившись грою, вони ні за що вбили безневинну білочку матір, яка оберігала своїх маленьких діточок. Тепер їм загрожувала страшна, голодна смерть. Ян завзятіше всіх переслідував білку, і його тепер мучили докори сумління. Що ж будемо робити? запитав дятел. Вони ще надто малі, щоб їх можна було приручити. Потопимо та й квит. запропонував гілка, пригадавши, як він удома складав останню шану не одному кошеняті. Якби можна було знайти гніздо іншої білки і покласти їх туди, з покаянням у голосі промовив Ян. Він дивився на маленьких, безпорадних звірят, що вовтузилися в його руках. І очі йому застилали жалісливі сльози. Може, навіть краще побити їх, щоб вони довго не мучились? В цю пору року ми ніде не знайдемо білченого гнізда. Він трохи помовчав, а потім додав Я знаю, хто їм допоможе сіра кішка, яка оселилася в лісі. Так чи інакше вона догляне їх. Треба підкласти їх кішці в дупло, коли її там не буде. Цей вихід здавався хлоп'ятам простим, розумним і милосердним щодо самих білченят. Забравши нещасних сиріток, вони пішли до каньйону. Полуденне сонце сяяло так, що навіть у дуплі видно було кожну дрібничку. Обережно ступаючи, хлоп'ята підійшли до спостережного пункту Яна на березі струмка і залягли у високій траві. Ян поповз до колоди і, впевнившись, що кошенята зараз самі, швиденько підклав до них білченят. Після цього він повернувся до своїх товаришів, щоб разом з ними простежити, яка доля спіткає кіщених знайд. Їм довелося не менше години чекати повернення старої кішки, але хлоп'ята лежали тихо. І через те, мали змогу простежити за деякими мешканцями лісу. Перед їх очима промайнула колібрі, перепурхуючись квітки на квітку. Ти, Бобре, здається, казав, що колібрі дуже красиві, промовив дятел, показуючи на жалюгідну гідну сіро зелену пташинку, що сіла майже поруч із ними. Я й тепер це кажу придивись. перевернувшись у повітрі. Колібрі пурхнула, і її чорна шийка засяяла раптом усіма фарбами веселки. Враз після цього в траві прошмигнула польова мишка, а трохи перегодом по її слідах прогналася маленька землерийка. Коричневе звірятко на коротеньких за обільшки скролика пройшов мимо, обнюхуючи, пересохле русло струмка. По голівці, схожій на боброву, та плоскому лускатому хвосту Ян визначив, що це москусний щур, або інакше ондатра, яка очевидно шукала воду. Біля загати тепер постійно крутилося чимало живих істот, і вона зробилася тим місцем, де збиралися всі, кому, за словами Сема, хотілося втамувати спрагу. Хвилин за двадцять, після того, як пройшов мускусний щур, в полі зору наших юних друзів з'явився інший темнокоричневий звірок. Ще один мускусний щур. Вони де набудь зустрінуться, прошепотів дятел. Та коли звірятко підійшло ближче, всім стало ясно, що Сем помилився. Це була зовсім інша тварина, завбільшки здорослу кішку, але нижче на зріст з широкою плоскою головою, білою шерстю на підборідді та шиї і куценькими ніжками, схожа на величезну ласицю. Не було сумніву, що це видра смертельний ворог мускусного щура, і що зараз вона переслідує свою здобич. Видра швидко зникла за поворотом, обнюхуючи слід, мов собака. Коли їй вдасться догнати Ондатру раніше, ніж та пірне у ставок. На березі відбудеться драма. В глибокій воді мускусний щур зміг би ще якось втекти, та якщо до загати збігалися мускусні щури, то з не меншим успіхом біля неї могли збиратися й витри. Не минуло й п'яти хвилин після цього, як на колоді, просто перед очима хлоп'ят сірою тінню майнула кішка. У порівнянні з неповоротким, горбатим мускусним щуром та потворною, але дещо вайлуватою видрою вона здавалася втіленням грації. Немає гнучкішого та граційнішого звіра, ніж красива кішка, і недарма вчені всього світу вважають її взірцем довершеності в тваринній будові. Кішка оглядалась чи немає поблизу небезпеки. Хлоп'ята стежили за нею з напруженою увагою. Вона ще раз пройшлася по стовбуру, а потім шмигнула в дупло, просякнуте відворотним запахом тхора. З ніжним муркотінням, що завжди приносило радість голоднілим кошенятам, кішка мати простяглася біля своїх рідних малят і раптом помітила серед них рожевих білченят. Вона перестала облизувати кошенят тицнулась носом до білченяти і почала його причепливо обнюхувати. Яну, було, незрозуміло, що там вона могла винюхати, коли в норі все тхнуло тхором. Але кішка, вочевидь, вдовольнилась наслідками знайомства, бо заспокоїлась і кілька разів лизнула білочку, а потім розляглась, підгорнула всіх лапами до себе, відкинула голову. І за хвилину Гай радісно сповістив маленькі білченята суть молочко разом з кошенятами. Хлоп'ята почекали ще трохи і, впевнившись, що білочки любовно прийняті своїм запеклим ворогом, тихо повернулися в табір. Відтоді вони щодня ходили подивитись на змішану родину. Тут доречно довести до кінця історію маленьких білочок. Сіра кішка сумлінно годувала своїх знайд і пестила їх, неначе рідна мати. Здавалося, що все йшло гаразд. Яно колись розповідали, що одна кішка викохала кролика, і він нетерпляче чекав того дня, коли кошенята та білочки вийдуть разом бавитись на сонечку. Через тиждень. А Гай помітив, що кішку ссе лише одне білченя, а днів за десять і його не стало. Ян підкрався до дерева і побачив трагічну картину. Всі чотири білочки непорушно лежали в глибині кубла. Чого вони померли, ніхто з друзів не міг сказати. Стара кішка зробила все від неї залежне. Вона виявляла до них любов і ніжність, та, очевидно, все ж таки не змогла замінити білченятам рідної матері. Розділ одинадцятий. Як дивитись на мешканців лісу? Дні минали весело, і кожен ранок починався з полювання на байбака. Хлоп'ята зжилися з лісом і вже не відчували страху, як у першу ніч. Одного разу Сем заговорив про це Пригадуєш, Яне, ту ніч, коли я спав з великою сокирою, а ти з топірцем. Індіанці навчилися спокійно долати дрібні неприємності півуачного життя і вже не зважали на них. Все ставало на свої місця. Знайомство з мешканцями лісу та його особливостями так укріпилося в них, що вони почували себе як вдома. Вони вже знали, що дзвінке, голосисте ку ку, -ку яке немов би саме перепурхувалося з верхівки на верхівку. Було літньою піснею чорнодзьобої зозулі. Ян простежив, що пронизливий і схожий на пташиний свист, який вони чули у похмуру погоду в низькорослих кущах, належав насправді деревній жабі. В жаркий, післяобідній час подавав протяглий голосок вівчарик, а надвечір линули таємничі скрики і переливчасті трелі злобливої сиворакші. Пора гніздування та весільних пісень уже закінчилась, тому птахи зустрічалися рідше. Відколи почали пересихати струмки, життя все більше зосереджувалося у загаті щовечора після заходу сонця в тихих заводях збиралися ондатри, а на глибоких місцях плюскалась риба. Хоч риба була дрібнесенька, зате водилася у великій кількості і легко йшла на гачок. Рибальство зробилося улюбленим заняттям хлоп'ят, і вони не раз здобували собі смачний обід з власного ставу. Кожен день приносив щось нове. На сусідньому полі Сем знайшов ще одного бабака з цінною головою. Ночами, особливо коли на небі світив місяць, на бівуак прибігали кролики. В пізній опівнічний час. Індіанці часто чули жалібне дзявкання. Калеб казав, що то лисиця очевидно, стара розбійниця, яка живе в Калаганівському лісі. Стара кішка, як і раніше, цікавила хлоп'ят. Вони частенько провідували її, але не підходили близько. На це були свої причини. По перше, їм не хотілося лякати тварин. А по друге, вони знали, що кішка не завагається кинутись на них, якщо буде порушено спокій її дітей. Ян на власному досвіді переконався, що в лісі найбільше бачить мовчазний спостерігач. Та оскільки сидіти мовчки було дуже важко, він у таких випадках брався за малювання. Звичайно, маючи книжку під рукою, можна було й читати. Але це відволікало б увагу від лісу. До того ж, перегортання білих сторінок могло порозганяти полохливих мешканців лісу. Ось чому, сидячи на березі загати, Ян цілими годинами малював. Одного разу, коли він отак сидів собі тихенько й малював, з води раптом вискочив пічкурик і на льоту спіймав муху. В цей час над озером кружляв рибалочка, спостерігаючи здобич. Він на якусь мить наче повис у повітрі, а потім, з швидкістю стріли, кинувся в воду і так же блискавично вибурхнув з неї, тримаючи в дзьобі пічкура. Примостившись на гілці, рибалочка вже зібрався проковтнути пійману рибку, як раптом з густолистого дерева вилетів яструб. Щепившись всіма пазурами в нещасту пташину, хижак поніс її на берег ставу. Ще мить, і він би розшматував рибалочку, але в цей час з нори на самому березі вискочив довгий звірок і кинувся на яструба та його жертву. Картина одразу змінилася. Птахи розлетілися в різні боки яструб наліво, рибалочка направо. Пічкур плюснувся назад у воду, а видра залишилася на березі з повним ротом пір'я і зовсім розгубленим виглядом. Поки вона обтрушувала пух свого рильця, з кущів безшумно вислизнула сіра кішка. Видра вищерила гострі білі зуби, хижо загарчала, але відступила під коріння дерев. Кішка нашорошила вуха. Шерсть на її спині та хвості піднялася, вона легенько вигнула спину, в очах її спалахнули недобрі вогники, Кінчик хвоста метлявся в повітрі. Вона стримано відповідала на гарчання видри Мабуть, видра погрожувала їй смертю, але на кішку це не справило враження. Тоді видра сховалася ще глибше під корінням. Так що виднілись тільки її блискучі зелені очі. Кішка спокійно пройшла мимо її засідки і пішла далі в своїх справах. Гарчання під корінням затихло, і, як тільки ворог зник, видра вискочила і пірнула в ставок. Зі свого спостережного пункту Ян бачив, як обидві тварини зустрілися ще раз. Почувши сплеск води, він оглянувся і помітив кола, що розбігалися біля самого берега, майже в нього під ногами. Потім на воді з'явилися брижі в протилежному кінці загати. На мить там майнула коричнева тінь і знов пропала. Трохи перегодом, вздовж берега, крадькома пробіг мускусний щур і, перепливши загату, сховався під навислим корінням. А за хвилину на поверхні води знову з'явилася видра, шерсть на ній так облипла, що вона схожа була на чотириногу змію. Видра підпливла до берега, по якому щойно пробігав мускусний щур, і пішла по його слідах. Там, де сліди губилися, вона покрутилася на одному місці, понюхала, а потім шубовснула в воду і виронула аж на протилежному березі. Тут вона знову натрапила на слід і кинулася під коріння. Почулася боротьба, гарчання, і за дві три хвилини витра вилізла, тягнучи в зубах мертвого щура. Вона висмоктувала кров і виїдала мозок щура, коли на березі знову з'явилася сіра кішка і зупинилася футів за десять, лицем в лице з витрою. Водяна ласиця. Помітила її, але не зрушила з місця. Передніми лапами вона притримувала свою здобич і сердито гарчала на кішку. Кішка пильно подивилася на неї, вискочила на високий берег, пробігла у видри над головою, а потім знову спустилася вниз і пішла своєю дорогою. Чому першого разу видра побоялася кішки, а тепер кішка? Побоялася видри. Подумавши, Ян дійшов до висновку, що за звичайних обставин кішка може перемогти видру, але в цьому випадку право було на боці видри, бо вона захищала свою здобич. Знаючи це, кішка уникла сварки. Але та сама кішка не відступила б і перед тисячою видр, коли б їй довелося захищати своїх кошенят. Ці дві пригоди відбулись не в один день, але тут вони описані підряд, бо Ян завжди розповідав про них разом на доказ того, що тварини мають деяку уяву про справедливість і несправедливість. Через кілька днів Яну довелося трохи ближче познайомитися з мускусними щурами. Якось він із Семом вирівнював на ніч нижній грязьовий альбом, коли раптом шумливий струмінь води. Хлинув по річковому руслу, яке вже з тиждень було зовсім сухим. Звідки це? здивовано вигукнув Сем. Мабуть, прорвало греблю з тремтінням у голосі промовив маленький бобер. Хлоп'ята кинулись до греблі і побачили, що здогадка була вірною. На одному кінці виявилася теча, круглий отвір, проритий мускусним щуром. Нелегко було закрити діру, але під руками знайшлася лопата, а біля густо вбитих кілків скільки завгодно в'язкої глини. Хлоп'ятам пощастило не тільки повністю ліквідувати течу, але й забезпечити відруйнування в майбутньому цей відрізок греблі. Дізнавшись про шкоду, якої завдав хлоп'ятам мускусний щур, калеп сказав Тепер вам буде ясно, чому бобри так переслідують ондатр. Вони знають, що ондатри у будь який час можуть попсувати їм греблю і тому знищують їх де тільки зустрінуть. Маленький Бобер рідко коли просиджував годину, щоб не побачити чогось цікавого на болоті. Іншим воїнам не вистачало терпіння чекати так довго, до того ж, вони не вміли малювати. А за цією роботою непомітно спливає час. Ян влаштував собі кілька засідок в таких місцях, звідки було найзручніше спостерігати живих істот. Просто під греблею була невеличка ковбаня, яку облюбували в'юни та раки вони були ласою принадою для рибалочок і ворон, в кінці греблі майже завжди бігали тонконогі бакаси. А всюди суща ондатра лежала на якомусь плоскому камені, мов хутряна шапка. Добре було ховатися і від того відрізку річкового русла, який вони назвали каньйоном, але найкращий спостережний пункт був у верхній частині загати, звідки все було видно, мов на долоні. Тут просто в тебе перед очима, вода з ондатрами, а часом із видрами. За водою болітце, яке існувало й раніше, але помітно збільшилося, коли індіанці побудували греблю. Трохи далі можна вже було зустріти полівку чи деркача, а за спиною починався густий високий ліс, де часом зустрічалися курібки та чорні білки. Одного разу Ян малював старе розлоге дерево, яке йому дуже подобалось. Він завжди малював не стільки з любові до самого малювання, скільки з любові до зображуваних предметів. Ось у полі його зору з'явився дятел. Він довго стукав по стовбуру і нарешті витяг з під кори маленького хробачка, потративши на це більше праці, ніж інша пташка на десяток хробачків. А ось рябенький бурундучок вискочив з під куща. І пробіг мало не по ногах яна, а потім відскочив в бік і сердито зацокотів, злякавшись власної необачності. Десь поблизу некмітлива чубата синичка затягла свою недоречну і непереконливу пісеньку весна, весна». Вес Темнобуре, пухнасте звірятко безшумно вискочило з під зеленого листя на дереві, перестрибало через вузеньку заточку. І, не замочивши навіть кінчиків лапок, зупинилося раз, удруге і нарешті сіло на відкритій галявці. Лиш тепер можна було розібрати, що це кролик. Він так довго сидів нерухомо, що Ян встиг зробити з нього ескіз, на що пішло три-чотири хвилини, а потім витяг годинник і почав стежити за ним. Минуло ще три хвилини, перш ніж кролик поворухнувся. І почав пастися. Ян придивлявся, що саме він їсть, а чого уникає, але не міг визначити цього точно. Великий жук рогач прогудів над головою кролика і сів поблизу від нього на суху гілку. Кролик, або, точніше, північний заєць закляк, тобто зіщулився, і немов закам'янів. Але скоро він пізнав у жукові свого старого знайомого і повернувся до обіду. Коли жук полетів знову, він уже навіть не звернув на це уваги. З'явилася одна ворона, слідом за нею прилетіла друга. Ні, це не страшно. Червоногрудий яструб пискляво закричав у лісі. Кролик чув цей крик, але не злякався. Він знав, що червоні груди його не зачеплять. Але враз після цього над галявкою мовчки почав кружляти великий яструб з червоним хвостом. Кролик миттю закляк. Червоний хвіст був прикметою його смертельного ворога. І звідки мале зайчатко про це все знало кролик закусив ще пучечком конюшини, а потім стрибнув у бік і сховався в кущику трави, просто посеред галявки. Відкинувши вуха на спину, мов м'які порожні рукавички, він згорнувся там в клубочок і став схожим на звичайнісінький борозелений моховий наріст. Очевидно, він затрімав на сонечку. Яно страшенно кортіло побачити, чи заплющені в кролика очі йому розповідали, що ці звірятка навіть сплять з відкритими очима. Але з такої відстані я нічого не міг розгладіти. Через відсутність підзорної труби або гая питання так і лишалось для нього нез'ясованим. Останні сонячні плями непомітно розтанули на землі, а на загату з західного боку лягла тінь від дерева. Берестянка заспівала вечірній гімн на високому дереві, звідки вона могла бачити рум'яне призахідне сонце. В кущах бузини самотній цвіркун завів своє нескінченне спати, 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 а віддалік до яна тихо наближався якийсь невідомий звірок. Голова в нього була опущена до землі, і хлопець не міг його добре роздивитись. Звір на мить зупинився. Ян послинив палець і підняв його вгору, щоб визначити напрямок вітру. Легенький бриз віяв у його бік, отже звір не почує людину. А звір все наближався і ніби виростав на очах. Коли він трохи збочив, Ян по гострій мордорці, наставлених в вухах і пухнастому хвосту, впізнав у ньому лисицю. Можливо, ту саму, яка часто серед ночі кричала поблизу бівуаку. Лисиця потрюхала назад, не підозрюючи про присутність хлопчика та сплячого кролика. Яну закортіло ближче поглянути на хитрого звіра. Приклавши руку до рота і посмоктуючи шкіру, він видобув писк, дуже схожий на мишачий. Для голодної лисиці. Приємнішої музики не може й бути. Вона рвучко обернулася і витягнула морду вперед. Ще один писк. І лисиця повільно рушила на звук, а незабаром пройшла між Яном та кроликом. Вона перетнула кролячі сліди, не звернувши на них уваги, але вітерець доніс до неї запах кролячого тіла. Лисиця враз забула про мишу. Бо хто ж полює на мишей, коли поруч є краща дичина? і почала шукати невидимого кролика. Вона керувалася виключно нюхом і йшла, обережно ступаючи і задерши ніс проти вітру, мов добре вишколений поінтер. З кожним кроком лисиця наближалась до кролика, який спав або прикидався, що спить. Ян хотів крикнути, щоб припинити це полювання. Поки ще кролик не втрапив лисиці в зуби. Але в ньому заговорив дослідник природи, і йому закортіло побачити, що зроблять самі тварини. Вогняно рудий звір підійшов уже на п'ятнадцять кроків до кущика трави, в якому лежав ніби мертвий пухнастий клубочок. Ось уже їх розділяють всього лиш дванадцять футів. Кролик не поворухнеться. Десять. Він собі мирно спить. Вісім лисиця вперше помічає свою жертву. Ян ледве стримує себе, щоб не закричати Шість футів. Лисиця готується до рішучого стрибка. Невже допустити, думає Ян, і серце його стривожено б'ється. Лисиця підібрала під себе лапи, знайшла для тіла опору. І мовчки з усього розмаху стрибнула на сонного кролика. На сонного? О, ні. У кролика були свої міркування. В ту саму мить, коли лисиця опинилася в повітрі, він з не меншою силою стрибнув у протилежний бік, проскочивши під ворогом. Опустившись на траву, лисиця стрибнула знову. Але кролик відлетів, мов м'ячик у протилежному напрямку. Так і продовжувалося дивовижне змагання. Лисиця марно силкувалась поспіти за кроликом. У бокових стрибках він був спритніший за рудого хижака. Кролик з егзагами скік та скік, довів лисицю до густого чагарника, а потім так чкурнув у кущі, що вона не встигла й розігнатись. Коли б кролик вискочив, як тільки помітив лисицю, він без всякої потреби тільки зрадив би себе. Коли б він побіг по прямій лінії, лисиця за три чотири стрибки наздогнала б його. А терплячим очікуванням він на деякий час відсунув небезпеку, а коли вона все таки прийшла, кролик вдався до хитромудрого прийому, завдяки якому, можливо, ще й зараз гуляє в лісі. Лисиця змушена була пошукати собі вечерю десь в іншому місці, а Ян повернувся на бівуак, страшенно задоволений з того, що йому пощастило розкрити ще одну з лісових таємниць. Розділ 12. Індіанські знаки. Містере Кларку, скажіть, будь ласка, що це за індіанські знаки, про які ви згадували? Та майже все, що вказує на близьку присутність індіанців слід мокасина, запах диму, надламана гілочка, вігвами, камінці, покладені один на одний, спалене поселення білих, все це індіанські знаки. Кожен з них що небудь означає, а індіанці читають по них, як ви по книзі. Пам'ятаєте ви нам казали, що три дими означають повернення зі скальпами? Не зовсім так. Вони означають взагалі добрі вісті, та це лише в деяких племен. Різні племена надають їм різного значення. А що означає один дим? Здебільшого просто тут бівуак. А два. Два дими в одних означають тривога, в інших я заблудився. Трьома сповіщають про добрі вісті. Непарні числа вважаються щасливими. А чотири. Чотири майже ніколи не зустрічаються. Та коли б я побачив одразу чотири дими на бівуаці. Я б вирішив, що там відбувається щось дуже важливе, ну, скажімо, Велика Рада. А що б ви подумали, коли б побачили одразу п'ять димів? Я подумав би, що якийсь дурень підпалив поселення, відповів калеп і хитро посміхнувся. Ви казали, що камінь, покладений на камінь, також є знак. Що він означає? Тут ясно. За всіх індіанців не можна говорити. В одних це означає одне, в інших інше. Але на заході один камінь поверх другого здебільшого значить ось дорога. Невеличкий камінчик, покладений зліва від цих двох, означає тут ми повернули наліво, а з протилежного боку тут ми повернули направо. Три камені один на одному попереджають тут можна пройти. Або будь уважним, остерігайся. Каміння, складене купою, ніби говорить тут ми зупинялися, бо один із наших захворів. Можливо, навіть що з цього каміння хворому робили парову ванну. А що вони роблять там, де немає каміння? В лісі? І в лісі, і в безлісих преріях. Та бачиш, це було дуже давно. Я майже все позабував. Але Ян так причепився до калеба, що той змушений був напружувати свою пам'ять, і незабаром вони склали цілу таблицю індіанських знаків, хоча калеб щоразу й додавав, що не в усіх індіанських племен це однакове. Ян спробував тут же розкласти сигнальний вогонь, але з глибоким розчаруванням побачив, що за верхівками дерев. Диму не було помітно навіть за сотню кроків. Тоді Калеп пояснив йому різницю між вогнищем яскравим і вогнищем димовим, задушливим. Спочатку треба розпалити багаття для жару, а потім підкидати потроху свіжої трави та гнилого дерева. Ось дивись, що тоді вийде. Великий клубчастий стовп диму почав швидко здійматися в небо. Як тільки трава та трут засичали на розжарених вуглинах, можу запевнити, що з пагорка ти помітиш цей дим за десять миль. А я побачу його і за двадцять. цвірінькнув Гай. «Містер Кларку, вам коли-небудь траплялось заблудитись. Вів далі невтомний розпитувач Ян. А, звісно, та ще й не раз. Хто буває в лісі? Той не може хоч раз не заблудитись. І навіть індіанці? А як же? Хіба вони не такі люди, як ми? Коли почуєте, як хтось вихвалятиметься, що він ні разу не заблудився в лісі, можете бути певні, що він просто не відходив від материної спідниці. Кожна людина може заблудитись. Тільки той, хто добре знає ліс, завжди уміє подолати перешкоди. В цьому вся суть. А що робили ви в таких випадках? Дивлячись де якщо це траплялось у незнайомій місцевості, а на бівуаці у мене були друзі, я розпалював два димових багаття. Коли ж я був зовсім один, то намагався визначити шлях по сонцю або по зорях, тільки цього не можна робити в негоду до того ж, не кожен це й зуміє в незнайомій місцевості. Можна йти за течією будь якого струмка, але я вам цього не побажаю. Звичайно, ви хоч кудись та вийдете і не будете кружляти на одному місці, але так не просунешся більш як на 4-5 миль за день. А хіба не можна визначити напрямок по муху на деревах? Можна, тільки не завжди. Ну, от дивися. Мох, як відомо, вкриває дерево чи скелю з північного боку, найбільші гілки виростають на тій частині стовбура, яка обернена на південь, верхівка болеголова вказує нам на схід, а найтовщі кільця на пеньку, звичайно, бувають з південного боку, і так далі. Одначе все це вірно лише до дерев, які ростуть на відкритому місці. Коли ж дерево стоїть у південній частині галявки, тоді найгустіші пагони виростають з півночі. Коли ти візьмеш компас в руки, то все це виявиться лише наполовину вірним, а коли ти до того ж у скруті та ще потребуєш допомоги, то зовсім невірним. Я бачив тільки одну рослину, яка може бути компасом це степовий золотушник. Якщо винести пучечок його на відкрите місце, то майже всі головки повернуться на північ, але в затінку дерев вони розкидаються абияк. Якщо помітиш стежинку, протоптану дикими звірами, йди по ній. Вона прибеде до води. Тільки не помилися напрямком. Треба йти туди, де вона краще протоптана. Коли ж вона звужується і губиться, повертай назад. Якщо мимо пролітають дикі качки або гаги, значить, близько вода. Сміливо йди за ними. Кінь та собака неодмінно виведуть тебе додому. Я знаю лише один випадок, коли кінь не втрапив на дорогу, але він був скажений. Іноді коні теж казяться, хоч і не так часто, як собаки. Та найнадійніше за все, звичайно, компас. Звірятися ще можна на сонце та зорі. Коли ж ти знаєш, що друзі підуть тебе розшукувати. То сядь собі спокійно на одному місці, розпали два димових багаття і час від часу покрикуй. За таких обставин у біду потрапить лише неприторенний дурень, а йому місце дома на печі. Розділ тринадцятий. Як дублять шкури та роблять мокасини, Сем повернувся з трофеєм. Удома забили теля і повісили шкуру в сараї. Батько дозволив узяти її, і тепер Сем приніс на бівак свіжу буйволячу шкуру собі на одяг. Я не знаю, як індіанці роблять одяг. Сказав він товаришам Ви розпитайте калеба, він вам розказуватиме, а я сидітиму тишком та послухаю нишком. Старий мисливець не мав певних занять. Відтоді, як двері власного дому зачинились перед ним, єдиною втіхою для нього у невеселому самотньому житті були ті хвилини, коли він відвідував табір. Калеб приходив сюди щодня. І тому не дивно, що вже за годину після сема він теж мимохідь заскочив до друзів. Як індіанці дублять шкури для одягу, кинувся розпитувати Ян. По різному. Та Калеб не встиг пояснити, як саме, бо в цей час примчав захеканий гай і закричав Хлопці, татова стара коняка здохла. Гай весело сміявся радіючи з того, що приніс найсвіжішу новину. Гілко, ти дуже багато регочеш. В тебе кутні зуби почорніють від сонця, кинув головний вождь і сумовито поглянув на гая. Ну й нехай, але ж це так. І я відріжу конячий хвіст на скальп. Ось побачите тепер я буду справжнім індіанцем. А чого ж ти не оббілуєш усього коня? Я б вас навчив робити різні індіанські речі. Додав від себе калеп, запалюючи люльку. А ви мені допоможете? З коня здирають шкуру так само, як і стеляти. Я покажу, звідки треба брати жили для шиття, коли буде знята шкура. Вони всім табором пішли на поле Бернса. Гай метнувся назад і сховався в кущі. Побачивши батька, який саме віз на запряжці волів кінський труп. Здрастуй, Діме, привітався калеп до Бернса, з яким він був у товариських стосунках. Що, дуже шкодуєш за конем? Та ні, не дуже. Він мені дурно дістався. За чого ти на ярмарку виміняв? Я навіть радий, що здихався його, бо він упав на ноги. Віддай нам шкуру, якщо вона тобі не потрібна. Зробіть ласку, беріть хоч усе. Перевези його за межу. Ми візьмемо, що нам треба, а решту закопаємо. Гаразд. Ви не бачили мого шибеника? Як же? Я тільки що, тільки що бачив його, втрутився в розмову Сем. Він начебто побіг до вашої садиби. Гм. Ну, може, я застану його вдома? Може, відповів Сем. А в душі додав Тільки навряд. Бернс завернув додому, а через кілька хвилин з лісу вислизнув гай і приєднався до інших. Калеп показав, як треба розрізати шкуру впродовж внутрішнього боку кожної ноги та на животі. Білування туші просувалося дуже повільно, але виявилося не таким неприємним, як побоювався Ян. Бо труп ще не встиг задубіти. Більшу частину роботи зробив Калеб Сем та Ян допомагали йому. Гай стояв і дивився, розповідаючи про те, як він сам здирає вдома шкури стелят. Коли верхня половина шкури була відділена, Калеб сказав хлоп'ятам Не сподівайтесь, що ми зможемо перекинути тушу. Коли індіанці не мають під руками коня, щоб перевернути буйвола, вони просто розрізають шкуру наопіл уздовж хребта. Для нас, гадаю, цілком вистачить і цього, вони відрізали ту половину шкури, яка вже була знята, відтяли хвіст та гриву на скальпи, а тоді калеп послав Яна принести сокиру та відро. Попрацювавши сокирою, він витяг з коня чималий шмат печінки та мозок. Цим, пояснив калеп, дублять шкуру, і звідси індіанська скво добуває собі нитки. Він зробив глибокий розріз уздовж хребта від середини спини до крупу і, просунувши пальці під пасмо білястих волокон, почав його витягувати. Ця стрічка жил майже в чотири дюйми завширшки була дуже тонкою. Вона легко розщеплювалась на окремі волокна, що нагадували шовковисті нитки. Ось вам цілий моток ниток, сказав калеб. Тримайте, їх треба добре висушити, а розщеплювати можна коли завгодно. Якщо хвилин на двадцять їх покласти в теплу воду, вони зробляться м'якими і готовими для роботи. Індіанська скво, коли шиє, тримає нитку в роті, щоб її розм'якшити. Тепер у нас є коняча шкура і теляча шкура. Можна відкривати чинбарню. А скажіть, містере Кларку, як саме обробляється шкура? Є багато способів. Частіше за все її просто шкребуть, поки щистять весь жир та м'ясо. Потім натирають галуном та сіллю і, згорнувши, залишають на кілька днів, щоб вона наскрізь пройшла галуном. Від цього шкура біліє під корінцями волосся. Коли ж вона протряхне, її розтягують і мнуть, аж доки вона зробиться зовсім м'якою. Проте індіанці не мають галуну та солі. вони чудово дублять шкури іншим способом з допомогою печінки та мозку. Ось я вам зараз покажу Я теж дубитиму свою шкуру індіанським способом. вигукнув Сем. Тоді бери печінку і мозок свого теляти. А чому не кінські? Не знаю. Принаймні, індіанці так не роблять. Очевидно, краще за все брати мозок тієї тварини, що й шкура. Природа розпорядилася мудро, глибокодумно зауважив дятел. Вона завжди кладе телячий мозок в телячу шкуру, і саме стільки, щоб її видубити. Перш за все, Почистіть гарненько телячу шкуру, а я тим часом покладу конячу в грязюку, щоб на ній відмокла шерсть. Калеп затопив її в теплій грязюці, як він це робив з телячою шкурою для барабана, і велів не чіпати її кілька днів. Сем збігав додому і приніс телячий мозок та печінку. Потім вони з Яном заходилися щосили шкрепти телячу шкуру. І зняли з неї досить багато сала. Шкура зі споду зробилася синювато білою і липкою, але на дотик вона вже не була жирною. Печінка варилася не менше години, а потім її розтерли з сирим мозком. Так було зроблено дубильну пасту або мазь, якою вони щедро змастили шкуру, після чого згорнули її порівну, скрутили в совій і поклали на два дні. В прохолодне місце. Після цього шкуру добре прополоскали в струмку і повісили сушитись. Коли вона протряхла, калеп вистругав міцний, загострений на кінці кілок і показав Яну, як розтягувати і розгладжувати шкуру вістрям, щоб вона зробилася м'якою та еластичною. Конячу шкуру, після того як з неї щистили шерсть, належало обробляти таким самим шляхом. Але вона була значно грубшою і потребувала довшої дії дубильної пасти. Через два дні старий мисливець вискроблив її і розім'яв на гострому кілку. Шкура виглядала тепер зовсім обробленою, за винятком двох трьох місць. Оглядаючи її, Калеб сказав Гм, вона не вся просочилася рівномірно. Він знову змастив її дубильною пастою і поклав ще на день в холодок, після чого довго розминав на вістрі кілка, поки геть уся шкура зробилася м'якою та волокнистою. Оце вам індіанська видублена шкура, сказав він. Мені доводилось бачити інший спосіб дубіння бралася кора болиголова або канадської смереки і кип'ятилася доти. Доки вода робилася темнокоричневою. Потім у цьому відварі кілька днів вимочували шкуру. Але наша шкура вийшла кращою. Тепер, щоб вона не шкарубла у воді, треба її прокоптити. Калеп розклав димове багаття, підкинувши у вогонь трухляку. Потім розіпнув видоблену шкуру на жердинах і повісив її на кілька годин у густий дим спочатку одним боком. А потім іншим. Шкура потемніла і почала пахнути, як пахнуть усі шкіряні вироби індіанців. Ось тепер готово, сказав Калеб. Як бачите, індіанцям доводиться добре попрацювати, щоб видобити шкуру. Ви навчите нас робити мокасини та воєнні куртки? нетерпляче запитав маленький бобер. Мокасини з радістю. А щодо воєнних курток не обіцяю. Індіанська куртка викроюється на зразок вашої перед суцільного шматка, в якому робиться проріз, щоб її можна було одягати через голову. На шиї вона стягується ремінцями, а по швах і внизу оздоблюється торочкою. Це нелегко зробити. Зате кожен може пошити мокасини. Є два види мокасинів. Вірніше два основні різновиди, бо в кожного племені свій фасон, і перший ліпший індіанець одразу визначить, з якого племені воїн тільки на погляне на його взуття. Найбільше славляться два зразки мокасинів оджібуа. одні робляться на м'якій підошві з суцільного шматка, який загортається у зборки на підйомі ноги, Оджібуа так і назвали їх. Збори з тими мокасинами. Інші поширені переважно в преріях. Там треба мати тверді підошви, що було безпечно ходити по колючках та гострому камінні. А я хочу мокасини племені сів. Ми поставили тіпі за їхнім зразком, і воєнні шапки в нас теж їхні. До того ж сів найкращі серед усіх індіанців, або найгірші. Залежно від того, на чиєму ти боці, відповів калеп, а потім додав. Ну, гаразд, сіу теж степові індіанці і носять мокасини на твердій підошві. Нехай буде по твоєму викрою тобі пару їхніх мокасинів. Ні, не йому, а мені. Це мій кінь. зарепетував Гай. Неправда. Твій батько віддав коня мені. Стону яким говорив Калеп, було помітно, що йому не сподобалось неробство гая, і він прихильніше ставився до Яна. Калеп спеціально залишив шматок недубленої, хоч і ретельно вичищеної шкури. Тепер він розпарив її у теплій воді. Поставивши на шкуру ногу Яна, старий обвів її лінією і вирізав підошву мокасина. Цю підошву він поклав виворотом на той самий шматок шкури і викроїв по ній другу підошву. Після цього калеп зміряв довжину ступні хлопця і додав ще один дюйм, зміряв ногу в підйомі і додав півдюйма. Ретельно дотримуючись цієї довжини та ширини, він викроїв шматок із м'якої шкіри, потім зробив розріз по посередній лінії в горизонтальному напрямку. Другий такий самий шматок він вирізав ніби на викид. З цієї ж м'якої шкіри калеп вирізав і язичок, який пришивався до великої викройки таким чином, що краї співпадали. Такий самий язичок був пришитий і до другої заготовки. Оце тобі переди, сказав калеп. Тепер їх можна вишити бісером. Я не вмію. Ну, Цього я тебе не зможу навчити. Це жіноча робота. Але я можу показати узор моїх перших мокасинів. Я його добре запам'ятав, бо сам убив буйвола і від початку до кінця бачив, як їх робила скво. Старий хотів додати, що згодом одружився з тією Скво, але стримався і промовчав Ну, то слухай, як вони виглядали. Вів калеб далі. Червоні та білі трикутники навколо це гори, по яких мокасини повинні тебе щасливо носити. На п'яті маленька синя доріжка, а на ній нічого. Це твоє минуле, його немає. На підйомі три смугасті червоно біло сині доріжки. Вони показують, куди тобі належить ходити в мокасинах, тобто твоє майбутнє. Кожна доріжка має багато різних позначок. Які означають переміни в житті та дороги, але всі три закінчуються орлиним пером почестями. Все це можна намалювати і після того, як мокасини будуть готові. Тепер ми шиємо їх голкою та доброю міцною жилою. Якщо у вас знайдеться шило, воно ще зручніше за голку. Стьопки треба робити через край, але не наскрізні, бо на підошві вони швидко перетруться. Ось так. Ян і Калеп виявилися досить невправними шевцями. Гай з хихотінням стрибав навколо них, а сем зауважив, що сілі показав би себе кращою скво, ніж вони обидва разом. Підошви, як і галявки, були все ж таки досить м'якими. Вони давали шевцям змогу раз по раз вивертати мокасини, щоб присвідчитись, чи правильно йде шов. Кінець кінцем передки були обшиті, а розріз на п'яті стягнутий міцним рубцем. Потім у кожній галявці вони поробили по чотири пари дірочок, в які затягнули шнурки з м'якої шкіри по 18 дюймів завдовжки. Ян справжніми індіанськими фарбами розмалював переди помалюнку калеба, і мокасини були готові. Індіанська скво – Могла б зробити пар шість добрих мокасинів за той час, що його витратили Ян з калебом на виготовлення однієї нещасної пари, але їй вони ніколи б не принесли такої великої втіхи. Розділ 14. Філософія Калеба. Час від часу, на березі струмка, хлоп'ята помічали сліди витри. Вони вирішили вистежити її і влаштували для цього спостережний пункт недалеко від свого вакану. І от одного разу. Черговий спостерігач повідомив Яна, що на вечірню трапезу до священного пагорба прибігла видра і кілька тхорів. Судячи по слідах, видра була досить велика. Хлоп'ятам закортіло спіймати її, і вони звернулись до Калеба, щоб він їм допоміг. «Містер Калебе, а як ловлять видр? запитав Ян. Всю пору року їх не варто ловити. Відповів старий мисливець до жовтня їхнє хутро ні на що не годиться. Ну, а як ви їх ловите тоді? По-різному. Калеп чомусь говорив неохоче, але Ян наполягав і, зрештою, розтормошив старого. Колись ми ловили їх виключно капканами. За принаду правила яка небудь пташина або голова куріпки. Капкан убивав звіра одразу на смерть. У холоди трупик замерзав і довго не псувався, його можна було знайти в порядку навіть через кілька днів. Зате у відлигу багато шкурок псувалось, якщо їх вчасно не підбирали. Через те дуже часто треба було перевіряти капкани. Потім хтось вигадав сталевий капкан із зубцями який хапав звіра за лапу так, що вирватись йому було неможливо, І звір або здихав з голоду, або ж перегризав собі лапу і тікав. Пригадую, одного разу я спіймав видру, в якої залишились тільки дві ноги. Значить, до цього вона двічі побувала в сталевому капкані і двічі звільнялась, пожертвувавши кожного разу ногою. Такі капкани не потребують частої перевірки. Але вони дорогі й важкі. До того ж ними може користуватись тільки людина з надзвичайно жорстоким серцем. Коли я на мить уявив, яких страждань та мук зазнає в них видра, я назавжди відмовився від сталевих капканів. Відтоді я сказав собі, що або зовсім кину траперство, або ж користуватимусь тільки пастками, та тими капканами, які вбивають одразу, а не калічать звіра. І не примушують його мучитись тиждень, коли не більше. Одне слово, я за те, щоб усі капкани, які хапають дичину в сталеві пазури і не вбивають на місці, були суворо заборонені законом це не людське знаряддя. Взагалі кажучи, полювання дуже корисний спорт, і в ньому не повинно бути нічого поганого чи такого, що псувало б людей. По моєму, справжній мисливець мусить бути взірцем особливої людяності. Ну, а жорстокість мисливська не така вже й велика, бо жодна мирна дика тварина не помирає власною смертю. Рано чи пізно її убивають як не люди, то вовки, рисі та інші хижаки. І повірте мені, що набагато легше померти від рушничної кулі, ніж від вовчих зубів. Отже я не проти самого полювання, я тільки проти жорстокості та поголовного винищення дичини. Якщо ви ні разу в житті не побуваєте на полюванні, з вами від цього нічого не трапиться, але й захоплення мисливством нікому шкоди не завдасть, зате ви до кінця днів будете радісно переживати свої мисливські пригоди. Колись дуже давно супроводжував я одного європейця на захід. І такий джинжик попався, поранив від якогось оленя, що той не міг уже звестися на ноги, а сам розсівся біля нього снідати, жує собі не поспішаючи, та через кожні дві три хвилини стріляє в бідолашну тварину. І все в такі місця, щоб не одразу вбити. Я почув стрілянину та рев, прибігаю, і в мене просто всередині все обірвалось. Натиснув я швидше на курок, щоб звільнити оленя від мук, а потім сказав тому типу кілька тепленьких слів, і відмовився вести його далі. Мабуть, і ночував він десь поблизу від своєї жертви. Ще й зараз не можу спокійно про це говорити. Коли б він поранив оленя на бігу, а потім одразу добив його, йому й слова не можна було б сказати. Куля в першу хвилину глушить. І Якщо пораненого оленя добити негайно, він страждатиме не більше, а, мабуть, і менше, ніж коли помирав би своєю смертю. А стріляти в поранену тварину заради потіхи це ганьба і наруга. Дуже погано, що випускають зброю, з якої можна стріляти багато разів підряд. Потрапить вона до рук отакого типа. Зустріне він оленяче стадо, і почне бахкати в нього без розбору, накалічить цілу купу. А вони порозбігаються і сконають у страшних муках. Мисливцям слід довіряти тільки однозарядні рушниці, тоді вони обачніше випускатимуть кожен набій. І якщо вам захочеться стати справжніми мисливцями спортсменами, придбайте тільки однозарядну рушницю. Мисливство чудовий спорт, але не можна допускати в ньому жорстокості, і не можна перетворювати його на поголовне винищення дичини. Сталеві капкани, розривні кулі, багатозарядні рушниці, все це треба назавжди вилучити із вжитку. Як для калеба, то це була дуже довга промова, і щоб він її скінчив, я на весь час доводилось підігрівати старого безліччю питань Містере Кларку, а як ви дивитесь на лук та стріли? Проти великої дичини, ведмедя, наприклад, чи оленя, вони, звичайно, не годяться. Але я був би дуже радий, коли б на дрібну дичину дозволяли полювати тільки з луків стріла або одразу вбиває, або ж не завдає ніякої шкоди, нею не покалічиш так, щоб тварина потім сама сконала. Одним пострілом з лука не знищиш цілу зграйку пташок, як це можна зробити з дробовика. Але ця зброя, повторюю, розрахована виключно на дрібну дичину. Ваша правда, містер Калебе. Луки та стріли не така руйнівна зброя, як вогнепальна. З нею краще можна пізнати лісове життя, і вона дуже спортивна, а коли хто зловживає нею, то по стрілі найлегше знайти її власника. Калеп, що бувало з ним рідко, сам того не помічаючи, розфілософствувався. Ян пожадливо ловив кожне його слово і не переставав штурмувати старого питаннями А як роблять пастки? запитав він. На яку дичину? На видру. Зараз у видри хутро погане. До того ж вони саме вигодовують маленьких. Я не ставитиму пастку. Мені тільки хочеться зробити її малюнок. Ну, гаразд, якщо й поставиш ненадовго, страшної біди не станеться. Знайдеться у вас кілька дощок. Ми колись робили пастки з суцільного обрубка смареки або білої сосни. Та краще, коли я готовий матеріал, я покажу вам, як робиться пастка, тільки при тій умові, коли ви пообіцяєте навідуватись до неї щодня. Хлоп'ята з радістю пообіцяли. Їм просто дивно було, як люди можуть не навідуватись щодня до наставленої пастки, коли це так цікаво. Вони зробили пастку у вигляді ящика довжиною в два фути, замінивши задню стінку дротяною сіткою. Сюди можуть ловитися видри, ондатри, тхори, кролики та інші звірятка. залежно від того, де її поставити і яку принаду покласти. сказав Калеб, Я гадаю, що для спроби найкращим місцем буде наш вакан. Як принаду, до тротяного гачка міцно прив'язали риб'ячу голову. Вранці, наближаючись до пастки, Ян помітив, що вона закрита. Почувши жалібні зойки та дряпання, хлопець схвильовано закричав Хлопці, хлопці, видра попалась. Вони обережно підняли пастку і повернули її проти сонця, щоб подивитись крізь дротяні грати. Але вони були вкрай розчаровані. Коли переконались, що у пастці сидить їх стара знайома, здичавіла сіра кішка. Як тільки вони підняли дверцята, вона спирханням вискочила і втекла. Безперечно, вона побігла додому скоріш повідомити своїх кошенят, що все гаразд, незважаючи на її довгу відсутність. Розділ 15. Візит Рафтена. Семе. Мені конче потрібен новий записник. Робити наскок на білочолих не варто, бо в них таких речей не буває. Але може твій тато купить мені блокнот, коли поїде в місто, чи не піти мені до нього для мирних переговорів? Замість відповіді Сем обернувся в бік стежки, прислухався і сказав про вовка примовка, а вовк тут? Коли огрядний чоловік вийшов з лісу, Ян і Гай прикусили язики і принишкли. Тільки Сем у повному бойовому татуюванні тримався невимушено, як завжди. Доброго ранку, татуню. Це я твій синок. Мабуть, у тебе якась біда, і ти прийшов за порадою. М'ясисті губи Рафтена розсунулися у посмішку над великими жовтими іклами, і хлопчаки полегшено зітхнули. Я прийшов глянути, чи ви тут не похворіли. Може, ти залишиш нас тут, поки ми похворіємо? Спробував пожартувати Сем і, не давши батькові відповісти, поквапливо додав Скажи, тату, давно вже тут немає оленів? Та років з двадцять. Ану, поглянь отуди, прошепотів дятел. Рафтен повів очима і навіть здригнувся, бо опудало, добре замасковане в кущах, справді скидалося на живого оленя. Може, хочете вистрелити? наважився запропонувати Ян. Рафтен взяв заряджений лук, але вистрілив так невдало, що одразу повернув його зі словами. Е, «Ні, ні. Вистачить з мене й рушниці. Потім запитав Старий калеп, часто у вас буває? Старий калеп? Отак. Він з нами нерозлучний. Бачу, він любить вас більше, ніж мене. Тату, розкажи нам, звідки ти знаєш, що саме Калеб у тебе стріляв? Певних доказів я не маю, але ми посварилися з того дня, як помінялися кіньми. Калеб поклявся помститися мені і поїхав з міста. Його пасерб, дік Пог, був присутній при цьому і чув його слова. Пізно ввечері, коли я повертався додому, у мене вистрілили з-за кущів. А вранці ми знайшли поблизу гаман калеба та кілька його листів. Оце все, що я знаю, а більшого і знати не хочу. Бог нечесно відібрав у нього ферму, але тут моя хата з краю. Очевидно, його звідти скоро зовсім потурять. А він, здається, добрий, вставив Ян. Еге, тільки страшенно гарячий, і коли нап'ється, від нього можна чекати чого завгодно. А так він чоловік непоганий. Що сталося з його фермою? запитав Сем. Хіба вона йому зовсім не належить? Тепер, здається, вже ні. Хоча я не певен, ходять такі чутки. Та воно ж, бачиш, як. Саряна йому хоч і на рідна дочка, але в нього більше нікого немає. Дік раніше найматував у мене. Язик у нього жахливий, але працював він добре. Цей Дік одружився з Сарою і умовив старого переписати на них ферму і з тим, що він зможе в них доживати свого віку. Та, прибравши до рук ферму, Дік задумав спекатись калеба. Перша сварка відбулася минулого року через старого собаку турка. Вони відмовились його тримати. Вони заявили, що собака лякає курей і душить овець. Це можливо. Я підозрюю, що він і в мене розірвав ягня, і коли б до кінця був певний у цьому, то дав би десять доларів, щоб його вбили. Калеб відмовився розлучитися з собакою і перейшов жити в хатину біля струмка на другому кінці своєї земельки. Справи трохи покращали. Деякий час Дік із серіана не зачіпали старого і навіть давали йому борошно та іншу провізію. Та зараз люди кажуть, що вони надумали зовсім вижити старого і пустити його з торбами на всі вітри? Я цього не знаю, бо мене це зовсім не обходить, хоч калеб певен, що саме я підбиваю проти нього Діка. Ну, як твої нотатки? запитав Рафтен, помітивши записник у руках Яна. О, добре, що ви нагадали, відповів Ян. Скажіть, будь ласка, що це таке? І Ян показав перемальований у записник відбиток незнайомого копиця. Рафтен уважно почав його вивчати. «Хм, не знаю. Ніби схоже на слід Великого Оленя, але це неможливо. Оленів тут давно вже немає. Стривай, тату, наполягав Сем. Тобі було б важко, якби тебе на старість обікрали і вигнали з дому. Звичайно. Та коли б я програв під час обміну кіньми, я не став би за це стріляти в свого товариша. А був би я сердитий, то просто відлупцював би його. Можливо, й сам би дістав здачі. Тільки й усього. Ну, досить про це. Поговорімо про щось інше. Ви мені купите новий записник, коли поїдете в місто. Я дав би вам гроші, та не знаю, скільки він коштує. сказав Ян. Непокоючись у душі за те, щоб ціна його не перевищила п'яти або щонайбільше десяти центів, які складали весь його капітал. Гаразд, я виконаю твоє доручення, але тобі не треба чекати, поки я поїду в місто. У поселенні білих є новісінький записник, який ти можеш взяти без грошей. Знаєте, містер Рафтен, встряв у розмову Гай, я краще за всіх стріляю в оленя. Сем та Ян перезирнулися, подивились на гая, подали один одному якісь таємничі знаки, потім вхопилися за ножі і обидва кинулись до третього вождя. Але той сховався за спину Рафтена і почав, як завжди, галасувати Чого вам треба? Відчепіться від мене. Рафтен примружив очі. А я думав, що ви мирне плем'я. Ми придушуємо злочин, пояснив його син. Скажіть, щоб він не чіплявся до мене. Проквилив вождь гілка. На цей раз ми тебе відпустимо, якщо ти знайдеш бабака. Вже другий день ми ні з ким не воюємо. Добре, я знайду. Гай метнувся в кущі, а хвилин через п'ять уже біг назад, подаючи руками якісь знаки. Хлоп'ята взялися за зброю. Але, побоюючись обману, не дуже поспішали. Гай кинувся за своїм луком та стрілами з поспішністю, і це розвіяло їхній сумнів. Тоді всі троє побігли на поле. Рафтен теж приєднався до хлоп'ят, попередньо запитавши, чи це буде безпечне для нього. Старий сивий бабак підгризав кущ конюшини. Хлоп'ята обережно прокралися попід живоплотом. А потім поповзли по траві, мов справжні індіанці. Коли бабак підводився, щоб огледіти все довкола, хлоп'ята припадали до землі і завмирали. Коли ж він знову починав гризти, вони повзли далі, і нарешті зупинилися кроків за сорок від нього. Бабак насторожився. Очевидно, він щось запідозрив. Тому Сем сказав Як тільки він знову почне їсти, ми вистрелимо всі разом. І ось бабак повернувся до них спиною. У ту ж мить хлоп'ята підхопилися і спустили тятиви. Стріли продищали навколо старого гризуна, але жодна не влучила, і він сховався в нору набагато раніше, ніж мисливці встигли перезарядити зброю. Ну, Гілко, чому ж ти не вистрілив у нього? На другий раз. Обов'язково вистрілю. Коли вони повернулись до рафтина, той почав із них кепкувати. Ех ви, мисливці нещасні. Ви тут померли б з голоду, коли б не було поблизу поселення білих. Справжні індіанці не відійшли б від нори цілу ніч, а вранці він би вискочив і просто настріли. Коли ви з ним покінчите, на моєму лузі є другий, за якого ви можете взятись. З цими словами Рафтен рушив додому. Сем крикнув йому на вздогін. Тату, а де ж записник для Яна? Він літописець у нашому племені, а скоро відбудуться події, про які неодмінно треба написати. Я відчуваю це серцем. Я покладу його на твоєму ліжкові. Він так і зробив. А Ян та Сем мали неабияке задоволення, коли витягали книжечку через вікно. Кінчиком розщепленої палиці. Розділ шістнадцятий. Подвиг Сема. Сем винятково майстерно володів сокирою. Цим він вирізнявся навіть у сенгері, а плем'я сенгерських індіанців вважало його просто чарівником. Ян півгодини міг пихтіти над якимось оцупком, марно силкуючись його розколоти, аж поки Сем говорив Ян, спробуй тут. Або сам брав сокиру. І оцупок від одного удару розлітався навпіл для такого влучного удару не існувало певних правил. Іноді він припадав просто по центру, іноді трохи збоку, іноді уздовж волокон, а часом і під кутом до них. Удар був довільний або ж націлений, великої сили, а то навіть зовсім слабкий, та хоч яким би він був. Сем завжди знаходив те місце єдине вразливе місце у найтвердішій колоді, де вона тріскалась, ніби була вже до цього надколена. Та Сем ніколи не вихвалявся. Він просто вважав себе майстром своєї справи, а інші погоджувалися з цим. Одного разу Ян, вважаючи, що він уже трохи підучився, спробував розколоти велику товсту жардину. Він перевертав її і так і сяк, але нічого не міг зробити. Тоді гай вихопився показати йому, як треба рубати, але в нього теж нічого не вийшло. Ну, Семе, вигукнув Ян, цього горішка не розкусити й тобі. Сем оглянув палицю з усіх боків, знайшов безнадійне на вигляд місце, до якого ще ніхто не торкався сокирою. І вилив на нього кварту води. Коли вода вібралась, він з усієї сили рубонув по лінії, де волокна сходилися в вузол. Палиця одразу розпалася на дві частини. Ура. захоплено вигукнув маленький бобер. Тю. буркнув гілка. Йому просто пощастило, вдруге він цього не зуміє. Не тобі з ним змагатися, обірвав його Ян. Він розумів, що Сем не тільки вправний, але й кмітливий. Кварта води не лише зменшила опір деревини, але й перемістила рівновагу. Та Гай зневажливо вів своє. Тож я для нього почав. По-моєму, це треба вважати за ку, сказав маленький бобер. За що ку? сердито фиркнув третій вождь. Ось я покажу штукенцію. Зможеш ти зрубати за три хвилини шестидюймове дерево і повалити його за вітром. А яке дерево? Яке завгодно. Іду в парі на п'ять доларів, що я зрубаю шестидюймову білу сосну за дві хвилини і повалю її в будь який бік, за вашим бажанням. Тільки скажіть, куди валити. Вбийте там кілок, і я вжину його в землю. Не думаю, щоб хтось із нашого племені мав п'ять доларів на парі. Якщо ти це зробиш, ми дамо тобі перо гранку, відповів маленький бобер. Тільки без підпорок. закричав Ян, намагаючись поставити якомога більше перешкод. Згоден, відповів дятел. Я зроблю це без підпорок. Він нагострив сокиру, краще закріпив обух. І всі три вожді пішли в ліс вибирати дерево. Вони швидко знайшли білу сосну, що мала в обсязі приблизно шість дюймів, сему дозволили трохи розчистити довкола чагарник. Ян з Гаєм вирубали товстий кілок і почали уважно вивчати стовбур дерева. В лісі всі дерева так чи інакше нахиляються. І неважко було помітити, що це дерево злегка повернуте на південь. Вітер віяв з півночі, і через те Ян вирішив бити кілок з північного боку. Розкосі очиці Сема заблищали. Але Гай, що звичайно трохи медикував у справі рубання дерев, бурхливо запротестував Тю, та ти нічого не розумієш. Кожен дурень повалить дерево проти вітру. А нехай спробує під кутом. Ось як. Ось. І гай вбив кілок з північно-західного боку. Тепер ми подивимось, який він мастак. Гаразд, подивитись, За хвилину я почну. Сем обійшов навколо дерева, визначив його точний нахил та силу вітру на верхівці, потім засукав рукава, скинув підтяжки. І, ставши з західного боку дерева, сказав Готово. Ян звірився з годинником і крикнув Починай. Два впевнених неквапливих удари з південного боку дерева. І на ньому з'явилась поперечна зарубка в два дюйми завглибшки. Тоді Сем підступив на крок ближче і, переклавши сокиру з руки в руку, що міють робити тільки найкращі майстри. Почав робити другу зарубку дюймів на 18 нижче від першої. Жоден рух у нього не був метушливим, жоден удар не пропадав намарно. Спочатку вилітали тріски дюймів по 10 завдовжки. Але зарубка дедалі поглиблювалась, і вони все меншали і меншали. Стовбур був уже підрубаний на три чверті своєї товщини, коли Ян вигукнув Одна хвилина закінчилась. Сем, без будь-якої помітної причини припинив роботу, сперся рукою на південний бік дерева і безтурботно почав дивитись на його верхівку. Поспішай, Семе, час не чекає, хвилювався його друг. Сем нічого не відповів. Він стежив за напрямком вітру і чекав сильного пориву. Нарешті верхівка дерева хитнулась, почувся загрозливий тріск. Сем тільки цього й чекав і для перевірки ще раз штовхнув рукою стовбур. Як тільки дерево почало хилитися, він трьома швидкими ударами прорубав усю виїмку з західного боку, лишивши тільки тридюймовий трикутничок. Центр ваги перемістився тепер на північний захід. Дерево нахилилося в цей бік. Але все ще гойдалось на тоненькій ніжці. Налетів новий порив вітру, і воно з шумом упало, до кінця ввігнавши кілок у землю. Ура, ура, ура. Хвилина сорок п'ять секунд. радісно закричав Ян. Сем мовчав, але очі в нього були веселіші, ніж завжди. Агай пробурчав Тю, бачили ми такі дива. Ян витяг з кишені рулетку і підійшов до пенька. Вимірявши його товщину, він вигукнув там, де ти перерубав, сім з половиною дюймів. І він знов почав поздоровляти Сема, підкидаючи капелюх у повітря. Ну й молодець ти, це таки справжній гранку, і кращого я не бачив. Незважаючи на пропозицію Гая, щоб остаточно розсудив калеп. Сему було вручено велике орлине перо як першому теслі серед сенгерських індіанців. Розділ 17. Сови та вечірня школа. Якось увечері Сем, перш ніж лягати спати, вийшов поглянути на зорі. Недалеко кричала сова Уау. Поки він приглядався. Сова безшумно вилетіла з дерев і сіла на верхівці зачарованого стовпа. Кроків за двадцять від тіпі. Яне, Яне, подай мені лук та стріли. Швидше. Тут горобина сова, що тягає курчат. Я її зараз підстрелю. Він тебе дурить, Яне. пробурмотів з під ковдри вже сонний гай. Я б не пішов. Але Ян вискочив з тіпі, захопивши свою і семову зброю. Сем вистрілив у великого кошлатого птаха. Та, очевидно, промахнувся, бо сова розправила крила і розтанула в темряві ночі. Пропала моя найкраща стріла, моя неминуча смерть. Ет, з досадою промовив Ян, побачивши невдачу друга. Ну хто ж так стріляє? В цей час над ними прошуміли крила, і на зачарованому стовпі знову з'явилася сова. «Тепер!» Моя черга. ледь чутно прошепотів Ян. Він розтягнув лук і пустив стрілу, але сова, як і після пострілу Сема, полетіла геть. Куди ж це годиться, Яне? Промазати в таку мішень тепер кожен дурень влучив би в неї. Чому ж ти схибив? Мабуть, тому, що я ще не зовсім дурень. Я цілився найгірше за тебе. Якщо вона повернеться. Покличте мене. закричав Гай верескливим голосом. Я покажу вам, як треба стріляти. Я вас трохи повчу. Згадайте, як я полював на оленя. Але тут одноплемінники Гая з такою люттю кинулися до ліжка третього вождя, що той миттю зупинив потік свого красномовства і запищав Відчепіться від мене, я вам нічого не зробив. Вночі? Індіанців розбудив пронизливий крик на верхівках дерев. Ян присів на постелі і вигукнув Хлопці, та це ж та сама горобина сова. Справді вона відгукнувся Сем. Дивно, як я раніше про це не подумав. А я подумав, пропищав Гай. Я давно це знав. Вранці хлоп'ята пішли розшукувати свої стріли. Зачарованим стовпом називалась у них висока жердина, на якій було повішено щит прикрашений перами. За індіанським звичаєм Ян намалював на ньому тотем свого племені, білого буйвола. Хлоп'ята взяли напрям від тіпі до стовпа попрямій, куди летіли стріли. Не пройшли вони й двадцяти п'яти футів, як раптом Ян здивовано вигукнув Дивіться. Дивіться, що це лежить. На землі майже одна біля одної лежали дві величезні вухасті сови. Обидві були прострілені в самісіньке серце, одна неминучою смертю сема, а друга свистухою Яна. Постріли були такими влучними, що хлопчики могли тільки сказати Коли б ми це бачили на малюнку, мені за що б не повірили. Але в житті трапляються найдивовижніші речі, і тому все плем'я, за винятком одного голосу, одностайно присудило гранку вправним мисливцям. Гай зневажливо бурчав. У них ціль була перед самісіньким носом, а влучили вони зовсім випадково, навіть самі про це й не знали. От коли б я стріляв, і так далі в такому ж дусі. Гаю! А що ти скажеш про крик на верхівках дерев? Грррр. Природознабець завжди радіє, коли відкриває щось нове. Захопленню Яна не було меж. Він ретельно виміряв повний розмах крил у кожної сови і відстань від дзьоба до кінчика хвоста. Він вивчав порядок розміщення пер, захоплено дивився у великі жовті очі. Тремтячими пальцями торкався довгих міцних пазурів. Він просто не міг відвести очей від птахів, і йому важко було думати, що через кілька днів ці дивовижні створіння почнуть розкладатись, і не залишиться нічого іншого, як закопати їх у землю. Ох, коли б я вмів набивати опудала. вигукнув Ян. А ти попроси сілій, він покаже. Поради все. Здається, я не раз бачив у книжках індіанських чаклунів з опудалами птахів, додав він з лукавою посмішкою, неодмінно попрошу. Але тут виникло спірне питання чи йти самому до сілі і таким чином перетворитись на білого, тобто порушити чарівність індіанського життя. Чи спробувати затягти майстра сюди, хоч йому й доведеться трохи працювати без належних пристосувань, було вирішено запросити Сіллі до табору. Бо тато може подумати, що ми вернулись. Врешті-решт, хлоп'ята роздобули все необхідне, і Сіллі, спійманий з засідки розвідником індіанцем, погодився відкрити в них вечірню школу набивання опудал. Він прийшов у табір і приніс з собою жмут паклі з розплетеної мотузки, цілу купу бавовняного клоччя, міцні сирі нитки, дві довгі швадські голки, напіврітке миш'якове мило, кукурудзяну муку, товстий і тонкий дріт з м'якого заліза, терпужок, пласкогубці, різак для дроту, гострий ніж, пару міцних ножиць, свердло. Дві готові дерев'яні підставки і нарешті хорошу лампу. Самих індіанців задовольняло світло від багаття. Таким чином, у лісовій тіпі Ян узяв перший урок з того мистецтва, яке пізніше принесло йому багато радості, хоч немало і невдач. Гай дивився з цікавістю, але водночас намагався показати свою зневагу. Сем просто захопився новим заняттям. Ян почував себе на сьомому небі, а сілі виглядав справжнім героєм. Його пухкі рожеві щічки і всю кругленьку істоту аж розпирала гордість за себе. Цією гордістю світилась навіть його лисина, ця гордість примушувала швидше рухатись його товсті куценькі пальці. Перш за все, Сі позатикав совам, бавовняним клотчам горлянки та рани. Потім взяв одну з них і зробив ростин від грудної клітки майже до хвоста. Ян, точно копіюючи його рухи, зробив те ж саме на другій сові. Користуючись переважно нігтями власних рук, Сі зідрав шкуру з тіла сови, доки не добрався до суглобів голінки, які він перерізав ножем. Потім він зняв м'ясо до плесен, залишивши цілими лапки з шкуркою. Після цього Сі перейшов до хвоста і відрізав від тулоба архієрейський ніс, який тепер становив разом з хвостовими перами ніби складову частину всієї оболонки. Сілі пояснив, що це місце, як правило, найважче обійти, і Сем тут же пожартував, що вони щасливо обійшли мизгорн. горн. Оголене м'ясо сілі густо посипав кукурудзяною мукою, щоб не бруднилося пір'я. Оскільки мис горн лишився позаду, плисти далі було зовсім легко сілі миттю здер шкурку до крил, а самі крила обрізав у суглобах біля верхньої частини грудної кістки. Першу кісточку кожного крила він очистив від м'яса. А зняту виворотом аж до самої голови шкурку теж посипав борошном. Після цього Сілі пояснив, що в більшості птахів шкурка легко знімається через голову, але в сов, дятлів, качок та деяких інших порід іноді доводиться робити допоміжний розріз на потилиці. Сову важко набивати, повчав сілі. А водяну курочку ще важче. Для початку найкраще взяти коноплянку або чорного дрозда будь-якого птаха такої величини, тільки не дятла. Вуха у сов стягувалися з черепа без розрізування. Тулуб разом з шиєю сілі відрізав і викинув. На цьому перша частина операції закінчилась. Ян теж непогано впорався з роботою і, хоч в кількох місцях порізав та порвав шкурку. Проте досить швидко навчився з нею поводитись. Тепер треба було добре почистити всю оболонку. Очі вони обережно вирізали, а мозок вишкребли, і м'ясо старанно з черепа. М'ясо на кістках крил було зрізано вже раніше до ліктьових суглобів, де починаються махові пера. А для того, щоб очистити решту крила, довелося зробити розрізи з внутрішнього боку до наступного суглоба. З архієрейського носа і взагалі з усієї оболонки вони зшкребли ножем м'ясо та жир і натерли її борошном. Тепер залишалося протруїти заготовку, для цього всі кістки та м'ясисті частини були змазані миш'яковим милом. Після чого знову було поставлено на місце череп і вивернуто на лице всю шкурку. Коли вони закінчили цю роботу, було вже пізно. Гай заснув. Сем також куняв, а Ян мав дуже стомлений вигляд. Ну, час і мені додому, сказав Сі. — шкурки можна сховати, тільки не давайте їм сохнути. Вони загорнули оболонки в мокру торбину і поклали у відро до наступного вечора. Сі обіцяв прийти, щоб закінчити курс навчання. Поки вони це робили, Сем розрізав совині шлунки, щоб вивчити їх у міст. Незабаром він повідомив, що одна сова розтерзала недавно куріпку, а друга повечеряла молодим кроликом. Сілі прийшов, як і обіцяв, наступного вечора але приніс погану новину в його скринці не знайшлося скляних очей для сов, на які він так розраховував. Але сій не розгубився. Замість очей він прихопив з собою чорну та жовту олійні фарби, і пояснив Ми поки що зробимо дерев'яні очі, а пізніше, коли ви купите в місті скляні, ми їх замінимо. Сем вистругав чотири дерев'яних ока діаметром у три чверті дюйма кожне. Коли він ретельно обробив та зачистив кожне око, Сі пофарбував їх у блискучий жовтий колір із чорною цяткою посередині і поклав сохнути. Після цього Сі, Лі та Ян витягли з відра обидві оболонки, вони обмили закривавлене пір'я на грудях теплою водою, витерли на сухо бавовняним клоччям і посипали кукурудзяним борошном, щоб вібралися рештки вологи. Кістки, ніг та крил вони обгорнули клоччям у тих місцях, де раніше було м'ясо, а западини очей до половини заповнили ватою Потім скачали валок із м'якого клоччя і всунули в шию сови аж до самого черепа. Кістки крил були прив'язані за кінці міцним мотузочком на відстані двох дюймів одна від одної. Залишалося зробити тулуб. Сілі скачав ще один жмут клоччя, перев'язав його міцними нитками, а потім, стискуючи його в певних місцях та зшиваючи, надав йому форми совиного тулуба, потім відрізав на око два з половиною дюйми товстого дроту. Гостро заточив обидва кінці, загнув один з них на чотири дюйми у вигляді гачка і проткнув другим кінцем клотча від хвоста до того місця, де починається шия. Це було зроблено так спритно, що гачок заховався в клоччі, і його зовсім не було помітно. Сілі протягнув незагнутий кінець дроту через готовий волок з клоччя, що заміняв шию. Увів його в череп аж до маківки, а потім вклав увесь тулуб в оболонку разом з мотузочком, що зв'язував на спині кістки крил. На ноги пішло дві великих дротини по 18 дюймів кожна, загострені з одного кінця. Вони були протягнуті крізь підошву попід шкірою ніг, а потім крізь клоччя і тулуб до середини кожного боку. Гострі кінці сілі загнув пласкогубцями у вигляді гачків і пропустив назад у кістки, як і шийний гачок. Ще одна загострена дротина скріплювала стулубом хвостові кістки. У тих місцях, де треба було краще натягнути шкурку, сілі, а за ним і Ян підклали маленькі пучечки клоччя. Таким чином, оболонка була одягнута. І залишалось тільки зшити отвір унизу, а також прорізи на крилах і на потилиці, що, однак, було нелегко зробити, бо голка встромлялася кожного разу зі споду. Вільні кінці дротин на ногах були всунуті в отвори, просвердлені в поперечні жердинці і міцно закріплені. Опудала сов, роботи сілі були готові. Але мали дуже куметний вигляд з опущеними крилами та похнюпленими головами. Ось тут починається справжнє мистецтво, сказав Сілі, з почуттям власної гідності. Він випрямив поставу тулуба сови, трохи розігнувши дріт на ногах, повернув їй голову на бік і вправив шию на плечі. Сова завжди дивиться через плече, пояснив він Яну. Два пальці кожної ноги сі перегнув на жердинці вперед, а два назад, на догоду Яну, який запевняв, що так буде по совиному, хоча сі з ним не погоджувався. Він трохи розтягнув хвіст, затиснувши його між двома обрізками картону, відповідно нахиливши його, а потім заходився біля крил. Вони були опущені, як у квочки. Сілі протягнув тонкий загострений дріт між суглобами кожного крила і цим прикріпив їх до тулуба. В спину встромлено було довгу шпильку, що разом з дротинами на крилах та голові правила за скріпу для ниток, якими сілі обмотав усього птаха. То тут, то там він підмощував під нитки або шматочок вати, або скіпочку. Щоб опудало виглядало як живе. Очі можна вставити або тепер, сказав він, або навіть пізніше. Для цього тільки треба буде розм'якшити шкіру навколо очних ям, поклавши в них на добу по шматочку мокрої вати. Ян старанно повторював усі прийоми сі на другій сові, показуючи неабиякі успіхи. Його вчитель навіть сказав. Багатьох я вчив набивати опудала птахів, але швидше за тебе ніхто не освоїв цієї науки. У справжнього майстра була б, мабуть, інша уява про досконалість опудол, ніж у сіллі. Навіть Ян у пізніші роки від щирого серця сміявся з цих сов, але зараз вони давали йому велику втіху. Обидві сови сиділи зовсім однаково. Всі знав лише одне положення для птахів, і тому всі опудала, виходили в нього на один копил. Проте, коли сови остаточно висохли, коли нитки з них були зняті, кінці дротин обрізані до самого пір'я, а в орбіти вставлені дерев'яні очі, вони надовго зробились джерелом радості й захоплення для всього племені сенгерських індіанців. <рит> <рит> Розділ 18 Випробування характеру. Хлоп'ята поробили собі уже по справжньому індіанські військові шапки, як їх навчив калеб. Білі пера з індичих хвостів та з гусячих крил, на кінцях пофарбовані в чорне, з успіхом замінили їм пера орлів, пучки пофарбованого в червоне кінського волосся, на які пішла китиця від старої збруї, смужки червоної фланелі з подертої сорочки та обрізки овчини. Дали їм решту необхідного матеріалу. Калеп дедалі більше цікавився справами хлопчиків і допоміг їм не тільки зробити шапки, але також визначити, що слід вважати за ку і що за гранку. Сему дали чимало пер за стрільбу, плавання, наскоки на білих і ще два чудових пера з червоними китичками за зрубану сосну та вбиту сову. Яну, між іншим, зарахували ку за вміння йти по сліду. Полювання на оленя було удосконалене тим, що хлопчик олень взував сандалі, зроблені з старих чобіт. Підметки сандалів були підбиті цвяшками у вигляді галочки, вістря якої показувало вперед. Сандалі залишали сліди, чимось схожі на відбитки оленячих копит. Зерно мало той недолік, що не вказувало напрямку та повороту слідів. зате сандалі виправляли цю незручність і в поєднанні з невеличкою кількістю зерна давали ідеальний слід. Всі троє індіанців були тепер досвідченими слідопитами і легко розплутували навіть ледве помітний слід. Виняткових успіхів домігся в цьому Ян. Він хоч і не міг похвалитися гостротою очей. Зате переважав товаришів терпінням та спостережливістю. Своє перше гранку він одержав, коли раніше за всіх знайшов оленя і з першого пострілу пробив йому серце. Потім Яну присудили ще шість гранку за те, що проплив двісті ярдів за п'ять хвилин, за те, що пройшов чотири милі за годину, за те, що пробіг сто ярдів за дванадцять секунд. За те, що знав сто диких рослин, за те, що міг назвати сто різних птахів, і нарешті за те, що вбив вуха Стусову. Гай заслужив кілька пристойних ку головним чином за гостроту зору. Він бачив немовля на спині скво, а в полюванні на оленя кілька разів мало не одержав гранку, та останнім часом щастя відвернулося від нього. І навіть старий Калеб, який ставився до гая дуже прихильно, не міг по совісті подати голос за вищу нагороду. Що індіанці найбільше цінують мужчині, за що вони його найбільше поважають, калебе? запитав якось гілка, сподіваючись в душі, що старий мисливець похвалить його зір. Мужність, відповів калеб. Вони все пробачать. Аби тільки людина була мужньою. Це для індіанців найголовніше. Та й не тільки для індіанців. Дехто може запевнити, що він цінує ту чи іншу рису. Але ж ми добре знаємо, що кожен чоловік, кожна жінка і навіть мала дитина поважають людей мужніх, сміливих, з незламною волею. А я вам скажу. з запалом вигукнув Гай. Я вам скажу, що я нічого в світі не боюсь. То, може, поборешся з Яном? Е, ні. Він старший і більший за мене. Ну, гаразд, гілко, тоді зроби ось що. Збігай в наш сад і принеси відро вишень. О дев'ятій годині там уже нікого не буде. Еге, щоб старий кеп мене загриз? Як ти такий сміливий, і боїшся нещасного собаки, навіть меншого за теля. Нічого я не боюсь. Я просто не люблю вишень. Ну, що ж, гаю? Влаштуємо тобі справжнє випробування. Бачиш оцей камінь, сказав калеп, піднімаючи з землі невеличкий круглий камінець з дірочкою посередині. Ти знаєш, де могила старого Гарні? Гарні був непотяжчим солдатом, який за свідченням його друзів випадково застрелився. Його поховали на північ від володінь Рафтина, на землі, що вважалася його власною. Але пізніше з'ясувалося, що це лише частина битого шляху, який перетинала бокова стежка. Могила солдата опинилася на перехресті двох доріг. Люди казали, що така сама доля покарала біла гарні за самогубство. Легенда додавала, що коли над головою гарні проїжджають возом, він дуже страждає, а щоб крики його не губилися в стукоті коліс, він чекає півночі. Й тоді лише починає голосно стогнати. Хто почує цей стогін, мусить висловити бідоласі щире співчуття, інакше йому загрожуватиме страшна біда. Калеп нагадав хлоп'ятам легенду про гарні, причому розповідав її дуже виразно, бо легенда, мабуть, справила велике враження на нього самого. Я покладу цей камінь за плитою, в узголов'ї гарні, сказав Калеп. І в одну з ночей пошлю тебе по нього. Ти згоден? Згоден. Мляво пробелькотів третій вождь. Якщо він так поривається зараз, то що ж буде вночі? зауважив дятел. Пам'ятай, що це вірний засіб показати, з якого тіста ти зліплений, докінчив калеп, збираючись іти в свою жалюгідну хатину. Я прив'яжу до кінця мотузок, щоб тебе перевірити. Ми зараз будемо вечеряти. Може, ви перекусите з нами? запропонував Сем, але Калеп пішов геть, начебто й не чув запрошення. Серед ночі хлопчаків розбудив голос на двору і дряпання палицею по брезенту. Гей, хлоп'ята, гаю, Яне! гаю. Хто там? Це я, Калеп Кларк. Слухай, Гаю, зараз пів на дванадцяту. До півночі ти встигнеш змотатись на могилу гарні і принести камінь сюди. Якщо не втрапиш на місце, прислухайся до стогонів, тоді вже ніяк не помилишся. Калеп давав настанови хрипким шепотом, ніби йому й самому було страшно. «І я. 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 залопотів Гай. «І я зараз не побачу дороги. Ти подумай, яка в тебе нагорода. Якщо принесеш камінь. Одержиш перо ранку. Вищу нагороду за мужність. Я чекатиму тут, поки ти не вернешся. Я, я не знайду каменя в таку темну ніч. Я, я не піду. Е, та ти боягуз, прошепотів Калеб. Ні, не боягуз. Але для чого йти, коли я все одно не знайду цього місця? Я піду в місячну ніч. То, може, хтось інший набереться духу збігати за каменем. Я піду. в один голос відповіли двоє інших хлоп'ят, хоча обидва вони в душі сподівались, що їм не доведеться йти. Поступаюсь тобі цією честю, Яне, сказав дятел. Та я піду з охотою, але мені незручно вискакувати поперед тебе адже ти старший за мене. Це було б не по товариському з мого боку, відповів Ян. Тоді нехай покажуть соломинки. Сем знайшов довгу соломинку, а Ян тим часом поворушив жар, щоб розгорівся вогонь. Сем переламав соломинку на дві нерівні частини і затиснув їх у руці. Потім простягнув кінчики Яну і сказав Хто витягне довшу, тому і ти. Ян не раз помічав, що коротку в таких випадках висовують для обману більше, ніж довгу. Через те він узявся за другу і почав її повільно тягнути. Соломинці, здавалося, не було кінця. Сем розкрив долоню і, показавши, що там лишилася коротша соломинка, промовив з явною полегкістю Тобі й ти бачиш, який ти щасливий, завжди виходить по твоєму. Якби не соромно було відмовитись, Ян, звісно, не пішов би. Але він вважав своїм обов'язком принести той камінь. На це його спонукала не тільки мужність, а й самолюбство. Намагаючись бути спокійним, він почав квапливо одягатись, руки його злегка тремтіли, коли він зашнуровував черевики. Калеп чекав біля тіпі і, почувши, що збирається йти Ян, почав його підбадьорювати. Молодець. Люблю сміливих. Я проведу тебе до узлісся, далі не можна. І почекаю там, поки ти не повернешся. Дорогу неважко знайти. Йди попід огорожею до молодого б'яза, потім відрахуй чотири межі. Перед очима буде велика біла кам'яна плита. За нею і лежить круглий камінь. Мотузка перекинута через плиту ти її легко намацаєш. Ось тобі про всяк випадок грудочка Крейди. Якщо мужність тебе зрадить познач на огорожі, до якого місця ти дійшов. Простого не не думай то пусті балачки, і головне не бійся. Я, здається, боюсь, але все одно піду. Правильно. гаряче вигукнув старий мисливець. Сміливість не в тому, щоб нічого не боятись. Ні. По справжньому сміливий той, хто йде, незважаючи на страх, хто вміє його побороти. Так розмовляючи, вони вийшли з затінку дерев на порівняно світле відкрите поле. Без чверті дванадцять, сказав Калеп, запаливши сірника й поглянувши на годинник. Тепер іди. Я почекаю тут. І Ян пішов далі сам. Ніч була темна, але він не збився з дороги. І пішов попід огорожею по шляху, який був трохи світліший за траву обабіч нього. Нарешті Ян вибрався на середину шляху. Серце в нього стукотіло, руки хололи, довкола стояла мертва тиша, і тільки писк польових мишей примусив його двічі завмерти на місці, а потім ще обережніше прокрадатися вперед. Раптом у темряві справа від дороги. Ян почув голосне шарудіння і побачив щось біле. Кров захолола в його жилах. Біла пляма була схожа на людську постать без голови, точнісінько так, як говорилося в легенді. Ян ніби прикипів до землі. Та потроху в його тремтячому тілі заговорив голос розуму Що за безголостя. То, мабуть, біла плета. Але ні, постать рухалася. У Яна в руках була велика палиця. Він замахнувся нею і закричав Гей, гей! І знову примара заворушилась. Ян підняв з дороги кілька каменюк і пожбурив одну з них просто у білого привида. З темряви почулося важке. Ух. Привид підскочив. І промчав мимо Яна з тупотом, який одразу показав хлопчикові, що його налякав не хто інший, як білоголова корова бабусі Невіль. Спочатку в нього дуже тремтіли коліна, а потім Ян взяв себе в руки і почав міркувати Якщо беззахисна стара корова могла лежати тут цілу ніч, то чого ж боятися йому? Він пішов швидше і скоро наблизився до того місця, де починався підйом. Ян почав розшукувати маленький в'яз. Хлопець тримався лівого боку дороги і, трохи уповільнивши ходу, пильно вдивлявся в темряву. Однак до могили було далі, ніж йому здавалося, і тривога ще з більшою силою почала знову охоплювати всю його істоту. Може, він проминув і не помітив маленького в'яза. Може, повернутись назад? Але ні. Це було б ганебним відступом у всякому разі, треба хоч позначити крейдою на огороші, як далеко він пройшов. Ян обережно прокрався до огорожі, щоб зробити позначку, і раптом, на превелику радість, футів за двадцять п'ять від себе побачив в'яз. Він одміряв від дерева чотири межі на захід і тепер знав, що могила самогубця прямо перед ним. Було вже, мабуть, близько півночі. Яну здалось, що до його вух долинають якісь невиразні звуки. Через дорогу біліла надмогильна плита. Ян був дуже схвильований, але намагався підповсти до неї якомога спокійніше для чого потрібний був спокій, він сам не знав. Ян посковзнувся в грязюці, що заповнювала канаву навколо могили, і нарешті дістався до білої кам'яної плити. Він почав обмацувати її тремтячими холодними руками, шукаючи обіцяну мотузку. Якщо навіть Калеб і поклав її тут, то тепер вона зникла. Ян витяг крейдину і написав на плеті своє ім'я. О, як репіла крейда. Ян обмацав пальцями землю навколо кам'яної брили. Так, мотузочка була тут. Мабуть, її скинув вітер. Ян потягнув мотузочку до себе. Кругла галька скотилася по кам'яній брилі з жахливим дряпанням, яке моторошно пролунало в нічній тиші. Раптом почулося, чи то зітхання, чи то стогін. Щось упало в грязюку, чи в воду. Десь зовсім близько відбувалася якась боротьба, ніби хтось когось душив. Охоплений жахом Ян так і присів. Він хотів закричати, але не міг поворухнути губами. Згадка про корову трохи підбадьорила його. Ян схопився з місця й, обливаючись холодним потом, кинувся щодуху тікати. Він біг на осліп, нічого перед собою не бачачи, і мало не збив з ніг людину, яка гукала Аго, Яне, це ти? Виявилось, що Калеп пішов йому назустріч. Ян не міг промовити й слова. Він тремтів усім тілом і змушений був спертися на руку мисливця. Що сталося, хлопчику? Я чув, але що там таке? Н -н не знаю, запинаючись, промовив Ян. Це було на, на могилі. «Хм, Я справді щось чув, занепокоєно промовив калеп і додав. Хвилин за десять ми будемо в таборі. Деякий час старий мисливець вів Яна за руку, та коли вони вибрались на мічену стежку, хлопчик вже заспокоївся. Калеп пішов попереду, навпомацьки пробираючись крізь пітьму. До Яна повернулася мова, і він нарешті міг сказати Я приніс вам камінь і написав на могилі своє ім'я. Молодець Яне, ти справжній сміливець. захоплено вигукнув Калеп. Їм дуже приємно було бачити, що в тіпі горить вогонь. Дійшовши до галявинки, вони голосно закричали Оху, оху, оху. В індіанців крик сови служить нічним сигналом, і юні лісовики теж користувалися ним. З тіпі долинула така сама відповідь. Ян молодець. вигукнув Калеб. Він з честю витримав випробування. І заслужив гранку. Шкода, що я не пішов, сказав Гай. Я впорався б не гірше за Яна. То йди зараз. Еге, коли там вже немає каменя. Ти можеш написати своє ім'я на могилі, як зробив Ян. Цим нічого не доведеш, заперечив Гай, закінчуючи розмову. Яну не хотілося одразу ж розповідати про свою пригоду. Але його хвилювання було таким очевидним, що друзі почали вимагати всіх подробиць. Посідавши навколо згасаючого багаття, вони слухали розповідь Яна про всі його несподівані пригоди. Закінчивши, Ян запитав Ну що, Гаю, тепер підеш? Відчепись, буркнув Гай, аби ото базікати. Калеп подивився на годинник, ніби збираючись іти додому. Але Ян запропонував Містере Кларку, може, переночуєте з нами на ліжку гая багатовільного місця? А, мабуть, залишуся, бо вже пізненько. Розділ 19. Білий револьвер Вранці Калеп мав приємність їсти сніданок, приготований сином свого ворога, бо в той день обов'язки кухаря виконував Сем. Великий Дятел висловив думку всіх присутніх, запропонувавши після сніданку: Чи не піти нам подивитись на могилу? Може, Ян написав своє ім'я не на камені, а на спині якої небудь корови, а їй це дуже не сподобалось, і вона голосно запротестувала. Через кілька хвилин вони вже були на місці вчорашньої пригоди. На шерехатій поверхні могильної плити нерівним почерком, але цілком розбірливо було написано Ян. Поганенький почерк, сказав Гай. То ти справді був тут вночі? Молодець. палко вигукнув Сем. Не знаю, чи вистачило б у мене сміливості. А в мене вистачило, б, — заявив Гай. Отут я перейшов канаву. Бачиш мій слід у грязюці, а он звідти я почув крик. Зараз подивимось, чи залишають привиди сліди. Що за В грязюці? Виднілися сліди дорослої людини. Вона, очевидно, борсалася, впавши лицем до землі. В кількох місцях вони помітили відбитки рук, а глибоко в грязюці щось тьмяно блищало. Гай першим помітив і витяг предмет то був револьвер Кольт з білим руків'ям. Дай погляну, сказав калеб. Він витер з револьвера грязюку. В очах його спалахнули вогники. Це мій револьвер. Його в мене вкрали разом з речами та грошима. Він оглянув зброю з усіх боків і промовив задумливо Чуда сія, та й годі. Потім похитав головою і знов повторив Чуда сія кажу, та й годі. Більше нічого цікавого не знайшлося, і компанія повернулася в табір. На зворотному шляху калеп весь час про щось напружено думав. Він ішов мовчки, аж поки вони порівнялися з хатиною бабусі Невіль, що стояла найближче до могили. Біля дверей Калеп зупинився і сказав Я зайду сюди. Скажи, Яне, ти сам не горланив минулої ночі? Ні, навіть не думав. Я трохи нашумів тільки тим, що потягнув камінь понад могильній плеті. Добре, я ще заскочу до вас, сказав Калеб і пішов до хатини. Доброго ранку, мир духу твоєму, радісно привітала його стара жінка. Заходь, калебе, сідай, будь ласка, як поживають Саріанна та Дік? Е, здається, непогано, з гіркотою в голосі відповів старий. Скажіть, бабусю, ви, певне, чули історію про могилу гарні на шляху. Господи Боже мій. Для чого ти про це питаєш? Звісно, я чула історію гарні, ще й не раз. А минулої ночі я чула його самого, Хтосі досі оце вся тремчу. Що ж ви чули, бабусю? Ах, такий відчайдушний вереск, який може бути тільки в самому пеклі. Собака й кішка перелякалися до смерті. А стара білоголова корова прибігла й перескочила через тин, аби тільки скоріше втекти зі шляху. Калеп слухав знахарку з напруженою увагою. Потім він спробував дізнатись у неї ще про один випадок. Бабусю, а ви чули, що в місті на минулому тижні когось обікрали? Та що ти? вигукнула вона, і очі її засвітились. Калебу тільки цього й треба було. Кого ж обікрали? спитала вона. Напевне, не знаю. Здається, Джона Еванса. Ну, Джон від цього не збідніє. От коли до мене вдерлися розбійники, почувши десь, що я продала корову, то я їх одразу напоумила. Вони, бісові діти, самі добре знають, у кого водяться гроші. Ваша правда. То коли ж вас обікрали, бабусю? Обікрали? Хіба я сказала, що мене обікрали? Стара дрібненько розсміялась. Вони чудово обійшлися зі мною. І бабуся докладно розповіла про те, як до неї вдерлися два злодії, коли пішла чутка, ніби вона продала корову. Стару смішило, як вони захоплювались легеневим бальзамом. Вона пригадала, що один з волоцюг. Високий на зріст чолов'яга був похмурий, а другий, низенький і товстий, був веселий. Не забула вона згадати й про їхні чорні бороди, про те, що довготелесий був поранений в голову, а також і про те, що він був шульгою, і коли під час розмови ненароком виставив правицю, то виявилось, що на ній лише чотири пальці. Коли це сталося, бабусю? Років три тому. Глибоко зітхнувши, калеп пішов від бабусі в глибокій задумі. За останні чотири роки довкола було зареєстровано багато грабіжництв, злодіїв ні разу не спіймали, але ясно було одне всі наскоки мали один характер всюди бралися тільки гроші. Очевидно, грабіжники одержували точні дані, бо завжди робили наскоки тоді, коли у жертви бували гроші. Як тільки калеп зайшов до бабусі Невіль, Ян під впливом раптової думки сказав Хлопці, вийдіть уперед хвилин за п'ять я вас дожену. Йому заманулося перемалювати сліди в грязюці і спробувати по них вислідити вчорашнього чоловіка. Ян подався назад до могили. Він ретельно обстежив усі відбитки, і у своєму новому записнику зміг намалювати відбитки чобіт. В натуральну величину. Ян помітив, що підбори були підбиті в три ряди дрібними цвяшками. Робота, як видно, була домашня, бо цвяшки розміщувались нерівно. Підошва лівого чобота стерлася до дірки. Ян оглянув сліди рук, вибираючи найчіткіші з них, і почав перемальовувати відбиток правої руки, як раптом щось дивне впало йому в око. Так. На всіх відбитках цієї руки бракувало середнього пальця. Ян ішов деякий час по слідах, але за поворотом шляху вони спрямувалися на південь і загубилися в траві. По дорозі в табір Ян зустрівся з калебом, який повертався від бабусі Невіль. «Містер Кларку, сказав хлопець, я оце ходив перемальовувати сліди, і знаєте дивна річ. У того чоловіка тільки чотири пальці на правій руці. Та ну. вигукнув Калеб. А ти не помилився? Ходімте, побачите самі. Так, Ян не помилився. Калеб попросив. Яне, не говори поки що про це нікому. Старий мисливець швидкою ходою попрямував до будинку Пога. Біля дверей у пелюці. Він помітив ті самі сліди, але, безперечно, їх залишив не дік. На мотузку сушилися заляпані грязюкою штани. З цього вечора Ян набагато виріс в очах старого, а Гай відійшов на другий план. Говорячи, що люди найвище цінують мужність, калеп мав на увазі себе він запросив Яна до себе в хатину подивитись на лижі, які він майстрував. Запрошення було зроблене в туманних і загальних виразах, тому все плем'я віднесло його й до себе. Ян не бував у калеба з часу перших відвідин. Коли хлоп'ята постукали, за дверима, як і тоді, голосно загавкав собака, і почувся голос, що наказував йому замовкнути. Калеб відчинив двері, але цього разу сказав Заходьте. Якщо він навіть був незадоволений приходом інших, то не показував цього. Поки Ян розглядав лижі, Гай помітив на лавці щось цікавіше там лежав білий револьвер, вичищений і приведений в повний порядок. З усього видно було, що знахідка дуже втішила старого він не мав змоги купити собі новий револьвер і тепер був щасливий, ніби до нього повернувся блудний син. Знаєш що, Калебе, давай постріляємо. вигукнув гілка. Я, мабуть, стріляю краще за всіх. Калеб витяг кілька патронів і показав на білу цятку в пеньку кроків за сорок. Гай вистрілив тричі. Ян стільки ж. Але обидва не вдало. Тоді Калеб сказав Дозвольте мені. Його велика шорстка долоня, здавалося, проковтнула маленький револьвер, довгі вузлуваті пальці якимсь особливим і звичним рухом обхопили замок. Рука була зігнута в лікті, і короткий ствол стирчав з неї, ніби продовження вказівного пальця, що показував на ціль. Калеп вистрілив шість разів підряд, всі кулі влучили в білу цятку. А дві навіть у мітку вугіллям, що позначала центр. Оце здорово. хлоп'ята голосно, й усі разом вихваляли калеба. Е, років двадцять тому я таки непогано стріляв, скромно промовив старий мисливець, і його обличчя засвітилося добротою та лагідністю. Це ще дрібниці. Ось зараз я вам покажу кілька справжніх штукенцій. На відстані 25 кроків він поклав рядочком три патрони головками до себе, з трьома швидкими пострілами збив їх один за одним. Після цього він сховав револьвер у бокову кишеню піджака, зарядив його, не витягаючи звідти й не показуючи, а потім недбало пустив кулю, без промаху влучивши в білу цятку за 20 кроків. Нарешті він знайшов стару порожню бляшанку, звів курок і поклав револьвер на долоню, а бляшанку на пальці правої руки. Потім одним швидким рухом підкинув у повітрі револьвер на 10 футів, а бляшанку на 20. Коли револьвер почав опускатись, Калеб підхопив його і пробив у бляшанці дірку, перш ніж вона впала на землю. Хлоп'ята стояли. Пороззявлявши роти, неспроможні вимовити жодного слова. Калеб пішов у хатину, щоб взяти ганчірку й протерти револьвер. В цей час Сем вигукнув Тепер я знаю, що не він стріляв у тата, бо він би не схибив. Хоча ці слова не призначались Калебу, проте долетіли до його вух. Старий з'явився на дверях з протяглим красномовним «Ммм». Загата мовчазної ворожості прорвалась, і Калеп уперше прихильно поглянув на сема. Течія здолала перепону, але в руслі було ще багато уламків, які повинен був змити час. Старий мисливець ще довго не зміг розмовляти з семом так само невимушено, як з іншими, але мало помалу він до нього звик. Всім зробилося весело і радісно. І Ян скористався з цього, щоб звернутися з проханням, яке він давно виношував. Містере Кларку, поведіть нас коли небудь на полювання на єнотів ми знаємо одне місце біля річки, де вони цілими зграями роблять наскоки на кукурудзу. Коли б Ян заговорив про це місяць тому, він одержав би зневажливу відмову. До того, як він побував на могилі гарні, калеп, очевидно, відповів би йому. Не знаю, ніколи мені. Але тепер калеп ставився до Яна зовсім інакше, і тому він сказав Гаразд, підемо, хай тільки видасться про холодний вечір. Тоді собака добре чує слідей. Розділ 20. Перемога Гая. Хлоп'ята не залишали в спокої старого бабака. Відколи вони вперше його побачили, програма дій у них не змінювалася. Кожного ранку, о 9 або 10 годині, вони плазом добирались до конюшини. Гай зазвичай першим помічав запеклого ворога, потім усі разом невдало стріляли. Байбак ховався до себе в нору, і на цьому все кінчалося. Полювання на бабака увійшло в них у повсякденну звичку все одно щось нідання і набагато більше, ніж миття посуду. Разів зо два старезний сивий гризун ледве зміг врятуватись, але після цього він зробився ще обережнішим. Хлоп'ята зі свого боку нічого не виграли хіба що за винятком гая. Його маленькі, безбарвні оченята І до цього, ніби всеведющі набули тепер винятково гостроти Спочатку Ян або Сем теж, бувало, частенько знаходили бабака, але потім його завжди помічав один тільки Гай. Якось уранці Сем підповзав до нори з одного боку, а Гай та Ян з іншого. Бабака немає, подумали вони спершу. Але тут Гай вигукнув Бачу, бачу його. В невеличкій ямці кроків за шістдесят від нори і за добру сотню кроків від них Гай помітив між кущиками конюшини маленький клаптик сірої шкурки. Ій бо, то він. Ян не бачив нічого. Сем бачив, але не був упевнений. Через хвилину бабак то був таки він. Звівся на задні лапки і, вистромивши коричневе огруддя над зеленою конюшиною, розвіяв усі сумніви. Чудово. захоплено вигукнув Ян. Неперевершено. У тебе винятковий зір. Віднині ти не гілка, а Яструбине Око. Згода, правильно. заверещав гілка. А ти, а ти, Семе, і ти теж зватимеш мене Яструбиним оком? Адже й ти повинен. З благанням в голосі додав він. Погоджуйся, семе. сказав другий вождь. Бачиш, він уже виправився і поводить себе як індіанець. Скличемо раду, вона й вирішить. А зараз до діла. Послухай, Гілко. Якщо ти такий спритний, то чи не зможеш ти проскочити лісом на той бік і проповсти по конюшині так, щоб опинитись між своїм грізлі та його норою? Ну, ясно, зможу, і ставлю долар, що легше легше, перебив його Ян. В індіанців доларів не буває. Тоді ставлю скальп, мій чорний скальп проти скальпа, що я перший уб'ю старого ведмедя. Пусти мене першим, а ти будеш другим, жартівливо благаючим голосом промовив Сем. «Гррр! Ти боїшся за свій скальп? Ти дивися, заробиш у мене. відповів Сем. У кожного з хлоп'ят був жмутик чорного кінського волосся, який називався скальпом, і прив'язувався мотузочком до тім'я. Саме на цей скальп Гай і бився об заклад. В справу втрутився Ян. Припиніть сварку, о великі вожді, слухайте всі мене. Якщо дятел уб'є старого грізлі, він забере скальп гілки. Якщо гілка уб'є його, то візьме скальп дятла. До того ж переможець одержить велике перо. Сем і Ян з нетерпінням чекали в лісі, поки гілка прокрадався в обхід. Бабак цього дня поводив себе незвичайно сміливо. Він далеко відійшов від своєї нори і лише зрідка ховався в ямках та западинках. Хлопчаки бачили, як Гай переліз через огорожу, бабак його не помітив. Він уже звик, що ворог завжди наближається до нього з заходу, через те не дивився на схід. Гай ліг на живіт і поповз через конюшину. Проплазувавши кроків за тридцять, він опинився між бабаком та його норою. Старий гризун продовжував точити конюшину і скоса поглядав на ліс Рафтена. Друзі захвилювались. Гай міг бачити їх, але йому не було видно бабака. Вони замахали руками, вказуючи гілці напрям, той вирішив, що це означає стріляй. Гай обережно підвівся. Бабак помітив його і кинувся до своєї нори. Тобто просто на хлопця. Той похабцем натягнув лук. Стріла просвистіла футів на десять вище голови бабака. І величезний хутряний звір, стрибнувши на гая, перелякав його мало не до смерті. Він розгублено позадкував, не знаючи, куди бігти. Тепер Гай опинився біля самої нори. Бабак заскреготів зубами і хотів проскочити мимо нього. І мисливець і звір були перелякані до краю. Гай підскочив від страху і упав просто на бабака. Гепнувши всією своєю вагою на гризуна, Гай придушив його, навіть сам проте не підозрюючи. Він підхопився на ноги, зібравши стікати світ за очі, але якось помітив, що бабак здихає, і тоді набрався духу, щоб добити його кількома ударами по голові. Дикі викрики товаришів переконали Яна, що він переміг. Коли хлопці підбігли до нього, він уже стояв у позі мисливця на аматорському фото. В одній руці стискував лук, а в другій тримав за хвіст мертвого бабака. Повчіться в мене, як треба вбивати бабаків. Бачите, з цього старого злодюгу важить 50 фунтів, коли не всі 60!» Бабак важив не більше 10 фунтів. Молодець Гілко, ти просто герой. Ура! Хай живе третій вождь, ура вождю гілці. Отже, Гай не міг поскаржитись на байдужість товаришів. Він півнем випнув груди й гордовито позирав на всі боки. Треба розвідати, де ще водяться бабаки, величним голосом промовив він. Я знаю, як розправлятися з ними не те, що інші. Це буде гранку тобі, гілко. Ти обіцяв з сьогоднішнього ранку звати мене Яструбиним Оком? Після рішення Великої Ради. заперечив головний вождь. Гаразд, скличемо раду сьогодні після обіду, можна? Можна. Годині о четвертій? Нехай і так, все одно. Значить, о четвертій годині ви назвете мене Яструбиним Оком і дасте мені найкраще орлине перо за те, що я вбив бабака? Ну, ясно. Але чому ти домагаєшся, щоб це було саме о четвертій? Та гай ніби й не чув запитання, й одразу ж після обіду непомітно кудись зник. Мабуть, знову втік, щоб не мити посуду, висловив думку дятел. Ні, не схоже, заперечив другий вождь. Мабуть, він побіг додому і приведе всю рідню, щоб вона подивилась на його тріумф. Цілком можливо. То що ж? Підготуємо пишну зустріч. Я не пошкодую слів, щоб розписати його героїзм. Я теж, тоді за справу ти йди за своїми, а я приведу калеба. На раді постановимо назвати Гая Яструбиним Оком і присудимо йому ранку. Боюсь, що моїх батьків ранувато зводити з калебом. сказав Сем. Але Гаю та його рідні приємно буде скористатися з такої нагоди, щоб зустрітися з татом. Тим більше, що тато придбав закладну на їх землю. Порішили на тому, що сем приведе лише матір, а Ян тим часом приготує орлине перо та оббілує бабака. Бабак був досить таки великий, хоч далеко не з ведмедя, як запевняв Гай. Ян чи не найбільше з усіх радів перемозі над гризуном. До чотирьох залишалося більше години. І він доклав усіх зусиль, щоб влаштувати гаю справжнє індіанське свято. Ян обрізав усі кіхті бабака і нанизав їх на шворку впереміж з тоненькими дюймовими паличками бузини. В цілому вийшло досить непогане намисто. Ян, засапавши, примчав додому. Коли він пробігав через сад, батько покликав його, очевидно, з наміром приставити до роботи. Але Гай кулею влетів у їдальню. Вона ж вітальня спальня і кухня, що займала дев'ять десятих усього будинку. О, мамо, як жаль, що ти мене не бачила. Приходь негайно після обіду. Я найхоробріший в усьому племені, і вони хочуть обрати мене головним вождем. Я вбив старого бабака, який трохи не покалічив тата. Вони без мене цього не змогли зробити. Ніхто на бівуаці. Знаєш, вони тисячу. Ні, мабуть, мільйон разів пробували застукати цього бабака, і нічого не вийшло. А я собі чекав, поки їм набридне, а тоді сказав гаразд, я вам покажу. Спершу треба було знайти його. Ті хлопці далі свого носа нічого не бачать. Я їм сказав дивіться, семе і Яне, як це просто, коли за справу взятися з розумом. Я залишу всю зброю і піду з голими руками. Вони стояли й дивилися, а я обійшов кругом. Переліз тихенько через огорожу і поповз по конюшині, мов справжній індіанець, аж поки опинився між бабаком та його норою. Тоді я закричав і він посунув на мене. Він хрепів і скреготав зубами, наче збирався от, от мене зжерти. Він бачив, що палиці й то немає у мене в руках, та я навіть оком не змигнув. Я спокійно стояв і тільки чекав моменту, коли він стрибне до моєї горлянки. Тоді я обернувся. І так лупонув його в живіт ногою, що він підлетів на 50 футів, а коли впав, то був мертвий мертвісінький Ось який є сміливець, мамо. Вони в таборі нічого не можуть без мене зробити. Я змушений вчити їх полювати на оленя, дивитися в далечінь і багато чому іншому. За це вони оберуть мене головним вождем усього племені і дадуть прізвисько Яструбине Око, як в індіанців. Це буде сьогодні, о четвертій годині. І ти обов'язково прийди. Батько висміяв Яна і загадав йому полоти картоплю. На додачу старий Бернс пригрозив спустити з нього шкуру, якщо він знов не зачинить хвіртку і випустить свиню. Проте місіс Бернс спокійно заявила, що неодмінно піде на бівуак разом із сином. Вона так пишалася гаєм, ніби йому мали присудити вчений ступінь. Тепер виникло питання, що робити з дітьми, бо містер Бернс відмовився доглянути за ними. Проте вихід був знайдений дітей вирішили взяти з собою. Мати битих дві години вмивала, розчісувала, взувала та вдягала чотирьох маленьких замазур. Після цього вони вирушили в дорогу, розтягнувшись майже через усе поле конюшини. Місіс Бернс несла в одній руці найменшу дитину, а в другій у неї була банка з варенням. Гай біг попереду і показував дорогу, а чотирирічна, трирічна та дворічна дівчатка, тримаючи одна одну рученята, хвостом причепились до материної спідниці. Місіс Бернс неабияк здивувалась, заставши на біваці місіс Рафтен з маленькою мінні, виряджених по святковому. В першу мить вона відчула злість, яка в наступну хвилину перейшла в радісне відчуття, що ця чванлива жінка, дружина запеклого ворога, побачить свято її сина. Місіс Бернс одразу ж прикинулась добре вихованою світською дамою. «Якся маєте, місіс Рафтен, живі, здорові? спитала вона з підкресленою ввічливістю та напускною важністю. Дякую, чудово. Ми прийшли подивитись, як тут живеться нашим хлоп'ятам. Їм живеться зовсім непогано, відтоді як мій син поселився з ними, сказала місіс Бернс, все ще не поборовши своєї зневаги. Отак, ваша правда. Хлоп'ята дуже полюбили його, погодилась місіс Рафтен, намагаючись обеззброїти сусідку. Ці слова досягли своєї мети. Місіс Беренс націлилась уже підпустити шпильку дружині ворога, але та несподівано виявилась люб'язною, і між ними одразу ж встановилось перемир'я. Коли ж місіс Рафтен погладила русяві голівки чотирьох дівчаток та похвалила гая, між двома жінками запанував цілковитий мир. Хлопчики тим часом приготували все для урочистої церемонії. Рада вождів розмістилася в центрі на телячій запоні. Гай сидів на шкурі бабака, закриваючи її майже всю. По ліву руку від нього був Сем, по праву Ян з барабаном. Посеред тіпі горіло багаття. Для прохолоди покришку відкотили з затіненого боку, а гості примостилися частково в самій тіпі, частково на дворі. Головний вождь запалив люльку миру. Попихкав хвилину, потім випустив чотири клуби диму на всі чотири боки і передав люльку другому та третьому вождям, які проробили те саме. Маленький Бобер тричі вдарив у барабан, щоб встановити тишу. Тоді підвівся великий дятел і почав Старші вожді, молодші вожді, сміливці, воїни, радники, жінки та діти сенгерських індіанців. Коли наше плем'я воювало з тими, з тими, одне слово, з іншими індіанцями, з племенем Березової кори, ми захопили в полон одного з їхніх воїнів. Два чи три рази ми катували його до смерті, але воїн цей показав таку незвичайну мужність, що ми прийняли його в своє плем'я. Голосні крики гау гау гау. під керівництвом яна. Ми влаштували для нього випробування сонячний танок, але він не зміг загоріти через те, що був молодим та зеленим. За це його прозвали гілкою. З того часу він поступово ріс і виріс до третього вождя. Гау гау гау. Останніми днями все наше плем'я воювало проти величезного бабака, але весь час зазнавало невдачі. Та ось прийшов вождь гілка. І одним штурханом прикінчив звірюку. Це просто щось надзвичайне. Воїн, спроможний дати такого штурхана, не може далі називатися гілкою чи іншим недозрілим іменем. Ні, ні і ні. Треба віддати йому належне він наймолодший у нашому племені, але бачить далі за всіх і краще за всіх. Він бачить навіть за поворотом, бачить навіть крізь наймогутніше дерево. За винятком хіба що нічної пори він гордість і окраса нашого племені, І рада постановила назвати його Яструбиним Оком. Гау гау гау. Гау гау. Тут маленький Бобер передав головному вождю пласку білу дощечку, на якій великими літерами написано було Гілка. Ось ім'я, яке він носив до того, як зробився великим та знаменитим. Тепер цьому імені настав кінець і, сказавши подивимось, чи й досі ти зелений, щоб горіти. вождь дятел кинув дощечку в багаття. Після цього маленький бобер подав дятлу чудове орлине перо з червоною китичкою. На чорному тлі був намальований воїн з головою яструба та стрілою перед очима. Ось перо, яке свідчить про його мужній вчинок, а також про його нове ім'я. Під крики Гау Гау та барабанний бій, гаю встромили в волосся перо і надягнули на шию намисто з бабакових кігтів. Тепер, хто назве його гілкою, той мусить нагнутися. І дістати від яструбиного ока стусана. Знову хор голосів Гау Гау. Гай намагався бути поважним і не сміятися, але не міг себе пересилити. Обличчя його так і сяяло від задоволення. Мати пишалася сином, і в очах у неї навіть з'явилися сльози. Всі вважали, що церемонія вже закінчилася. Як раптом підвівся Ян і сказав Це ще не все вожді, жінки та діти сенгерського народу. Коли ми виступали на бабака, я був свідком однієї умови між двома вождями. За звичаєм нашого племені кожен із них закладався на свій скальп, що саме він уб'є бабака. Це був головний вождь дятел і яструбине око. Бери скальп дятла, Яструбине Око. Сем? Який уже забув про це, покірно нахилив голову. Гай перерізав шворку і, знімаючи скальп, подав громовий, приголомшливий воєнний клич, на який всі присутні так чи інакше відгукнулись. Це була вершина торжества Гая. Місіс Бернс плакала від радості, дивлячись на те, як вшановують її достойного сина. Вона підійшла до Сема і запитала Це ти привів сюди своїх, щоб вони бачили, як шанують мого синочка? Сем кивнув головою і хитро примружив око Бачиш, мені немає діла до того, рафтин ти чи не равтин. У тебе добре, привітне серце. Я не згодна з тими, хто каже, ніби з равтина не може бути пуття. Навпаки, я тої думки, що в кожної людини є щось хороше. Я знаю, що твій тато купив закладну на наше майно, але я ніколи не вірила, що твоя мати крала наших гусей, і нізащо не повірю. Нехай тепер, хто спробує плескати про рафтаню при мені, я вже їм заспіваю. Розділ 21. Полювання на єнота. Ян не забув про намічене полювання на єнота і чекав його з великим нетерпінням. Через два дні, як тільки сонце сховалось за лісом, хлоп'ята пішли до калеба, щоб нагадати йому про обіцяне. Вечір був паркий, але яно, здавалося, що більш підходящої погоди й вигадати не можна. Калеп посміявся, що вони обрали такий прохолодний вечір, а потім вирішив, що коли вже йти, то йти пізніше. Сідайте, сідайте, хлоп'ята, сказав він, бачачи, як вони переминаються з ноги на ногу, готові негайно виступити в похід, поспішати нікуди. Єноти виходять не раніше, як через три-чотири години після заходу сонця. Калеп сидів. І спокійно пихкав люлькою. Сем тим часом марно силкувався потоваришувати з старим турком. Ян взявся перемальовувати пташині крила, прибиті до стіни, а Гай у виправленому і доповненому варіанті викладав свої подвиги в галузі полювання на оленів та бабаків, і будував уже плани про те, як він славно переможе першого зустрічного єнота. Наполягаючи на тому, що до місця полювання йти не менше години, Ян умовив компанію вирушити о дев'ятій. Калеп, за порадою гая взяв з собою маленьку сокиру. Вони гукнули старого турка і вийшли на шлях. Потім, під проводом Сема, перелізли через огорожу, проминули картопляне поле і опинилися біля посіву кукурудзи на березі струмка. Вперед, турок, шукай. Шукай, шерш. Вони присіли на межі, чекаючи подальшого розвитку подій. Турок мав досить своєрідну вдачу. Він полював, коли йому заманеться і на кого йому заманеться. Господар міг привести його на місце, де водяться єноти, але не міг примусити ганятись за єнотом чи іншою звіриною, якщо пес того сам не бажав. Калеп наказав хлопчикам не розмовляти. І вони тихенько сиділи, поглядаючи на собаку. Вимахуючи хвостом і безперервно чмихаючи, турок зашурхотів між кукурудзяним падиллям. Мисливці напружено чекали, проте собака біг усе далі й далі, так що, нарешті, його зовсім не стало чути. Минуло кілька нескінченно довгих хвилин. Раптом. З найвіддаленішого кінця ниви долинув тихенький писк, а за ним басистий гавкіт собаки. У Яна стріпнулося серце. Він підняв звіра, стиха промовив Сем. А я його перший почув, пропищав гай. Ян хотів було кинутись за собакою. Йому траплялося не раз читати, що мисливці біжать на гавкіт собак, та калеп стримав його. Це ще встигнеться, ми поки що не знаємо, що там таке. Турок, як це взагалі було характерно для тутешніх собак, почав бігати по всіх слідах і мало не по своїх власних, і тільки людина, яка добре знала його вдачу, могла визначити з інтонації гавкуту, якого звіра він переслідує. Наші мисливці чекали довго й терпляче, але собака більше голосу не подавав. Нарешті щось близько зашароділо. То повернувся турок і розлігся біля ніг свого господаря. «Іди, турку, жени його. Собака навіть не поворухнувся. «Іди!» Калеп легенько стьобнув турка лозиною. Той підскочив, але тут же ліг знову, важко переводячи дух. Що це значить, містере Кларку? запитав Ян. Не знаю. Може, він тільки на щось наколовся. Але ясно одне сьогодні тут єнотів немає, і тепер їх не дочекаєшся. Ми прийшли дуже рано, та й для собаки надто парко. Давайте перейдемо через річку в ліс бойля, запропонував дятел. Може, там знайдемо щось цікаве. Ларрі Невіль клянеться, що бачив там однорога, коли повертався вночі від гарні. Як ви вгадуєте по голосу, за ким женеться собака? запитав Ян. «Хм...» – сказав у відповідь калеп. Це неважко, якщо добре знаєш місцевість, дичину та собаку. Звичайно, двох однакових собак не буває. Треба знати свого собаку, і якщо він розумний, від нього можна навчитись чудово розбиратися в слідах. Річка на цю пору зовсім пересохла, і вони пройшли по її руслу. Прокладаючи дорогу крізь густий чагарник, мисливці навпомацьки вийшли на поле Бернса і, залишивши його позаду, вступили в старезний ліс. Турок біля річки відстав від них і, знайшовши якусь ковбаню, викупався в ній. Він навздогнав мисливців на одній з просік, весь мокрий, але бадьорий, готовий негайно взятися за діло. «Вперед, турку. Вони знов посідали і почали чекати, коли розвідник скаже своє слово. На цей раз чекання було недовгим. Старий собака покружляв на місці, з шумом втягнув носом повітря і тихенько заскиглив. Потім пройшов трохи далі, і тепер було чутно, як його хвіст бив по сухому кущу Шур-шур! Чуєте? На цей раз він щось знайшов, стиха промовив Калеб. «Почекаємо трохи. Турок ламав над чимось голову. Нарешті, щось собі з'ясувавши, він коротко гавкнув, потім кинувся обнюхувати дерева, час від часу подаючи голос. З напрямку звуку можна було судити, що він петляє по лісі, та ось гавкіт почав долинати з одного місця. Мисливці підійшли туди і побачили, що турок вигрібає лапами яму під деревом з голосним гавкотом. Ет. розчаровано протягнув калеб. Сірий кролик. Міг би і раніше здогадатися. Турок петляв і не загнав звіра на дерево. Мисливці рушили лісом далі у пошуках нових пригод. Там, за кущами на болітці, Яноти полюють на жаб, сказав Сем. Собака знов побіг уздовж болота. На вологому березі турка щось зацікавило. Він загарчав, а потім загавкав. Усі одразу ж зрозуміли, що він натрапив на слід. Собака весь час гавкав і вже не петляв, як раніше, а гнав дичину. Так прямо біжить тільки лисиця. І собака гавкає так, тільки на лисицю, сказав старий мисливець. Захеканий турок повернувся за півгодини й одразу ж кинувся у воду. Після такого шуму всі звірі поховалися, сказав калеп. Та можна ще спробувати збоку загати. Турок спробував взяти слід, але, зрештою, вдався в розпуку й улігся біля ніг господаря. Мисливці попрямували до табору, з'явився місяць в небі й освітив усе довкола. Мисливці перебрали річку, трохи нижче хатини старої невіль. Щойно вони опинилися на просіці, як турок почав до чогось принюхуватись, метнувся в один бік, потім в другий і з гавкотом побіг до води. Гавкав він точнісінько так, як і на лисицю. Але звір, очевидно, петляв і нарешті слід його обірвався. На кого він так гавкає? запитав Сем у Калеба. Не знаю, відповів Калеп. Може, лисиця? запитав Ян. Собака знову загавкав, перервавши розмову мисливців. Це єнот або кішка, сказав Калеп. Хто ще лазитиме по огорожі вночі? У місячному світлі мисливці добре бачили турка, який заливався гавкотом. Вони йшли вниз по струмку. Це єнот, промовив Калеб. Кішки води не люблять. О, нас доганяє. Він так гавкає, коли помітить звіра. Та раптом гавкіт змінився пронизливим скавчанням. Нарешті він загнав на дерево дичину. Точно єнот. Турок гавкав, як скажений, і кидався на стовбур височезної липи. Хто з вас добре лазить по деревах? На верхівці точно сидить єнот. Ян. одразу ж вигукнув Сем. Яне, вилізеш? запитав калеб. Спробую. Пропоную спершу розкласти багаття, тоді в нас є шанс розгледіти єнота, сказав дятел. От бабака я б миттю дістав. Вставив яструбине око, але всі пропустили його слова повз вуха. Хлопці назбирали хмизу і незабаром яскраве полум'я освітило навколишні дерева. Обійшли липу, але звіра не побачили. Тоді калеп підійшов до стовбура зі смолоскипом. Після ретельного огляду він помітив свіжу грязюку, тоді мисливці почали шукати сліди на землі. І знайшли на березі річки відбиток лапи, що його залишив досить великий єнот. Скоріше за все, він сховався в дуплі. Судячи з відбитків, він точно на цьому дереві. Ян став розглядати стовбур, роздумуючи, чи зможе він видертись на верхівку дерева. Помітивши його вагання, калеп підійшов до високого тонкого дерева. І, зрубавши його маленькою сокиркою, приставив так, що воно спиралось на нижні гілки липи. Замить Ян зник у зеленому листі. Він довго лазив по дереву і ніяк не міг знайти ні дупла, ні єнота, і лише на самісінькій верхівці раптом помітив великий пухнастий клубок. Спалахи пари очей змусили Яна здригнутися. Я його бачу. Гляньте, он він. Ян спробував було зіпхнути єнота, та звір чіпко тримався. Тоді Ян виліз ще вище, і звір перестрибнув на нижчу гілку. Ян за ним. Внизу мисливці нервово тупцяли. Янот спускався, перескакуючи з гілки на гілку, аж поки не дістався деревця, що підпирало стовбур. Турок помітив здобич і завив, а калеп. Вихопив револьвер і вистрілив. Тварина впала на землю. Калеп з ніжністю і гордістю витер білий револьвер, ніби тільки завдяки йому відбувся цей влучний постріл. Ян швидко спустився на землю. Він погладив єнота, милуючись його шерстю. Яно було дуже шкода бідної тваринки. І водночас він був дуже гордий з того, що саме він вистежив єнота. Сем підняв тушу за лапу і вигукнув Тридцять фунтів не менше. А Гай завів своєї. Подумаєш, впольований мною бабак був удвічі більший. Та й що б ви робили, якби я не нагадав вам про сокиру? Ян на око визначив вагу єнота в тридцять п'ять фунтів, а калеп у двадцять п'ять. Згодом виявилося, що єнот важив лише вісімнадцять. Раптом турок сердито загавкав, так він гавкав на чужих. Перед мисливцями постав Вільям Рафтен. Стояла страшенна посуха, а фермер помітив вогонь у лісі. Побоюючись пожежі, він пішов на вогнище. Тату, а чого це ти досі не в ліжку? Рафтен змовчав на нахабну синову репліку. Натомість з сарказмом звернувся до Калеба. Може, ще раз вистрілиш у мене? Та, мабуть, ні, бо я сьогодні без грошей. Тату, це не він. вигукнув Сем. Його обмовили. Я бачив, як він стріляє. Калеб не може схибити. Тільки не тоді, коли п'яний. Останній раз я пив разом з тобою, гнівно сказав Калеб, оволодіваючи голосом. Непогано для людини, яка божилася, що в неї нема револьвера, промовив Рафтен, показуючи на зброю калеба. Я тебе з ним бачив десять років тому, та я не боюсь ні тебе, ні твого револьвера. Додав Рафтен, помітивши, як пальці калеба, судорожно п'ялися в біле руків'я. І ось що я тобі скажу не бажаю я, щоб ти і твій паршивий пес, який душить моїх овець, Вешталися в моєму лісі та ще наробили мені пожежі. «Замовкни, Рафтене, усьому є край. Калеб миттю прицілився і, мабуть, виправдав би ті чутки, що про нього ходили, коли б сем, відштовхнувши батька, не став поміж ними. Ян тим часом повис на руці калеба, в якій був револьвер, а гай про всяк випадок сховався за дерево. Геть з дороги, малеча. Прогарчав калеб. Знов за старе. презирливо промовив Рафтен. Бачить, що в мене немає зброї і вже нападає. Ех ти, худоба. Відступіться, хлоп'ята, я з ним трохи порахуюсь. Рафтен не знав, що таке страх. Йому напевно вдалося б відтиснути хлопчаків, і тоді б сталася біда. Але, йдучи з дому, він наказав двом своїм найметам теж поспішити в ліс. Щоб допомогти гасити пожежу, і тепер вони прибули на місце події. Один з них був у дружніх стосунках з калепом, другий взагалі мав тиху і мирну вдачу. Найми там пощастило на деякий час відтягнути сутичку, а Сем, скориставшися з цього, схвильовано й голосно заговорив Послухай, тату, якби в тобі пробили зараз дірку, це було б по заслузі. Ну чого ти накинувся на калеба? Це ж не він розклав багаття, а ми з Яном. І ми самі його затопчемо. Ти ображаєш калеба, а він тобі нічого поганого не зробив. Ти з'ївся на нього, як бабуся Невілі з'їлася на тебе, коли забрала твою провізію. І тобі не соромно. Адже це не гідно мужчини. Не маєш доказів, значить, мовчи. Рафтена трохи збентежила палка промова сина. Особливо, коли він бачив, що всі проти нього, він частенько сміявся з того, що бабуся Невіль так люто його ненавидить, хоч він, крім добра, нічого їй не зробив. Йому й на думку не спадало, що зараз він сам був не кращий за ту бабусю, інший батько обурився б за зневагу від власного сина, але рафтину вразливість була так само невластива, як і боягуство. коли він трохи отямився від подиву, то зразу подумав, ну й язичок у Сема. шкварить, як той адвокат, і дає здачі, мов добрий боксер. Може, й справді краще його вивчити на адвоката, ніж на зубного лікаря. Буря промчала, бо в калепа спалахи гніву минали скоро. Переможений морально, Рафтен пробурмотів Глядіть же мені, як слід погасіть вогонь. Час би вам уже спати, як всім порядним людям. А ти хіба непорядний? бовкнув Сем. Рафтен обернувся спиною і пішов геть, ніби й не чув ні семових слів, ні верескливих спроб гая розповісти йому про свою надзвичайно важливу роль у цьому полюванні. Коли б не я, містер Рафтен, вони б не взяли з собою сокири, почав було гай, але Рафтен уже зник за деревами. Хлопчаки старанно затоптали багаття. Після чого мовчки рушили на бівуак. Сем з Яном несли на палиці єнота і, ще не дійшовши до тіпі, вирішили, що важить він щонайменше 80 фунтів. Калеп пішов своєю дорогою, а хлоп'ята, добравшись до постелей, одразу лягли і поснули, як убиті. Розділ 22. Крики лісовика та нічний волоцюга. Наступного ранку, білуючи єнота, Сем та Ян обговорювали неприємну нічну пригоду. Вони дійшли згоди, що не слід про це згадувати в присутності калеба, поки він сам не почне розмови. А Гаю окремо порадили не розпускати язика. Обходячи в досві та всі грязьові альбоми, Ян натрапив на той самий відбиток копита, який вже раніше привернув його увагу. Трохи нижче виднівся слід великого птаха, схожий на індичий. Хлопець привів калеба поглянути на них. Старий мисливець сказав, що тут, безперечно, ходила синя чапля. Що ж до іншого сліду, він зауважив Мені самому не зовсім ясно. Схоже на слід Великого Оленя, але тут на болоті оленів немає, їх можна зустріти не ближче як за десять миль. Коли трапляється лише один слід, то це не слід, а якась випадковість. Згоден, але я зустрічав багато таких слідів, хоч і не стільки, щоб вислідити по них звіра. В сутінках Ян повертався на бівуак із здобичу від наскоку. Звідки лясь від загати до нього долинув своєрідний скрегочучий звук, який все гучнішав, і раптом був заглушений страхітливим надривним виттям. Таке саме виття вони чули тоді, коли гай першої ночі йшов на бівуак і зробив спробу налякати друзів. Крик повторився над головою, і Ян встиг розгледіти обриси великого птаха у вільному польоті. Наступного дня мав куховарити Ян. Прокинувшись разом із сонцем, він пішов по воду і раптом побачив, як з берега ставу знялась велика синя чапля і, важко махаючи крилами, полетіла над верхівками дерев. Забувши про все на світі, хлопчик зачаровано стежив за птахом. Коли чапля зникла з очей, Ян пішов на те місце, звідки вона злетіла, і побачив багато великих слідів. Як дві краплі схожих на той відбиток, що він його вже змалював. Безперечно, це був той самий птах, якого він бачив увечері. Таємниця вовка з хворою горлянкою була розгадана. Таке пояснення задовольнило всіх, крім Гая. Третій вождь стояв завжди на тому, що після заходу сонця ліс аж кишить ведмедями. Куди вони діваються вдень, було невідомо. А втім, він також запевняв, що досі ще ні разу не зустрічав ні птаха, ні звіра, які могли б його налякати. Калеп погодився з тим, що скрегочучий крик справді належав синій чаплі, але про виття на деревах, і він нічого не міг сказати. Вночі лунало багато голосів, які були вже більш-менш знайомі, деякі з цих голосів, безперечно, належали птахам. Майже ніколи не вгавав життєрадісний співочий горобець, а в зоряні ночі у мерехтливу синяву неба линула чиясь нескінченна чарівна пісня. Спливло багато часу, перш ніж Ян точно встановив, що то співала довгохвоста синиця, зате він швидко розгадав таємницю моторошного крику, що його почули мисливці одного вечора після заходу сонця. Дятел вийшов на свіже повітря, а його друзі сиділи в тіпі. Раптом до слуху головного вождя долинув якийсь незнайомий звук, схожий на жалісливий стогін. Він розростався, гучнішав, і, здавалося, йому не буде кінця. Сем покликав товаришів. Всі троє почали прислухатися разом. Вай, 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 вай. Розляглося в лісі благальне верещання, але тут же воно переходило в загрозливий хижий рик. Може, ще одна чапля, тихо прошепотів Ян, проте звук наростав усе дужче й дужче, ніби десь поблизу вже нявчала якась велетенська кішка, а після неї подавала голос зголодніла Пантера. На довгій, найвищій своїй ноті крик зненацька обривався. І тоді серед мертвої тиші дзвін колунав приємний голосок співочого горобця. У маленького бобра блискавкою промайнула згадка про те, що колись він чув цей голос у долині Яна, і він впевнено сказав Хлопці, це рись. Наступного дня калеп потвердив, що Ян не помилився. А пізніше їм стало також відомо, що цієї ночі з отари рафтена зникло ще одне ягня. Вранці Ян узяв барабан, щоб трохи пограти, але зразу помітив, що він м'який і провислий. «Ага», – сказав маленький бобер, буде дощ. Калеп з приємним подивом глянув на хлопця. Ти справжній індіанець, похвалив він Яна. Це для них вірна ознака. Якщо вранці барабан треба підігрівати на вогні, щоб він зазвучав, індіанці завжди говорять надвечір буде дощ. Калеп засидівся допізна. Після обіду небо захмарилося, а незабаром почався і дощ. Хлоп'ята запросили старого до вечері. Дощ переходив у зливу. Калеп вийшов і прокопав рівчак навколо тіпі з водостоком у бік загати. Після вечері вони сиділи в тіпі біля вогню. Знявся вітер, і дощ почав заливати всередину. Ян змушений був вийти, щоб переставити димові жардини. В цей час він знову почув пронизливий крик. Хлопець повернувся в тіпі з оберемком сушняку і підкинув у хмиз. В тіпі стало видно, як удень. Вітер налітав поривами, брезент неприємно бив об жердини. Де ваша якірна мотузка? спитав калеп. Сем подав йому вільний кінець. Другим кінцем вона була прив'язана до жардин угорі. Цією мотузкою хлоп'ятам не довелось користуватись, бо погода весь час була гарна. Калеп вбив у землю дебелу палицю і обмотав навколо неї якірну мотузку. Потім всі вийшли і глибше позабивали кілочки навколо тіпі. Після цього індіанське плем'я відчуло впевненість, що тепер йому не страшна ніяка гроза. Ніщо не вабило мисливця у власній хатині. Його спадкоємці почали забувати про те, що йому теж треба їсти, і ті жалюгідні крихти, які вони йому посилали, годилися хіба для свиней. Як і кожного смертного, калеба тягло в товариство людей. Тому неважко було умовити старого залишитися на ніч, якщо йому неогидно було спати в одному ліжкові з гаєм. Отже калеп і турок зручно влаштувалися в тіпі, а на дворі в цей час лютувала гроза. Гаю, ти краще не чіпай брезенту, бо протече. Що протече від такої дурниці? зневажливо відповів Гай, продовжуючи ляскати по брезенту. Ну, як знаєш, це на твоєму боці. І справді, не минуло й кількох хвилин, як в тому місці, де він шародів рукою, потекла тоненька цівка води, тоді як весь брезент не пропускав жодної краплини. Таке явище добре відоме кожному, хто пересиджував дощ у палаці. однак його легше запам'ятати, ніж пояснити. Дим збирався в хмару над їхніми головами. Поступово спускаючись вниз, він почав їсти очі. Яне, підгорни трохи покришку з підвітряного боку. Досить, більше не треба, сказав Калеп, коли в тіпі ввірвався вихор, підхопивши й дим і попіл з багаття. Вам треба мати ширму. Подайте мені отой брезентик. Він якраз підійде. З великою обережністю, щоб не торкатися покришки, калеп напнув брезент між трьома палицями, відгородивши таким чином віддушано від тіпі. Тепер вітер не дув їм в спину, а почав тягнути над головами, враз очистивши тіпі від диму і не пускаючи всередину тих краплин дощу, які раніше потрапляли крізь димовий отвір. На таких ширмах індіанці зображують подвиги. Зовні, як правило, вони малюють тотем, а на ширмі всі свої пригоди. Ось тобі робота, маленький бобер. вигукнув Сем. Коли ти намалюєш усі наші подвиги всередині і всі наші тотеми зовні, ми заживемо на славу. На мою думку, ухильно відповів Ян. Ми повинні прийняти містера Кларка в наше плем'я. Хочете бути в нас чаклуном? Калеп стримано посміхнувся, очевидно, погоджуючись. Отже, я намалюю чотири девізи», – сказав Ян. Для цього він накопав жовтої глини, потім набрав з дна загати сірої глини, яка, просихаючи, робилась білою. Після цього просмажив на вогні жовту глину й одержав на додаток до інших червону, а чорну йому замінили вуглини. Все це він окремо розтер з єнотовим жиром та сосновою живицею. Звичайно, він легко міг роздобути яскраві олійні фарби, але йому принципово не хотілося будь-що запозичувати у білих. Та й загальне враження від цього тільки вигравало. Послухайте, калебе, розкажіть нам щонебудь про індіанців, про їхню безстрашність. Писклявим голосом попросив Гай. Мені дуже подобається безстрашність. Додав він з почуттям, вхопившись за улюблену тему. Мені пригадується, як бабак з ребом сунув на мене. Інші на моєму місці перелякались би так. Цить. гримнув на нього Сем. Калеп мовчки попихкував люлькою. Дощ безупину стукотів по потіпі. Вітер надимав і ворушив брезент. Розмова урвалась. Раптом. Голосно і чітко пролунало моторошне скррр Бррр. -бр -бр Хлоп'ята здригнулись. Коли б вони були на дворі або сиділи в тіпі самі, то, мабуть, перелякалися б не на жарт. Це, -це лісовик. прошепотів Сем. Калеп насмішкувато блиснув очима. Що це за крик? запитав Ян. Ми його чуємо вже не вперше. Калеп похитав головою, але не відповів і обернувся до турка. Собака, простягнувшись, куняв біля вогню і, почувши цей скрипучий, пронизливий звук, тільки знехотя підвів голову, подивився великими, сумними очима на господаря, а потім знову ткнувся носом у лапи. Турку і за вухом не скребить. Собаки не чують лісовика, заперечив Сем. Так само, як не бачать привидів. Це завжди говорить бабуся Невіль. Отже байдужість собаки не дуже заспокоювала. Яструбине Око, сказав дятел, – ти найхоробріший серед нас. Чи не вийдеш пустити стрілу в лісовика? Я вже позичу тобі свою, найкращу. Підстрілював кулаку, і ми присудимо тобі шикарне перо ранку. Ну, збирайся, адже тобі дуже подобається безстрашність. З таким повтором, як ти, я розмовляти не хочу, відповів Гай. Калебе, розкажіть нам щонебудь про індіанців. Перш за все, індіанці поважають безстрашність, сказав чаклун і хитро підморгнув. Всі за винятком Гая розсміялись, але не дуже голосно, бо жодному з них не хотілось, щоб від нього в цей вечір зажадали доказів його безстрашності. Я Лягаю спати. З якоюсь особливою енергією заявив Яструбине Око. Не забудь, що ти мусиш лягти під водостоком, який ти сам відкрив заради жарту. кинув дятел. Я ляжу. сказав Яструбине Око. Незабаром Ян теж взяв приклад з гая, а Сем, який вже навчився палити, залишився посадіти з Калебом. Вони не перемовились жодним слівцем. Аж поки хропіння гая та рівне дихання Яна не показали їм, що хлопці міцно сплять. Тоді Сем, користуючись такою довгожданною нагодою, почав рішучу розмову Знаєте, калебе, я не буду ні на чиєму боці проти тата, але я знаю його не гірше, ніж він мене. Тато мій непоганий. Звичайно, він трохи різкий і грубий, але в нього добре серце. Правда, воно лежить дуже глибоко. Та запевняю вас, що це саме так нишком він робить людям багато добра, і ніхто цього не помічає. Коли ж він кривдить когось, що трапляється досить часто, тоді всі кричать про це гвалтом але я знаю, що тато несправедливо ставиться до вас, так само як і ви до нього. З цим треба покінчити. Сем завжди виявляв багато здорового глузду, а зараз, коли він відкинув своє блазенство. Його голос і манери були переконливі, як у дорослої людини, а не як п'ятнадцятирічного підлітка. Калеб тільки щось пробурчав, не випускаючи з рота люльки, а Сем вів далі Мені хотілося б почути все від вас, тоді б ми з мамою приборкали тата. Згадка про матір виявилась дуже доречною. Калеб ще замолоду знав місіс Рафтен як людину добру і щирим серцем. Вдача в неї була надзвичайно лагідна, і вона в усьому слухалась свого чоловіка за винятком тих випадків, коли бачила несправедливість. Тоді місіс Рафтен ставала непохитною. Вона завжди вірила в Калеба, навіть після його сварки з Рафтеном, і не вважала за потрібне приховувати це. Розповідати особливо нічого. з гіркотою в голосі промовив Калеб. Він обдурив мене під час обміну кіньми. А потім так притиснув з боргами, що я змушений був віддати йому свій овес по 60 центів, а він за півгодини перепродав його по 75. Ну, ми тоді трохи полаялись. Я, здається, сказав, що відплачу йому. Того дня я рано пішов з дауні. У нього в кишені лежало близько 300 доларів, 300 доларів моїх кровних грошей. То було все, що я мав. Він запізнився покласти ті гроші в банк і поїхав з ними додому, а по дорозі в нього стріляли. Вранці на тому місці знайшли мій гаман та кілька листів, писаних до мене. Через те й підозра впала на мене, хоч я й сам гадки про це не мав. До того ж, у мене навіть зброї тоді не було. За тиждень до цього хтось украв мій білий револьвер, ну і листи, певне, так само. Я так гадаю, що їх підкинули, аби всю провину звалити на мене. Ну хто ж не повірить в такі незаперечні докази? Тоді твій татко нацькував на мене Діка Пога, і я втратив ферму. Оце й усе. Сам деякий час посмоктував люльку, а потім сказав щодо боргів, вівса та коней, все це схоже на тата, але щодо Діка Пога. Ви помиляєтесь, тато не зробить такої підлості. Ти гадаєш так, а я інакше. Сем не відповів, а тільки поклав руку на голову турка, який одразу глухо загарчав. Калеп подивився в бік Сема й додав Все на мене, на мене та на мого собаку. Бог ляпає скрізь, ніби турок душить овець, і всі готові повірити цьому. Я ніколи не бачив, щоб собака душив овець, та ще й в себе вдома, не залишаючи ніяких слідів і задовольняючись при цьому однією штукою в ніч. А вівці все пропадали та пропадали, навіть коли турок сидів разом зі мною в хатині. Чий же то собака? Навряд чи то собака. Я сам не бачив тих овець, інакше для мене було все ясно. Але кажуть, що завжди лишається недоїденою певна частина туші це більше схоже на лисицю або рись, тільки не на собаку. Запала довга мовчанка, а потім знадвору почулося надривне виття, на яке турок не звертав уваги, хоча і в старого мисливця, і в хлопчика пробігли по спині мурашки. Вони підкинули багаття сушняку і мовчки полягали спати. А дощ періщив, немов із відра, і вітер налітав рвучкими поривами. Це був час лісовика, і разів зо три лиш тільки вони починали дрімати, їх будили тужні розпачливі зойки, від яких обривалось серце не тільки в Калеба й Сема, але й в усіх чотирьох. Ян вів щоденник, в якому кожен день позначався найголовнішою подією дня. Так, наприклад, був день оленя, день тхорихи та кішки, день синьої чаплі, а ця ніч була відзначена як ніч страхітливих зойків лісовика. Калеп підхопився в досвіта. Коли прокидалися хлоп'ята, в нього вже був готовий сніданок. Вони дбайливо зберігали м'ясо єнота. Старий мисливець дрібно посік його і приготував паштет індіанських прерій, куди увійшла відповідна кількість шинки, картоплі, хліба, цибулі та різних лугових приправ. Запиваючи смачну страву свіжою кавою, індіанці зовсім забули про нічні страхи. Дощ припинився, але вітер не вщухав. Темні хмари пробігали по небу. Ян вийшов пошукати нових слідів. Проте якщо вони й були, то їх змило дощем. Весь день індіанці провели на бівуаці, виготовляючи стріли та розмальовуючи тіпі. Калеп залишився ще на одну ніч у таборі. Серед ночі закричав лісовик, але турок і на цей раз ніби його не чув. За півгодини з надвору долинув інший, ледь чутний моркочучий звук. Хлоп'ята не надали йому ніякого значення. Але турок враз підхопився, настовбурчив шерсть, а потім сердито загарчав, поліз під двері і голосно гавкаючи помчав у ліс. Він переслідує якусь звірину, сказав господар собаки. А тепер, чуєте, загнав її на дерево, додав він трохи перегодом, коли турок почав пронизливо верещати. Молодець турок, загнав на дерево лісовика. вигукнув Ян. І кинувся в темряву. Інші теж побігли за ним. Скоро індіанці побачили, що турок з гавкотом шкребе лапами стовбур розлогого бука, хоча ніяк не можна було розгледіти, що за створіння там причаїлось. Він завжди так гавкає на лісовика. запитав дятел, але не дочекався відповіді. Дивуючись з того, що турка стривожив лечутний писк, тоді як надривні крики проходили повз його вуха. Індіанці повернулись на бівуак. Вранці Ян знайшов у грязюці недалеко від тіпі сліди звичайної кішки, очевидно, їх старої знайомої по сутичці з тхором. Придивившись, куди вони ведуть, хлопчик одразу зрозумів, що той був нічний дух, який потривожив собаку. Вітер був ще сильний, і Ян вперше серед білого дня почув страхітливий голос. Але зараз він жахав менше, як уночі. Поглянувши вгору, Ян побачив дві товстелезні гілляки, що переплелися хрест навхрест, і при кожному сильному порибі вітру терлись одна об одну. Оцей був той самий лісовик, що своїм завиванням налякав їх усіх, всіх, крім турка. Чуття вільне від забобонів підказало собаці, що страшний звук це тільки безневинне зіткнення гілляк проти вітру. В той же час тихеньке муркотіння кішки примусило його зіскочити з місця і погнатись за нею. Один тільки Гай не був переконаний він продовжував наполягати на своїй теорії про ведмедів. Пізно вночі Гай розбудив обох вождів. Семе, семе, Яне, вставайте. Біля тіпі знову бродить величезний ведмідь. Я ж вам казав, що це ведмідь, а ви не хотіли вірити. На дворі справді щось голосно жвакало, рикало та хропло. Семе, там щось таке є. Шкода, що калеп і турок зараз не з нами. Хлоп'ята обережно відчинили двері і виглянули на двір. В тьмяному сяйві зірок вони розгледіли обриси великого чорного звіра, який підбирав недоїдки та вигрібав бляшанки, закопані на їхньому смітнику. Всі сумніви розвіялись, Гай знову відчув себе героєм, і тільки страх перед чудовиськом не дозволяв йому заявити про це на повний голос. Що ж нам робити? З лука небезпечно стріляти, це тільки розлютить його. Гаю, роздмухай вогонь, щоб було видніше. Всі були дуже схвильовані. Ех, шкода, що в нас немає рушниці. Послухай, Семе. Коли гіл, тобто Яструбине Око, роздуватиме вогонь, давай приготуємо тупі стріли, щоб відігнати ведмедя, коли він посуне тіпі. Вони взялися за приготування. А Гай тремтів від жаху і розгублено тупцяв на місці, благаючи їх не стріляти. Навіщо його дратувати? Це, це, це жорстоко. Сем і Ян стояли з луками та стрілами на поготові. Гаю ніяк не вдалося роздмухати вогонь, а ведмідь з шумом обнюхуючи землю, жвакаючи та рохкаючи, все ближче підходив до Тіпі. Хлоп'ята вже бачили, як чудовисько насторожило свої великі вуха. Давай вистрілимо, поки він нас не почув. При цих словах Гай покинув усі спроби розвести вогонь і кішкою видерся на жердину, прикріплену високо в тіпі для підвішування казанка. Помітивши, що Сем та Ян уже натягують луки, він вибухнув сльозами Ось побачите, він зараз прийде і всіх нас поїсть. Можна було слухати чи не слухати Гая, а ведмідь все ж таки наближався. Приготувавши на всякий випадок томагавки, хлоп'ята вистрілили. Ведмідь крутнувся на місці й кинувся тікати з голосним вереском, який не залишив сумніву щодо його свинячого походження, бо той справді була лише свиня містера Бернса. Молодий Бернс знову забув зачинити хвіртку, і вона вийшла по його слідах на бівуак. Гай миттю зіскочив униз і приєднав свій голос до загального реготу. Казав же я вам, що не треба стріляти. Я таки знав, що це наша стара льоха і не міг стримати сліз, подумавши, як тато розходиться, коли він дізнається про це. І на жердину ти видерся для того, щоб подивитись, чи не йде татунь. Ні, він хотів показати свою хоробрість. Вранці несподівано розкрилася ще одна таємниця. Проглядаючи свій щоденник, де був намальований і слід Великого Оленя, Ян переконався, що то слід Беренсової свині. Чому ж калеп і рафтен помилились? По перше, вони давно не бачили оленів, а по друге, в цієї свині були якісь незвичайні ратиці, які нагадували більше.

Розділ 23. Яструбине Око вимагає нової відзнаки. Цей гучний тріумфуючий крик тричі прокотився луною по лісу. Яструбине Око йде з черговою казкою про свою хоробрість. Давай сховаємось. Сем і Ян швиденько залізли в тіпі сховалися за ширмою і припали очима до бійниці звичайної дірки в брезенті. До табору наближався гай. Він ішов, гордо випнувши груди, час від часу стрясаючи повітря войовничими кличами Під пахвою в нього був зжужмлений піджак. Ку гранку – вигукував він знову і знову. Не побачивши нікого на біваці, Гайна мить розгубився і почав стривожено озиратись довкола. Потім перестав кричати, злодійкувато шмигнув у тіпі, витяг з коробки жменю цукру і напхав собі повний рот. В цей час обидва вожді зняли дикий вереск і, вискочивши з своєї засідки, погнали його в ліс, але не дуже далеко. Бо Яна розбирав нестерпний регіт, а Сем був лише в одному черевикові. Вони зібралися всі разом після походу за пригодами. Рано вранці другий вождь чистив ножі після сніданку, встромляючи їх у дерен, і несподівано запропонував. За старих часів індіанські воїни розходились іноді в різних напрямках, щоб потім зустрітися у призначений час. Давайте ми сьогодні так зробимо. А потім кожен розкаже про свої дорожні пригоди. Тягніть соломинки. промовив у відповідь дятел, який щойно повернувся з вакану, куди відносив недоїдки. Ні, не треба. з запалом вигукнув Яструбине Око. «Або дайте я кину соломинки. Я знаю, ви так їх підтасуєте, що мені йти додому. Гаразд, ось тобі три соломинки. Довга для дятла. Щоб не було ніяких суперечок, я відкнув на її клаптечок червоної фланелі. Середня тонка для мене, а коротка товста для тебе. Тепер кидай тільки цур, усі разом, і потім не міняти. Соломинки впали. Сем та Ян дико верескнули, бо товста соломинка Яструбиного Ока показувала прямісінько на будинок Бернса. Неправильно, так не годиться. Треба подивитись на другий кінець. сердито відрубав гай, наполягаючи на тому, щоб йому дозволили вирушити в протилежному напрямку. Тепер ми повинні йти, нікуди не звертаючи, аж поки знайдемо щось цікаве, зустрінемося тут же, коли промінь досягне оцієї жартини. Сонячний промінь, що пробивався крізь дірочку в тіпі, правив їм за індіанський годинник. Від однієї жердини до іншої він проходив майже за дві години, отже, за підрахунками хлоп'ят вони мали на пригоди близько чотирьох годин. Сем і Ян повернулися на кілька хвилин раніше. Гай швидко опанував себе і, навіть не подбавши про те, щоб витерти крадений цукор з губ, палко вигукнув А знаєте, хлопці, який я молодець, клянусь вам, що я помовч. гаркнув дятел. Ти прийшов останнім? Ну й нехай, а я клянусь, що переміг вас обох. Можу побитись на мільйон доларів. Починай, Великий дятле першим. І Сем почав Я взув черевики. Переважно він ходив босим. О, я знаю, коли треба взуватись. Пішов я прямісінько туди, куди показувала моя соломинка. Ні за що в світі не пішов бо я в протилежний бік. Я не боюсь ти вперед. Тут він примружив очі і докірливо подивився на гая. Отже, я йшов тільки вперед, і навіть пересохле русло ріки не зупинило мене в дорозі. Та ніщо інше не могло мене зупинити. Я йшов і йшов, аж поки не летів на осине кубло. Тоді я трохи збочив і обминув його Пожорстоко було б вриватися в родину бідолашних безневинних ос. Після цього я знову пішов попрямій. І раптом почув за спиною приглушений рик. Я оглянувся, але нікого не побачив. Рик ставав голоснішим, і тут я помітив голодну білку, яка ревла на мене, і вже приготувалася зробити стрибок. В той час, коли я витягав свою кістяну стрілу, вона спитала мене От щоб мені луснути. Так і спитала Ти дятел? Я страшенно перелякався і вперше в своєму житті збрехав. Я їй сказав. Ні, я не дятел, я Яструбине око. Ну тут би ви бачили вона вся пополотніла, кожна волосинка на її спині одразу зблякла, зблідла, лиш тільки я вимовив це ім'я. На землі лежала трухла колода. Білка кинулась до неї і зникла в дуплі. Я розлютився і спробував вигнати її. Та коли я підбігав до одного кінця колоди, вона перебігала в інший. Так ми бігали туди й сюди, аж поки я протоптав глибоченний слід на землі вздовж колоди, а вона ще глибший слід у самій колоді. Я вже побоювався, що білка протопче колоду наскрізь, і тоді шукаю вітра в полі, як раптом мене осяйнула блискуча думка. Ось що треба зробити. Скидаю миттю з ноги черевик і кладу його в отвір з одного кінця, сам біжу на другий кінець і встромляю палицю в колоду. Чую, білка побігла в черевик. Тоді я затискую халявки, обмотую черевик шнурком і йду спокійно додому. Там вона й зараз. Сем поворушив пальцями босої ноги і багатозначно додав Отак то. А ви гадали, я не знав, для чого сьогодні взуваюсь. Ти краще покажи білку, тоді я, може, й повірю. Вона тут шукає, чи не можна відірвати якоїсь латки. Сказав Сем. Піднявши в руці черевик. Випусти її, запропонував другий вождь. Коли перерізали шнурок, білка вискочила і кинулась шукати собі кращого притулку. Ну, голубонько. крикнув їй сем вздогін. Не говори там родичам, у якій халепі ти побувала, бо назвуть брехухою. Тю, хіба це пригода? Ось у мене. Помовч є струбине око. Зараз черга маленького бобра. А мені байдуже, я тільки клянусь. Сем вихопив ніж і грізно обірвав його словами. Ти знаєш, що зробило ягняк Каллагана, побачивши старого, який збирав м'яту? Розповідай, маленький бобре. Зі мною не трапилось особливих пригод. Я пішов прямо через ліс, як показувала моя соломинка, і набрів на засохлий стовбур. Він був надто старим та трухлявим, щоб у ньому гніздилися птахи, та й пора вже пізня. Тому я взяв дрючок і перекинув його, після чого зміг прочитати історію всіх поселень у цьому паньку. Раніше за всіх, ще кілька років тому дятел видовбав собі затишне гніздечко, в якому жив два або навіть три рази. Після цього, а може, тільки коли він відлітав з наших країв, там зимували чорноголові синиці бо я знайшов на дні їхні хвостові пера. На зміну синицям у дуплі оселився дріст, який наскладав цілу купу коріння й обмазав його глиною. Мабуть, він повертався наступного року і побудував собі нове гніздо поверх старого, а взимку там, видно, знову жили чорноголові синиці і залишили свої пера. Ще через рік на цей стовбур надибала сойка і теж звела у ньому гніздечко. У м'якій підстилці я знайшов кілька шкаралупок від її яєць, і нарешті, якоїсь весни, кубло облюбувала парочка горобиних яструбів. Вони оселилися там і вивели пташат. Одного дня сміливий хижак приніс до своїх діточок землярийку. Що це таке? звірятко, схоже на мишу. Тільки воно родич не миші, а кроту. А я досі вважав, що саме кріт. Найближчий родич миші, зауважив яструбине око, не задовольнившись поясненням Яна. Ого, сказанув, перебив його Ян. Так у тебе беренси скоро виявляться найближчими родичами рафтанів. Е ні. гордовито випростався гай. Ну от, вів далі Ян. Трапилося так, що перше за мільйон років пташа та яструба були тоді ситі. Землярейка не потрапила зразу до них у вола. Дуже поранена, вона все ж таки зробила спробу втекти, як тільки розщепились кіхті хижака. Спочатку вона сховалась під пташатами, потім взялася рити хід крізь м'яку підстилку ястробиного гнізда, далі через гніздо сойки, потім через нове гніздо дрозда. Добравшись до гнізда чорноголових синиць, вона розгребла їхнє пір'я. Але вже нічого не могла зробити з глиняною підлогою в старому гнізді Дрозда. Сили покинули її, і вона померла. Так землерийка й лежала в нижньому гнізді, аж поки через багато, багато років я прийшов туди, розколов старий паньок і прочитав її сумну історію, якої, можливо, ніколи й не було. Але ось у мене малюнок. На ньому видно всі гнізда в тій послідовності, як я їх знайшов. А ось дечки висохле тільце малої землерийки. Сем слухав з напруженою цікавістю, зате гай ніскільки не приховував своєї зневаги. Пхе, теж мені пригода. Самі лише здогадки і ніякого справжнього діла. Тепер послухай, що зробив я. Стоп, Яструбине Око. знову перебив його Сем. Просимо всього не розписувати. Страшне прибережи на завтра. Бо зараз я чомусь нездужаю. От і я кажу вам, що йшов звідси прямо, куди бачили очі, і натрапив на бабака, але він був мені не з руки, і я сказав Ні, можна іншим разом. Тебе я легко спіймаю у будь-який час. Потім я бачив яструба з курчам у пазурах, але стріляти в нього було надто далеко. На моєму шляху зустрічалася сила на старих пеньків. І на кожному кроці сотні білок, але я не захотів з ними возитись. Так я наблизився до ферми і, і, і тихенько обминув її, щоб не налякати собаку. Це було вже десь біля дауні, навіть далі, тільки трохи в бік. Раптом як сніг на голову, з під ніг у мене вискакує куріпка завпільшки з доброго індика, а за нею з півсотні пташат. Щоб мені луснути, їх було не менше сорока. І всі вони знялись і полетіли. Тільки одне пташа сіло далеко на дереві, так як оце через поле. Ви б його ні за що не побачили. А я підкрався до нього за вітром, прицілився в око і вистрілив. Подивимось, хто тепер одержить гранку. Ось вам і здобич!» Я Яструбине око розгорнув свій піджак і витяг молоду, короткохвосту коноплянку в рябенькому пір'ячку. Прострелену на виліт. Так, це така твоя куріпка? А по моєму, це коноплянка. Повільно, з натиском на кожне слово, промовив головний вождь. Перед нами злочин, забито співочу пташку. Маленький бобре, арештуй злочинця. Ястробине Око захищався з усією люттю, яку в ньому викликав останній подвиг. Все ж таки йому скрутили руки та ноги, а для розгляду справи скликали велику раду. Енергійні протести третього вождя припинились, коли він переконався, що члени ради не збираються з ним жартувати. Нарешті він визнав себе Винуватим і був засуджений на три дні носити чорне перо ганьби. Та біле перо боягуства. На додачу він мусив протягом тижня мити весь посуд. Вони хотіли, щоб гай в цей час займався також кухнею, але потім роздумали, бо вже мали нещастя скуштувати його варева. Як собі знаєте, але я не буду цього робити, рішуче відрубав арештант. Я піду додому. Полоти город? Гаразд, подивимось. Може, й не піду. А ви відчепіться від мене. Маленький бобре, Що роблять, коли індіанець не підкоряється раді? Знімають з нього всі почесті. Пам'ятаєш, як ми спалили дощечку з написом гілка? Блискуча ідея. Тепер ми спалимо Яструбине око і повернемо йому старе ім'я. Ах, тхорячі ваші душі. заверещав гай. Ви самі обіцяли ніколи не називати мене гілкою. Я Яструбине Око, я бачу далі, далі ніж. І він зайшовся плачем. А слухатимешся ради. Слухатимусь, тільки не треба мені білого пера. Я я хоробрий. У, -у, -у, у Гаразд. Біле перо ми замінимо іншою карою. Але я залишусь Яструбиним оком. «Та вже ж. Я згоден. Розділ 24 безпалий бандит. Широкоплечий, завжди понурий, брутальний і страшенно лінивий. Таким був біль Геннард, син заможного поселенця. Він одержав у спадщину чудову ферму, але швидко розтринькав усе своє майно, бо лінощі були в ньому не меншими за грубу фізичну силу. Після цього біль остаточно пустився берега і пройшов звичайний шлях від неробства до злочинів. Біль побував не в одній в'язниці, його добре знали в околишній місцевості. До біля збігалися сліди багатьох крадіжок, і люди вголос твердили, що коли б не підтримка якогось багатого і спритного спільника, він би вже був на каторзі. Далі йшли недвозначні натяки на те, що цим багатим спільником був один сенгерець, власник багатьох ферм, який мав жінку, сина і маленьку дочку, ім'я якого Вільям, а прізвище Ра. Тут оповідач, як правило, кінчав так Щось я дуже розбалакався. Ви не говоріть про це нікому, адже розбагатіти неважко, якщо не бути вибагливим у засобах. Звичайно, ці чутки ніколи не доходили до тих, кого вони найбільше стосувалися. Геннард ще з вечора вийшов з Дауні і, уникаючи великих доріг, пробивався через ліс на опростець, ідучи в гості до свого приятеля. Він мав обміркувати з ним одну важливу справу, дуже важливу для самого Геннарда у Дауні він добре хильнув. Ніч була темна, беззоряна, отже, не дивно, що біль довго петляв по лісу, аж поки зовсім заблудився. Він переспав під деревом всю ніч цокочучи зубами, а коли настав сіренький ранок, поплентався на умання далі шукати свого дружка. Через деякий час він натрапив на стежку, яка привела його в табір хлоп'ят. Голод та невдачі останньої ночі розлютили його, а для більшої сміливості він частенько прикладався до фляги, яку мав при собі. Він уже не ховався і пішов до тіпі саме тоді, коли маленький бобер смажив м'ясо собі на обід. Зачувши кроки, Ян обернувся, гадаючи, що прийшов хтось із товаришів, але перед ним стояв страшний, обшарпаний здоровило. Що синку, готуємо обід і мене почастуєш, сказав він з підлесливою посмішкою. Він справляв дуже неприємне враження, хоч цілкувався бути ввічливим. А де ж твої батьки, синку? Їх тут немає, відповів Ян. Згадавши про волоцюг у долині Яна, хлопець почав трохи боятись. Е, ти що то? Сам на бівуаці. Надвечір прийдуть товариші. Ого, чудово. Я дуже радий. Подай на мені оту палицю. Підлесливість бродяги як рукою зняло. Тепер в його голосі зазвучали нотки наказу. Він показував на лук Яна, що висів зі спущеною тятивою біля тіпі. То мій лук. вигукнув Ян з жахом та обуренням. Я двічі повторювати не звик. Зараз же подай мені палицю, інакше ти в мене заробиш. Ян не поворухнувся. Тоді Головоріз підійшов до тіпі, зірвав лук і кілька разів ударив ним Яна по спині та ногах. А тебе, щеня, давай мені обідати, та не барися, бо миттю скручу твою дурну голову. Ян переконався, що потрапив до рук найлютішого ворога всіх беззахисних і зрозумів, хоча й пізно, що треба було послухатись Рафтена і завести на бівуаці собаку. Хлопець огладівся довкола і був би втік, але бандит виявився спритнішим і схопив його за комір. Нє, зажде, трашички Сенку. Я тебе навчу слухатися старших. Він обрізав тятиву лука. І, поваливши яна додолу, зв'язав йому ноги так, що той ледве міг ними переступати. Тепер ворушись. Та мерщий давай мені їсти. Я зголоднів. Тільки гляди, не попсуй страви, бо відшмагаю по справжньому. А кричатимеш чи спробуєш перерізати мотузку порішу на місці. Бачиш оце. І бандит покрутив перед очима Яна величезним гострим ножем. Від страху та болю у хлопця котилися сльози, коли він підстрибом ішов виконувати наказ волоцюги Швидше. Швидше. Бандит перестав розгрібати вогонь Яновим луком, обернувся і ще раз упоріщив хлопця по спині. Та коли б він подивився в цей час на стежку то помітив би на ній маленьку постать з жовтим віхтиком на голові, яка крутнулась і зникла в кущах. Ян звик терпляче переносити побої, але цей тиран поводився з ним надто жорстоко. Ви що? Убити мене зібрались? вибухнув він, коли волоцюга вдарив його знову тільки за те, що він спіткнувся. Не знаю. Можливо, і вб'ю, коли ти не будеш мені потрібен, відповів бандит з нелюдською байдужістю. Підсмаж іще м'яса. Та дивись, щоб воно не підгоріло. Де цукор для кави? Ворушись бісів сину, бо візьму доброго кийка. Наситившись, бандит сказав Тепер принеси тіно. Ян пострибав до тіпі. І виніс самі в гаман. Що це за скриня? Тягни її сюди. Бандит показав на коробку, у якій хлоп'ята зберігали запасний одяг. Заляканий Ян виконав і це. «І чи не?» Я не можу. Тут замок, а ключ у сема. О, ніяк. Ну, то в мене є ключ до всіх замків. Волоцюга розбив ящик сокирою. Потім він взявся нишпорити по кишенях, знайшов старий срібний годинник Яна, а в семових штанях два долари. Ге, саме те, що мені треба, сказав він, ховаючи гроші. Здається, не завадило б підкласти у вогонь дровець», – кинув волоцюга, коли його погляд упав на янів сагайдак. Він так погилив його ногою, що більшість стріл полетіла в полум'я витріщаєшся на мене. Хоч щоб я перерізав тобі горлянку? «Це я можу. І кинув болота, щоб не потякав зайвого. Ян тепер по справжньому злякався за своє життя. Принеси дочельний брусок. гаркнув тиран. «І налий мені кави. Ян виконав наказ. Волоцюга почав гострити свій довгий ніж. І хлопцеві впали в око дві деталі, які він запам'ятав назавжди. По перше, ніж був мисливський, з зображенням оленя на мідній ручці. По друге, на руці, яка його тримала, не вистачало одного пальця. А що там, у другій скрині? Там, там, наші продукти. «Бешеш!» Палиця знов опустилась на плечі бідолашного хлопця. Тягни її сюди. Я не зможу. «Тягни, бо за душу, як щеня. Ян спробував, але коробка була надто важка для нього. Забирайся геть, паршивець. Бандит сам зайшов у тіпі і виштовхнув Яна з такою силою, що той гепнувся на землю, простягнувшись увесь свій ріст. Ян дуже забився, але зміг помітити що для нього з'явився шанс на порятунок. Довгий ніж лежав біля тіпі. Ян схопив його, миттю перерізав пута на ногах, закинув ніж далеко в болото і кинувся тікати, мов олень. Волоцюга з криком і лайкою вискочив з тіпі. Коли б Ян був здоровий, він, безперечно, міг би врятуватись, але жорстокі знущання знесилили хлопця, і тому бандит швидко наздогнав його. Проте, опинившись на повороті найближчої південної стежки, Ян встиг помітити за деревами знайому постать. Зібравши всі рештки сил, він закричав Калебе, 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 Кларку. і непритомним упав на траву. Коли чуєш крик розпачу, ніколи не помиляєшся. Калеб побіг уперед і за мить уже щепився з волоцюгою у жорстокій бійці. При ньому не було турка, а бандит позбувся ножа. Через це боротьба була рукопашною, кілька сутичок, кілька важких ударів, і стало цілком зрозуміло, хто переможе. Калеб був старий і кволий, бандит кремезний і дужий. Горілка подвоїла лють волоцюги, хоч він і без цього був небезпечним супротивником для старого мисливця. За кілька хвилин бандит повалив калеба на спину і за звичкою потягся рукою до ножа. Згадавши, що ножа немає, він брутально вилаявся і почав шукати очима підходящий дрючок. Та тут йому під руку потрапив великий камінь. І ніхто не знає, чим би все це закінчилось, коли б поблизу не пролунав голосний крик, і на стежинці не з'явилася інша дебела постать. Волоцюга впізнав Рафтена, який, відсапуючись, біг у супроводі гая. Камінь, призначений для калеба, полетів у вільяма, але той вчасно ухилився, і тепер вони опинилися віч навіч Якби волоцюга мав при собі ніж. Рафтену довелося б скрутно, але в кулачному бою всі переваги були на боці фермера. Колишня наука дала свої наслідки і незабаром волоцюга мішком повалився на землю. Можна було подумати, що тут справжнє побоїще троє лежало на землі, графтен, важко переводячи дух, стояв з розчервонілим обличчям і дивився рішуче й безстрашно хоч явно нічого не міг второпати. Що тут за чортівня? «Містер Рафтен, я вам усе поясню, пропищав Гай, вискочивши з за дерева, куди він передбачливо сховався. А, ти тут, Гаю, змотайся на бівак, принеси мотузку, та не барися, додав він, помітивши, що волоцюга починає ворушитися. Коли Гай приніс мотузку, Рафтен міцно скрутив бандитові за спиною руки. Здається, я вже десь бачив цю руку, сказав Рафтен, зупинившись очима на покаліченій кисті бродяги. Ян уже трохи прочумався і сів, розгублено озираючись на всі боки. Рафтен підійшов до свого колишнього приятеля і запитав Калебе, ти поранений? Це я, Вільям Рафтен. Скажи, ти поранений? Калеб тільки якось дивно водив очима. Ян теж наблизився до нього і став на коліна. Містере Кларку, ви поранені? Калеб похитав головою і показав на груди. Йому забило дух, пояснив Рафтен. Він скоро оговтається. Гаю, принеси води. Ян розповів, що з ним трапилось, а Гай від себе додав цілу парвисту історію. Він повертався раніше встановленого часу. І був уже біля табору, як раптом побачив, що Яна хтось б'є. Спершу Гай вирішив бігти додому, але потім змикитив, що батько його слабосильний і що краще покликати дужого рафтина. Волоцюга, зігнувшись, сидів на траві, лаючись останніми словами Ну що, голубе? звернувся до нього Вільям. Поки що ми припровадимо тебе на бівуак. А потім здамо кудись слід. Я так гадаю, що рік буцегарні дасть тобі більше користі, ніж будь-що інше. Чуєш, Гаю, бери за кінець мотузку і веди його на бівуак, а я поможу колебу. Гай був на сьомому небі. Волоцюгу примусили йти попереду. Гай під тюбцем біг за ним, смикаючи мотузку і покрикуючи На, на, конячко. Вільям підтримував старого калеба з ніжністю, яка нагадувала про давно минулі часи, коли фермера самого трохи не вбило в лісі деревом, і Калеб по материнському доглядав його. На бівуаці вони застали сема. Першого вождя дуже здивувала незвичайна процесія, бо він нічого не знав про події дня і був страшенно засмучений, що пропустив таку цікаву пригоду. Калеба посадили ближче до вогню. Він був усе ще блідий та кволий, і Рафтен сказав Семе, біжи додому, попросив матері трохи горілки. За горілкою не треба далеко ходити, сказав Ян. У цього молодця є фляга в кишені. У нього я не візьму жодної краплі, навіть щоб дати хворому другові. відповів Вільям. Сем пішов по горілку. І повернувся через півгодини. Випий калебе, попросив Вільям, випий і тобі полегшає. Подаючи калебові черку, фермер помітив, що в очах його колишнього друга знову зажевріли іскорки симпатії до нього. Сем у цей ранок ходив додому з певним наміром. Він пішов просто до матері і розповів їй усе, що знав про білий револьвер та непорозуміння з калебом. Після цього вони мали вдвох тривалу розмову з батьком. Рафтен лаявся і кричав місіс Рафтен була спокійною і твердою. Сем тримався впевнено. Врешті решт Рафтен зазнав цілковитої поразки, але не хотів показувати цього. Сем повернувся на бівуак, дуже засмучений, і ось несподівано став свідком того, про що він давно вже мріяв батько і Калеб помирилися. Дві години тому вони були заклятими ворогами, а спільно пережите хвилювання відновило їх давню дружбу. Незважаючи на ніякі докази, злобливе почуття Рафтена до людини, яку він, напевне, образив, не тільки не згасало, а, навпаки, дедалі посилювалось. Та все одразу ж перевернулось, коли він в годину страшної біди врятував ту саму людину від неминучої смерті.

Розділ 25. Повернення ферми. Очарівна сила бівуачного вогнища. Недобрі почуття довго не встоять перед його теплом. Зустрітись біля бівуачного вогню значить, зблизитись, навчитись краще розуміти один одного, закласти початок міцній дружбі. Колись ми разом жили на бівуаці. Цього цілком достатньо, щоб пояснити сердечну близькість між людьми, яких доля закинула в протилежні кінці світу. Світлі, щасливі спогади про сумісне життя на бівуаці, лишаються незабутніми до кінця днів. Посидіти разом біля табірного вогнища, все одно що дати священну обітницю. Картина, що мала місце 20 років тому, знову ожила тепер у лісі Рафтена завдяки бівуачному вогню. Священному вогню, запаленому місяць тому, як це прекрасно звучить бівачний вогонь. Вільям і Калеп сиділи поруч, як добрі приятелі, хоч деяка незручність між ними ще не розвіялась. Рафтен був сільським суддею. Він послав сема за полісменом, щоб арештувати бандита. Ян пішов кликати місіс Рафтен і принести продуктів. А Гай чкурнув додому розповісти про свої останні дивовижні подвиги. Щоб почувати себе безпечніше, волоцюгу прив'язали до дерева. Калеп лежав у тіпі. Рафтен посидів біля нього кілька хвилин, а коли вийшов, волоцюга вже зник. Пута були перерізані, а не зняті. Дивно, як він міг втекти без сторонньої допомоги? Нічого, сказав Рафтен. Цю руку без пальця легко можна вистежити. Калебе, це часом не біль Геннард? Здається, він. Приятелі ще довго розмовляли. Калеб розповів, як у нього вкрали револьвер. Старий тоді жив під одним дахом з погами. і як цей револьвер знайшовся. Обидва вони пригадали, що Геннард був свідком їхньої сварки на кінському ярмарку. Дещо з'ясувалось саме по собі, але чимало лишалось і незрозумілого одне було незаперечним калеба обібрали до нитки. Остаточно його доля мала вирішитись буквально протягом кількох днів, бо Бог твердо вирішив, незважаючи на умовляння Саріанни, відкинути прикидання і зовсім вижити старого з його власної землі. Рафтен довго сидів, замислившись, і нарешті сказав. Калебе. Зроби все так, як я тебе навчу, і ферма знову буде твоя. Перш за все, я позичу тобі на тиждень тисячу доларів. Тисячу доларів. У калеба від подиву розширились очі. Що робити далі, він тоді не почув, бо підійшли хлоп'ята і перебили їхню розмову. Але пізніше рафтен докладно розповів йому про свій план. Дізнавшись про це. Місіс Рафтен жахнулася. Тисяча доларів у Сенгері важила не менше, ніж сто тисяч у великому місті. Це було нечуване багатство, і не дивно, що місіс Рафтен мало не зомліла. Тисячу доларів, Вільяме, подумай, чи не буде це надто великий тягар для чесності людини, яка ще й зараз має претензії проти тебе. Чи можна так ризикувати? Опам'ятайся. вигукнув Рафтен. Адже я не лихвар, хоча й не дурне теля. Ось гроші, які я позичу йому. І Рафтен витяг пачку фальшивих кредиток, які йому, як судді, були ввірені для тимчасового зберігання. Тут, мабуть, сотень п'ять чи шість, але йому вистачить. Калеп, одначе, був переконаний, що це справжні гроші. Зробивши все, що було треба, він наступного дня пішов до погіб або, як він казав, до свого власного дому, постукав і ввійшов. день, тату, сказала Саріанна, яка не зовсім втратила привітність і пошану. Що ви тут забули? грубо крикнув Дік. Мало того, що живете на нашій землі, то ще й спокою від вас немає, ні вдень, ні вночі. Послухай, Діку, ти забуваєш? Забуваю, нічого я не забуваю, заперечив Дік, перебиваючи дружину. Він повинен був би працювати і допомагати нам, а він навіть пальцем не поворухне і збирається весь вік сидіти на моїй шиї. О, недовгий уже лишився мій вік. сумовито промовив калеп і, похитуючись, підійшов до стільця. Він був блідий, мов стіна, і виглядав зовсім хворим. Що з вами, тату? Мені дуже погано. Скоро ви дочекаєтесь моєї смерті, тоді легше зітхнете. Велика втрата, пробурчав Дік. Я. Я віддав вам свою ферму і все, що в ній було. Замовкніть, слухайте остогидло. Віддав усе, вірніше, майже все. Я я не казав, що приберіг на чорний день трохи грошенят. Ах, мене так, так морозить. Старий увесь тремтів. Діку, затопи грубку, сказала Саріанна. Цього ще не вистачало. На дворі спека, а їм грубку. Гроші невеликі, вів далі калеп. Всього лише пів, півтори тисячі доларів. Ось ось вони. Він показав пачку зелених папірців. Півтори тисячі доларів вдвічі більше, ніж варта була ферма з усім її начинням Дік так і вирячив очі, а калеп, ніби ненароком, показав руків'я білого револьвера. Тату, ти зовсім хворий. вигукнула серіанна. Випий горілки. Я зараз принесу. Діку, затопи нарешті. Бачиш, тато зовсім закляк. Будьте ласкаві, затопіть. Я весь тремчу, мене морозить. Та Діка вже не треба було просити. Незабаром у великій печі запалахкотіло яскраве полум'я, і в кімнаті зробилося нестерпно жарко. Ось вам, тату, горілка й вода, сказав Дік зовсім іншим голосом. Може, вип'єте хініну? Ні, ні, мені вже полегшало. Отож я й кажу, що недовго мені лишилося жити. Законних спадкоємців у мене немає, і ці гроші після моєї смерті забере уряд. Але я говорив з адвокатом треба тільки додати, тільки кілька слів ударчий лист на ферму. Тоді до вас перейдуть гроші, і це буде законно. Калеб тремтів усім тілом і заходився страшним кашлем. Тату, дозволь я пошлю за лікарем, просила Саріанна. Дік теж з нехотя додав. Вірно, тату. Дайте я приведу лікаря. Ні, ні, не турбуйтеся. Це зараз пройде. А документ у вас вдома? Вдома, вдома. Він у Діка в комоді. Дік кинувся на гору за документом. В ті часи в Канаді земельних реєстрів ще не велося. Хто володів паперами, той володів фермою. Втратити документ значило втратити землю. Старий тремтячими руками перекидав кредитки, ніби лічив їх. Так, рівно півтори тисячі, голосно промовив він, зачувши на сходах важкі кроки Діка, що повертався з дарчим листом. Де у вас перо та чорнило? Дік пішов принести пересохлу пляшечку чорнила, а Саріанна шукала перо. Рука Калеба дуже тремтіла, коли він взявся за пергамент. Старий уважно проглянув його. Так, це був той самий документ, який зробив його жебраком. Калеб швидко оглядівся довкола. Дік і Саріанна були в протилежному кінці кімнати. Він підвівся, ступив крок уперед. І кинув папір у самісіньке полум'я. Тримаючи в правій руці револьвер, а в лівій кочергу, він стояв, випроставшись на весь зріст, рішучий і необлаганний. Всю його слабість, мов рукою, зняло, очі полагкотіли вогнем. Швидким, блискавичним рухом він навів револьвер і грізно крикнув Назад. Коли Дік кинувся був рятувати документ. За кілька коротких секунд. Дарчий лист назавжди поглинуло полум'я, а разом з листом загинули й усі права погів на майно. Тим часом документи самого Калеба передбачливо були здані на збереження нотаріусу в дауні. А тепер, закричав калеб, забирайтеся геть з мого дому, геть зовсім з моєї землі, і не смійте чіпати жодної моєї речі. Він голосно вигукнув Геть. І тричі вдарив кулаком по столу, і в той же час з надвору почулися кроки. Двері широко розчинились, і до кімнати ввійшов Рафтен, а з ним ще двоє. Судьте, Рафтене! прошу вас вивести з мого дому цих людей, які незаконно привласнили мої права. Калеб дав їм кілька хвилин, щоб зібрати свій одяг. Після цього вони у безсилій люті поплентались пішки в дауні. Тією самою стежкою, яку готували старому. Калеп повернув своє майно і міг тепер жити по людськи. Чоловіки поздоровали один одного і голосно посміялися з того, як їм легко пощастило здійснити свій задум. Потім рафтен, ніби між іншим, натякнув на гроші, але на півслові замовк, чекаючи, що зробить калеп. Старий поспішно витяг з кишені пачку кредиток. Ось твої гроші, Вільяме, я навіть не полічив їх. Дуже тобі вдячний. Якщо тобі колись потрібна буде дружня послуга, розраховуй на мене. Рафтен посміхнувся, полічив зелені кредитки і сказав Точно. Калеп так ніколи й не дізнався, що тримав тоді в руках невеликі гроші, а купку ні на що непридатних папірців. Через тиждень, коли старий мисливець сидів на самоті за вечерею. Хтось невпевнено постукав в двері. Зайдіть. В кімнату ввійшла жінка. Турок підхопився з гарчанням, але одразу ж почав махати хвостом. Жінка відкинула покривало, і калеп упізнав Саріанну. Чого тобі? сердито запитав старий. Я ні в чому не заванила, тату. Ти сам це знаєш. А він тепер мене зовсім покинув. Саріанна коротко розповіла свою сумну історію. Дік одружився з нею тільки заради ферми, а тепер, коли ферма вислизнула з рук, вона стала йому непотрібною. Він жив нечесним життям в тисячу разів ганепнішим, ніж думали люди, і зараз прогнав Саріанну від себе. У калепа спалахи гніву ніколи не тривали більше п'яти хвилин. Очевидно, старий відчув, що Саріанна казала правду, і незабаром у домі відновився порядок давно минулих днів. Саріанна, як і колись, вела господарство, і калеп міг спокійно доживати свого віку. Бог як у воду впав, ходили чутки, ніби він виїхав у Сполучені Штати. Безпалий бродяга теж більше не з'являвся, і в окрузі зовсім припинилися грабіжництва. Років через три стало відомо, що з американського виправного будинку втекли двоє злочинців, яких застрелили під час погоні. Один з них, безперечно, був Дік Пог, а другий, за розповідями, був плечистим, високим на зріст чоловіком, без середнього пальця на правій руці. Ха -ха Ха -ха Розділ двадцять шостий. Вороже плем'я. За сенгерськими звичаями. Повернення ферми треба було відсвяткувати в теплій компанії. З цього приводу влаштували вечірку щось на зразок входин, на які прийшли сім'ями Рафтени, Бернси та Бойлі, бо Чарльз Бойль був щирим другом Калеба. Почесне місце належало також індіанцям, калеб розумів, що до радісної події привели головним чином його зустрічі на Бівуаті. Калеп виступав примирителем між Чарльзом Бойлем та Вільямом Рафтеном. Їх ворожнеча була забута. Принаймні на той час, коли вони, на превелику радість Яна й усього племені, почали розповідати про перші дні свого переселенського життя. Маленький Бобер вперше зустрів тут чотирьох незнайомих йому хлоп'ят. Це були Велсі Бойл. Смаглявий, низьколобий і жвавий хлопчина, семівровесник, його дванадцятирічний брат Пітер, білявий товстунчик, веснянкуватий і трохи косоокий, їхній двоюрідний брат Чарльз бойль молодший, лагідний, привітний і веселий, і нарешті сіру Дігбі чепористий міський підліток, який іноді провідував фермерів і завжди з'являвся у них у білих манжетах. Та високому стоячому комірці. Всі вони дуже зацікавилися сенгерськими індіанцями. Одним із наслідків вечірки в калеба було утворення нового індіанського племені, куди ввійшли три бойлі та їхній міський товариш. Через те, що більшість племені складали бойлі, а ліс, в якому вони полювали, належав бойлю, то вони себе назвали бойлерами верховодив над ними велсі. Він був спритний, фізично розвинений, мав енергійну вдачу, і з нього вийшов хороший вождь. За свій гачкуватий ніс, чорне волосся та темнокарі очі велсі дістав прізвисько Чорний яструб. Міський хлопчик, який дуже любив похизуватись і завжди ухилявся від роботи, був названий ракшою. Пітер Бойль перетворився на щиглика миглика. А Чарльз за свій особливий сміх, при якому оголювалися великі передні зуби, був охрещений рудою білкою. Бойлери отаборились в лісі на манер сенгерських індіанців, перейнявши всі їхні звичаї, але між обома племенами одразу ж виникло суперництво Сенгерці почували себе старими й досвідченими лісовиками. А бойлери вважали, що вони знають стільки ж, якщо навіть не більше. До того ж, вони переважали сенгерців кількістю. Відбулося загальне побоїще кулаками та грязюкою, але закінчилось воно в нічию. Тоді призначили двобій між головними вождями. Чорний яструб переміг і забрав скальп дятла. Бойлери від радості мов показились вони вже похвалялись повністю захопити бівуак сенгерців. Але в рукопашній сутичці щастя могло їм зрадити. Якось у битві сам на сам Гай переміг Чарльза і тут же на полі бою зідрав з нього скальп. Одразу ж після цього маленький бобер послав виклик чорному яструбу, виклик був прийнятий з погордою і знову вождь бойлерів переміг, здобувши собі другий скальп. А маленький бобер з підбитим оком змушений був ганебно залишити поле бою. У Боннертоні Яна завжди вважали тихим, лякливим хлопчиком, але це значною мірою було наслідком різних утисків, що він їх зазнавав удома. Сенгер змінив його неупізнано. Для Яна було приємною новиною те, що господар сім'ї ставився до нього з пошаною, і хлопець почав мало помалу поважати себе. Життя в лісі привчило його сміливіш покладатися на власні сили, воно зміцнило його здоров'я, загартувало волю. І от наступного дня, коли ворог у всеозброєнні з'явився на їхньому бівуаці, Ян страшенно всіх здивував, викликавши знову чорного яструба на двобій. Насправді, Яну довелося для цього зробити отчайдушне зусилля над собою. Бо одна справа викликати хлопця, якого ти сподіваєшся побороти, і зовсім інша викликати того, хто напередодні сам тебе переміг. Правду кажучи, Ян у душі відчував страх і трепет, але в тому й полягає сміливість, щоб іти вперед, коли страх підказує назад. Можна з певністю сказати, що рік тому він нізащо в світі не наважився б на таку боротьбу. Та й зараз Ян пішов на це, лише дізнавшись, що чорний яструб шульга, і придумавши, як скористатися з цієї обставини, тим більше був загальний подив обох ворогуючих племен, коли на радість сенгерцям маленький Бобер здобув блискучу перемогу. Запалені цим сенгерські індіанці з войовничими криками прогнали бойлерів з поля бою, а Сем та Ян захопили по скальпу. Після цього вони скликали раду і, на честь перемоги, постановили влаштувати ввечері танок зі скальпами навколо багаття. На це торжество сенгерці запросили свого чаклуна. Після танцю вождь Бобер з розмальованим по самі очі обличчям виголосив промову він запевняв, що бойлери шукатимуть підмоги і знову нападуть на них. Через те він вважав за необхідне, щоб сенгерці теж подбали про поповнення своїх лав. Я коли завгодно поб'ю Чарльза, бундючно пропищав Ян, потрясаючи над головою здобутим скальпом. Але чаклун запропонував На вашому місці, хлоп'ята, я б уклав мир. Оскільки ви перемогли, то й ви почніть переговори. Саме ці події спричинили до мирної зустрічі обох племен у повному бойовому татуюванні. Вождь дятел першим взяв слово. Слухайте, слухайте, брати вожді. Наші чвари ні до чого не приведуть. Бути в дружбі набагато краще. Давайте помиримось і об'єднаємося в одне плем'я. Чим більше людей, тим веселіше. Згода. відповів чорний яструб. Тільки плем'я носитиме назву бойлерів, бо ми становимо більшість. А я залишуся головним вождем. Ти помиляєшся з чаклуном настільки ж, як і вас. А по значенню всі переваги на нашому боці. У нас кращий бівуак. У нас є став для купання. До того ж, ми набагато старіше плем'я, не кажучи вже про перемогу в одній маленькій справі, про яку пам'ятають і наймолодші з нас. Гай посміхнувся. Вбачаючи у цих словах недвозначний натяк на свій подвиг. Питання, власне, вирішила згадка про став бойлери погодились злитися з сенгерцями. В їх розпорядження дали тільки десять днів, сенгерцям продовжили відпустку ще на тиждень. Отже, всі розуміли, що найдоцільніше провести цей час на бівуаці біля загати. Питання про назву було розв'язане маленьким бобром. Воїни бойлерів, сказав він. Індіанські племена, звичайно, поділялися на клани. Ми будемо сенгерський клан, а ви бойлерський. Та оскільки ми всі живемо в сенгері, то нехай наше плем'я зветься племенем сенгерських індіанців. А хто буде головним вождем? Чорний яструб не бажав підкорятися дятлу, якого він переміг, а дятел не мав наміру поступитися місцем вождю нижчого племені. Хтось запропонував обрати головним вождем маленького бобра, але Ян відмовився, щоб не образити свого друга. Очекайте з цим кілька днів, поки ви краще пізнаєте один одного. Розсудливо порадив чаклун. Два дні плем'я провело на бівуаці. Бойлерам треба було поставити тіпі та спорудити ліжка. Сенгерці радісно допомагали їм. І всі працювали, мов бджоли. Потім взялися за луки та стріли. Маленький бобер теж відновлював свій лук, знищений грабіжником. Полювання на оленя внесло приємну різноманітність в розваги другого дня, хоча у них на цей час було лише два луки на всіх. Отут бойлери на ділі переконались, що в знанні лісового життя їм ще далеко до сенгерців. У плаванні всіх переміг чорний яструб. Це посилило його цікавість до загати, і пізніше він навіть взявся зробити човника. Дні минали весело, але, на жаль, дуже швидко. Маленький Бобер знайомив нових товаришів з усім, що було цікавого в його володіннях. Він був щасливий з того, що міг показати себе досвідченим провідником та слідопитом. Пітер був в захваті від нового життя, міський хлопчик так само. Чарльз приймав все байдуже, допомагав мало, зате реготав без упину. Яструбине Око схильний був знущатися з Чарльза. З ним він розмовляв різким, зарозумілим голосом, а не жалібним писком, як з іншими. Він охоче брався провчити Чарльза за будь когось індіанців. І за найменшу провину кидав на бідолашного хлопця найжорстокіші кари, поки з ним як слід не поговорив чорний яструб. Після цього Яструбине Око втихомирився. Хлоп'ята з цікавістю проглядали записник Яна, особливо захоплюючись його малюнками. Ян по дружньому взявся розмальовувати тіпі бойлерів. У них не було цікавих пригод. І вони могли похвалитися тільки за старілою перемогою чорного яструба над дятлом та маленьким бобром. Але ці сюжети не цікавили художника. Ось чому для зовнішніх прикрас було взято лише теми усього клану та його окремих учасників. Розділ 27. Знання білої людини. Чорний яструб запропонував нову гру в думку. Скільки кроків звідси до отого дерева? питав він. Кожен записував свою думку, після чого для перевірки ця відстань ретельно вимірювалась. Найближчим до істини майже завжди виявлявся дятел. Або ж сам чорний яструб. Гай, як і раніше, тримав першість по гостроті зору, і тому, коли потребувалась переміна розваг, завжди пропонував таку гру, в якій міг би сам стати героєм. Йдучи за прикладом чорного яструба, Ян запропонував нову розвагу знання білої людини. Можете ви, питав маленький Бобер, визначити зріст собаки по її сліду. Ні, і ти не можеш, і ніхто не зможе, насмішкувато відповіли товариші. Ні, я можу. Треба взяти в дюдьмах довжину сліду передньої лапи, помножити на вісім, і ви матимете її зріст до плеча. Перевірте, і ви самі переконаєтесь. У малого собаки лапа, приміром, два з половиною дюйми, значить, зріст її приблизно вісімнадцять дюймів. Вівчарка з тридюймовим слідом має зріст у 24 дюйми, вдога або іншої великої собаки з чотиридюймовим слідом, зріст 30-32 дюйми. Що ж, по твоєму, кожна собака має на зріст вісім своїх власних лап? сумнівом у голосі перепитав Сем. Але Ян вів далі. По сліду можна також визначити й вагу Помножте довжину та ширину лапи в дюймах. А потім все це помножте ще на п'ять, і ви матимете досить точну вагу в фунтах. Я перевірив на старому кепі у нього лапа три з половиною дюйми на три, тобто десять з половиною дюймів. Якщо помножити на п'ять, буде п'ятдесят два з половиною фунта, приблизно так воно і є. А я бачив на виставці собаку, про яку ти нічого не взнав би, протягом сказав Сем. Вона була довга. Як дві мої руки, лапи в неї мов у ведмежати, а на зріст не вище за цеглину. Ну, справжня тобі гусінь, тільки з чотирма ногами, які стирчать так далеко одна від одної, що їй важко ходити. Неначе цю собаку з малку ростили під шафою, але забули додати хоча б ще пару ніг посередині, тоді б їй легше було. А, знаю, то такса. Але я говорю не про виродків, а про нормальних собак. Ці правила поширюються також на диких звірів вовків, лисиць, а може, й інших. Потім, міняючи тему, Бобер запитав Сема Ти можеш визначити висоту дерев по тіні? Не доводилось. А як це робиться? Почекай, поки твоя власна тінь зробиться такої ж довжини, як ти сам. Це буває годині о восьмій зранку та годині о четвертій дня. Тоді зміряй тінь дерева. Ото й буде його висота. Значить, чекай цілий день. До того ж, ні в лісі, ні в сіреньку погоду цього зовсім не можна зробити, заперечив чорний яструб. Краще покластися на власне око. Ставлю свій скальп проти твого, що я зараз же визначу висоту цього дерева, не видараючись на нього і набагато точніше за твоє око, сказав маленький бобер. Ні, я не хочу закладатись на скальп. Давай краще на те, кому мити посуд. Гаразд, то скільки потвоємо до верхівки цього дерева? Візьмемо краще на верхівку, бо до неї ми все одно не доберемось. Треба перевірити, а хоча б отой сучок, запропонував чорний яструб. Дятле, будь судею. Ні. Я хочу теж взяти участь. Хто програє, один після одного митиме посуд. Чорний яструб уважно придивився до сучка і записав свою думку. Тридцять вісім футів. Сем сказав Чорний яструбе, там дуже нерівно. Я б хотів знати, від якого саме місця під деревом ти мірятимеш. Може, позначиш його кілком? Чорний яструб пішов забивати кілок і мимоволі дав дятлу те, чого той хотів, масштаб. Сем знав, що на зріст чорний яструб трохи вищий п'яти футів. Порівнявши з цим висоту дерева до позначки, він написав тридцять п'ять футів. Тепер настала черга Яну зробити свої підрахунки, користуючись за його висловом знанням білої людини. Він вирізав десятифутову палицю і, відійшовши кроків на двадцять від дерева та вибравши більш-менш рівну площинку, вбив її точно перпендикулярно. Потім відійшов ще далі і ліг на землю. так, щоб його око було на одному рівні з основою дерева і на одній лінії з кінцем палиці та обумовленим сучком. Це місце він позначив кілочком. Потім почав вимірювати Від очного кілочка до палиці було 31 фут, від цього ж кілочка до кілочка під деревом 87 футів. Десятифутова палиця перетинає лінію на 31 футі. Отже, тридцять один так відноситься до десяти, як вісімдесят сім до висоти дерева. Значить, висота дерева дорівнює двадцяти восьми футам. Один із хлоп'ят поліз на дерево і перевірив До сучка було двадцять дев'ять футів. Переміг Ян. Отже, шановні майстри, вгадувати на око, чи не хочете спробувати ще разочок? Я дам вам навіть фору, якщо помилитеся в межах десяти футів перемога за вами. Я ж беруся вгадати з точністю до двох футів. Іде? «Іде! Вибирай дерево. На цей раз буде не дерево, а відстань через нашу загату від оцього кілочка до оцього кущика. Пишіть свої здогади, а тоді я покажу вам ще один фокус. Сем подивився уважно і написав Сорок футів. У Велсі вийшло 45. Тепер і я пристану до вас. Я вам усім втру носа. зневажливо вигукнув Гай і написав «50 футів. Давайте змагатись за скальпи. запропонував Чарльз, але всі визнали, що для скальпа немає достатньої причини. Залишили старе покарання мити посуд. Решта хлоп'ят теж приєдналися до гри і написали числа більш менш близькі до думки свого вождя 44, 46 та 49 футів. А тепер визначимо точно. спокійно і впевнено сказав маленький бобер. Він взяв три рівних палички абсолютно однакової довжини, і збив їх у трикутник дерев'яними гвіздочками цей трикутник АБВ. Він поклав на березі так, щоб сторона А Б була на одній лінії з кущиком Д, і вбив три кілочки в тих місцях, де на землі лишилися сліди дерев'яних гвіздочків. Потім Ян пересунув трикутник на інше місце ГЕК так, щоб сторона ГК була на одній лінії з АВ, а, а КЕ – на одній лінії з Д. Таким чином, у нього вийшов рівнобедрений трикутник АДК в якому, як вчить геометрія, висота dn повинна дорівнювати 7 восьмим його основи – АК. Основу ж легко було виміряти. Вона мала 70 футів. 7 восьмих від 70 дорівнює 61 з четвертю фута. Ширина загати, яку вони виміряли шпагатом, виявилась 60 футів. Отже, Ян і на цей раз визначив найточніше – але Гай наполягав на тому, що він помилився не більше як на дозволені десять футів. З цим, нарешті, погодились, і двоє переможців були звільнені від миття посуду. Ястробине Око вихвалявся так, що всім страшенно набрид. Він ще ніколи не вгадував з такою точністю, і після цього успіху всі подальші нескінченні помилки його вже ніскільки не турбували. Сем цікавився знаннями білої людини головним чином заради Яна. Зате чорного яструба явно вразила наукова підкладка цієї гри. Маленький бобре», – сказав він, я тобі дам ще одне завдання можеш ти взнати відстань між отими двома деревами, не переходячи на той бік загати? А чого ж, відповів Ян. Це зовсім легко. Він вирізав три палички в шість, вісім та десять футів завдовжки. І збив з них трикутник. При співвідношенні сторін 6 на 8 і на 10 завжди виходить прямокутний трикутник. Це загальновідоме правило, пояснив Ян. Потім він поклав трикутник на березі так, щоб сторона АВ співпадала з внутрішнім боком першого дерева, а сторона БВ була по можливості паралельної лінії, що з'єднує дерева. В точках Б і В він забив по кілочку. І продовжив лінію БВ до К, потім пересунув по цій лінії трикутник так, що сторона ЕЛ показувала на Д, а сторона ЕК була ніби продовженням БВ. Цілком зрозуміло, що відстань ГД дорівнювала довжині лінії ВЕ, яку легко було вивірити, і знову шпагат показав, що Ян був дуже близький до істини. Знання білої людини давалися йому легко. І він готовий був передати їх решті індіанців, але ті вирішили, що від нього надто відгонить школою. Все ж таки вони присудили йому ку за такі дотепні підрахунки. Та коли про це довідався Рафтен, його подиву не було меж, і він в захваті вигукнув Лишенько, та це ж справжнє чудо. Фермер не заспокоївся доти, поки замість ку не добився для Яна ранку. Послухай, бобер. Під'юджуючим голосом сказав дятел Якщо у мого собаки відбиток передньої лапи має три з половиною дюйма в довжину і три дюйми в ширину, то чи не можеш ти сказати, якого кольору в нього кінчик хвоста? Білого, не задумуючись, відповів Ян. Собаки таких розмірів бувають переважно роді, а в родого собаки на кінчику хвоста завжди знайдуться білі волоски. А в мого собаки їх немає, бо йому відрубали хвоста ще в дні його дитинства. Ока тхака, тхока, хай. Розділ 28. Довге полото. Мир між двома племенами все ж таки не був дуже міцним. Чорного яструба точив неспокій. Вождь бойлерів був огрядніший за бобра. Йому було неясно, як цей худорлявий і молодший за нього хлопчик міг побороти його. Одним словом, чорному яструбу кортіло ще раз помірятися силою. Ян мужнів з кожним днем. Він зробився гнучким і спритним. В першому, винятково кулачному бою він зазнав поразки. Зате з повторного двобою вийшов переможцем. І тільки завдяки вмілому випадові Чорний яструб був незадоволений. Він не насмілювався послати виклик маленькому бобру, але через кілька днів після встановлення миру запропонував йому товариське змагання на скальпи. Тільки без кулаків поставив вимогу бобер. Не минуло й кількох хвилин, як старший хлопчик полетів шкереберть на землю. Коли ще хтось з бойлерів хоче позмагатися, я до його послуг», – сказав Ян. Він трохи засапався, але з гордістю вимахував другим скальпом, відвойованим у чорного яструба. На його подив Ракша міський хлопчик прийняв виклик. Та дивуватись довелось ще більше, коли цей хлопчик пожбурив Яна в пилюку. Тепер на кращий з трьох. вигукнув дятел. В інтересах свого друга він нагадував про звичай, який дозволяв у разі так званої раптової смерті змагатись на кращі два удари з трьох. Ян відчув, що має справу з гідним супротивником, брати якого треба не силою, а розумом. Він почекав нового випаду, обхопив ворога руками і вже збирався кинути його, але тут міський хлопчик раптом піддався замість того, щоб чинити опір. Обидва борці впали, не випускаючи один одного з обіймів. Настав критичний момент Дай, дай йому Яне, покажи йому ракша. Ян першим встиг звільнити ногу і, упираючись з нею, перевернув міського хлопчика на спину. Ура, маленький бобер! Ще раз. закричав чорний яструб. Поки що вони квити. Борці зійшлися знову. Але Ян тепер діяв обачливіше. Міський хлопчик важко переводив дух. По суті, він був уже переможений, і Ян легко поклав його на лопатки. Хай живе маленький Бобер! Ян збагатив свою колекцію на четвертий скальп. Сем ніжно погладив друга по спині. Ракша витяг з кишені дзеркальце, гребінець і почав розчісувати скуйовджене волосся. Але й це не допомогло розв'язати питання про першість. Коли Чаклун дізнався, що виходу з тупика ще не знайдено, він сказав Знаєте, хлоп'ята, якщо виникають сумніви, то краще за все провести вибори. Хлоп'ята послухались цієї поради. Але знову потрапили в безвихідь. Маленький бобер відмовився від своєї кандидатури. За дятла було подано три голоси за чорного яструба чотири, і за гая один його власний голос. Сенгерці відмовились підкоритися такому рішенню. Почекаємо, що покаже великий похід, тоді стане ясно, хто справжній вождь. Потім можна буде й провести нові вибори. Запропонував маленький бобер, сподіваючись цим підтримати дятла. Вони готувалися в триденний похід на довге болото, який їм обіцяв влаштувати калеб. Довгим болотом називалася дика місцевість у 10 миль шириною і 30 довжиною, що лежала миль за 12 на північ від Сенгера. Серед страшної драговини тут зустрічалися й сухі місцини у вигляді скелястих пагорбів схожих на архіпелаг острівців. Землі ці ні на що не годились, а ліс був знищений вогнем, тому довге болото ще й досі залишалося безлюдною пусткою. Казали, що там подекуди водилися олені, зокрема на острівцях, де чудом зберігся ліс. Часом траплялися ведмеді та рисі, а взимку звідти долинало вовче завивання. Цілком зрозуміло, що на болоті жило ще й безліч лисиць, зайців та тетер. Протічні струмки в багатьох місцях були завалені буреломом, але часом тут можна було зустріти й боброву загату чи мешкання витри. Влітку через болото не було ніяких доріг, і стрясовані виступали тільки довгі прогалини, по яких узимку вивозили зрубаний ліс. Такою оце була місцевість, що її хлоп'ята збиралися провідати під керівництвом калеба. Нарешті вони вирушали в справжній індіанський похід, щоб дослідити зовсім невідому країну і, напевно, пережити безліч найцікавіших пригод. На світанку Ян забив у барабан він звучав голосно й лунко, віщуючи гарний сонячний день. Індіанці виступили з бівуаку о сьомій годині ранку, і за три години безперервної ходи дісталися до дикої місцевості, спотвореної хаотично нагромадженими скелями, обвугленими деревами та пеньками, між якими лише подекуди зеленіли молоді тополі та тремтливі осики. Хлоп'ята готові були негайно ж зробити привал, але чаклун сказав Потерпіть ще трохи, поки зустрінемо воду. Через милю знайшлася більш менш підходяща галявинка, і всі одностайно вирішили зупинитися тут на сніданок. Привал. скомандував командир, і кожен індіанець кинувся виконувати свій обов'язок. Сем наносив дров для багаття. Чорний яструб пішов по воду його супроводжував ракша, який і тут начепив на себе високий полотняний комірець та широченні манжети. Бо Калеб якось обмовився, що бачив колись індіанського вождя в циліндрі та стоячому комірці. Бо Бер був трохи розчарований з того, що чаклун запалив вогонь сірником. Він волів би, щоб усе робилося по-індіанськи. але старий мисливець сказав Коли йдеш у ліс, не зайве прихопити з собою кресало та трут, але сірниками користуватися все ж таки набагато зручніше, ніж добувати вогонь тертям. Чорний яструб і ракша повернулися з двома відрами брудної й теплої болотяної води. Іншої ніде тут немає, виправдовувались вони. Яне, піди покажи їм, як добувають гарну воду. сказав калеп. Пам'ятаючи науку досвідченого трапера, другий сенгерський вождь взяв сокиру, швиденько змайстрував дерев'яний заступ, пішов до болота і футів за двадцять від раговини – Почав копати яму в піщаному ґрунті. Яма мала футів два в діаметрі і футів зо три глиб. Каламутна вода з усіх боків просочувалась в неї. Ракша насмішкувато кинув По моєму, та вода, що ми принесли, набагато краще. Бобер копав доти, аж поки в ямі назбиралося води на цілий фут. Тоді він взяв відро і якомога швидше вичерпав до дна брудну каламутну рідину. Почекав, коли яма вдруге наповнилась, знову все вичерпав, і через десять хвилин обережно набрав кухлем повне відро холодної, прозорої води. Таким чином бойлери дізнались, як робиться індіанська криниця, і добувається кришталева вода з брудної калюжі. На сніданок у них був хліб, м'ясо та чай. Після сніданку калеп сказав з походу нічого не вийде, якщо йти, не знаючи куди. Треба обов'язково скласти план. І краще йти без провідника, якщо хочеш мати пригоди. Нас аж восьмеро. Таким гуртом ходити незручно. Ми своїм шумом переполохаємо всіх звірів і не побачимо жодної живої істоти. Давайте розділимось. Я залишусь на бівуаці і все приготую для ночівлі. Хлоп'ята розділилися попарно. З Семом мав іти Гай, з Яном Щиглик, з Велсі його двоюрідний брат Чарльз. Ракші не випало пари. Він вирішив залишитися з калепом, головним чином через те, що на болоті не було хоч більш-менш протоптаних стежок. На північний захід від нашого табору, сказав Калеп, є річка під назвою Боброва, яка впадає в чорно. Бажано було б, щоб хтось із вас розшукав її. Ширина річки футів 30-40. Пізнати її легко, бо вона найбільша на болоті. Прямо на північ звідси лежить відкрита рівнина, по якій протікає струмок. Там стоїть бівуак одного індіанського племені. Десь на північному сході, кажуть, є ділянка вцілілого від пожежі соснового лісу, в якому ще водяться олені. Кожне з цих місць не далі як за десять миль звідси, за винятком хіба що індіанського бівуаку. Я хотів би, щоб ви пішли на розвідку, а потім розповіли все, що бачили. Можете потягнути соломинки, куди кому йти. Хлоп'ята відповідно позначили кожну соломинку і почали тягнути жеребки. На долю Яна випало шукати ліс. Хоча він з більшою охотою пішов би до бівуаку справжніх індіанців, сему припало дослідження річки, а велсі індіанського табору. Калеб дав кожному з них по кілька сірників і сказав на прощання Я чекатиму тут на ваше повернення. Я розкладу багаття, а на заході сонця підкину трухляку та трави, щоб ви знайшли дорогу назад. Пам'ятайте, треба йти по сонцю. І триматися основного напрямку. Не намагайтесь примічати дерева чи ковбані. Це вам нічого не дасть. Якщо хто заблудиться, нехай розкладе два димових багаття подалі одне від одного і нікуди не йде звідти, а час від часу кричить той чи інший, напевне, розшукає його. Близько одинадцятої години, покінчивши з усіма приготуваннями, хлоп'ята нетерпляче чекали виступу. Чорний яструб запропонував Хто перший досягне мети, тому треба присудити гранку. Нехай всі три провідники закладуться своїми скальпами, сказав дятел. Згода, і перший, хто виграє, забирає скальпи інших двох, зберігаючи свій власний. Знаєте що, хлоп'ята? Про всяк випадок, візьміть з собою їжу та ковдри. Порадив чаклун. Може, кому доведеться там заночувати. Ян волів би піти з семом, але не можна було порушувати правил. До того ж щиглик виявився славним хлопцем, хоч і трохи вайлуватим. Вони скоро проминули всі горби і вийшли до мочарів, плоских і, здавалось, безкраїх. На них то тут, то там росли окремі високі дерева, з верхівки на верхівку перепурхували омелюхи. На льоту хапаючи різних комах, а самотня мухоловка кричала От. От!». от! Високо в небі ширяв горобинний яструб. Трохи перегодом за ним з криком погнався лисий орел. Та найбільш цікавою виявилася сама поверхня мочарів. Ніздрюватий шар моху між деревами був помережений водяними ліліями. Якимись чудернацькими світлофіолетовими квітами та рослинами мухоловками, що пожадливо розкривали свої пастки, підстерігаючи здобич, мочарі були дуже цікаві, але ходити по них було важко. Хлоп'я та вище колін провалювалися в м'який мох, а глибше під мохом хлюпала вода, і вони швидко промочили ноги. Ян вирізав для себе й товариша по довгій палиці, щоб намацувати дорогу, і не потонути в болоті. Через дві милі щиглик хотів повернутись назад, але маленький бобер почав насміхатися з нього, і той погодився йти далі. Незабаром вони підійшли до тихого маленького струмка, з якоюсь дивною, жовтаво-червоною піною біля берегів. Струмок був глибокий і з молким дном. Ян поторсав палицею в воді, але не наважився брести. Вони пішли за течією і незабаром побачили маленьке деревце, перекинуте з берега на берег, по якому й перейшли, як покладці. Приблизно за півмилі болото стало сухішим, і попереду масою зелені визначився острівець. Хлоп'ята швидко проминули його, прямуючи на північний захід. Тепер на їхньому шляху чергувались маленькі боліття та великі острови. Сонце припікало все дужче. Щиглик стомився. Його мучила спрага. Він уперто пив болотяну воду з кожної зустрічної калюжі. Послухай, Щиглику, ти захворієш. Цю воду можна пити лише перевареною. Але щиглик тільки скаржився, що його палить нестерпна спрага, і продовжував хлебтати воду. Години через дві його так розморило, що він знову забажав повернути назад. Ян підшукав сухий острівець. Хлоп'ята назбирали хмизу для багаття, але виявилось, що всі їх сірники відволожились, коли вони бродили по болоту. Щиглик був дуже засмучений, і найбільше його лякало те, що вони робитимуть, коли доведеться тут ночувати. Зажди. Я тобі покажу, що роблять індіанці. Сказав маленький бобер. Він знайшов суху смареку, вирізав запалювальні палички і змайстрував лук з вигнутої гілки. За кілька хвилин у них яскраво запалахкотів вогонь, що дуже вразило Пітера, бо він ще ніколи не бачив, як добувають вогонь тертям. Попоївши та напившись чаю, Пітер відчув себе бадьоріше. Ми пройшли, напевне, більше шести миль, сказав вождь. За годину повинні побачити ліс, якщо він тут є. Ян знову повів товариша через мочарі з відкритими озерцями води та купками обгорілих дерев. Пітера лякала відстань, що розділяла їх від товаришів. А якщо ми заблудимось, вони нас ніколи не знайдуть. Не заблудимось, трохи роздратовано вигукнув Ян. А коли й заблудимось, то що за біда? Підемо прямо на північ або на південь. І годин за чотири, за п'ять доберемось до якого небудь поселення. Повернувши на північний схід, вони за годину доброї ходи наблизились до острова з високим деревом, яке гіллям торкалося землі. Ян заліз на саму верхівку. Перед ним відкривався неозорий краєвид рівні, трав'янисті мочарі, порослі деревами острівці, а за ними далеко-далеко. Простягалася маса темної зелені, очевидно, той самий ліс, який вони шукали. Між його спостережним пунктом і лісом, сонячними блискітками вигравала вода. Піте, от коли б ти витерся до мене, радісно закричав Ян. Тут справді є на що поглянути. Я б волів краще поглянути на своє подвір'я. пробурчав у відповідь Пітер. Щасливий та збуджений, Ян спустився на землю. Ну, тепер вже зовсім близько. вигукнув він. Я бачив сосновий ліс. Скільки ж до нього? Дві три милі, не більше. Ти весь час так кажеш. Гаразд, але ж його вже видно. І по дорозі до нього є вода. Вони рушили далі, і за півгодини підійшли до води. Це був глибокий, прозорий і тихий струмок. Облямований заростями лози та вкритий лататтям, він протікав посеред широкої болотистої рівнини. Ян сподівався побачити озеро і трохи розгубився, коли несподівано натрапив на протічну воду. Раптом його осяйнула думка. Калеп казав, що на цьому болоті є лише один великий струмок очевидно, це боброва річка. Ширина ріки не перевищувала сорока футів. Але хлоп'ятам було ясно, що тут вони не можуть розраховувати на який небудь природний місток. Тому Ян роздягнувся, зв'язав свої речі в клуночок, перекинув його на протилежний берег, а сам поплив. Пітер змушений був зробити те саме, щоб не лишитись на самоті. В той час, як вони одягались, з північного боку несподівано почувся голосний сплеск вода фонтаном піднялася в повітря. Латаття зірвалося своїх якорів, потім вода впала, розганяючи кола. На пологані хлоп'ята чекали, що ось-ось з'явиться й сама істота, яка наробила такого шуму. Але вона не з'явилася, і таємниця залишилася нерозгаданою. Слідом за цим Ян почув трохи нижче по струмку знайоме Кря. Він взяв лук та стрілу. А піт, насупившись, продовжував сидіти на купені. Підкравшись поза рогозою до маленької заточки, Ян зовсім близько від себе побачив трьох диких качок. Він почекав, доки дві з них опинилися на одній лінії і вистрілив. Одна качка була вбита на повал, інші знялися й полетіли. Тихий вітерець підігнав качку до берега, Ян витяг її палицею. Схопивши здобич, він з тріумфом повернувся до Пітера, але застав його мало не в сльозах. Я хочу додому. Жалібно проквилив Щиглик. Побачивши дику качку, він трохи повеселішав, і Ян сказав Ходімо, Пітере, не треба псувати всієї справи. Візьми себе в руки і будь молодцем. Якщо через двадцять хвилин я не покажу тобі соснового лісу, то обіцяю повернутись і відвести тебе додому. Діставшись до наступного острівця, юні мандрівники побачили темнозелений масив соснового лісу, що був недалі, як за півмилі від них. Хлоп'ята радісно скрикнули і відчули себе, мабуть, так само, як Мунго Парк, коли він вперше побачив Нігер. За чверть години вони вже йшли по сухому й тінявому узліссі. Як би там не було, а ми виграли, сказав Ян. Тепер можна повертатися й назад. Я дуже стомився, пробалькотів Пітер. Давай трохи спочинемо. Ян поглянув на годинник. Зараз четверта година. Краще, мабуть, розташуватися на ніч. Ні, ні, я хочу додому. Бачиш, на дощ збирається. Небо справді хмарилось, але Ян сказав Ну, то давай хоч перекусимо. Він явно намагався відтягнути час, щоб довелося стати на нічний привал. Дощ розпочався зненацька і навіть раніше, ніж Ян розклав багаття, але йому все ж таки пощастило добути вогонь тертям, і вони з Пітером розвішали над полум'ям сушити одяг. Ян викопав індіанську краницю і неквапливо зайнявся різними приготуваннями. Була вже шоста година, коли вони сіли їсти. І сьома коли скінчили. Тепер уже пізно було повертатись додому, хоч дощ і перестав. Ян назбирав сушняку, послав постіль із ялинового гілля і зробив стіну з нарубаних кущів та кори для захисту від вітру. Погода була тепла, і завдяки багаттю та двом ковдрам хлопята чудово провели ніч. Вони чули свою стару знайому. Вугасту сову, а десь поблизу жалібно дзявкала лисиця. Разів зо два їх будили якісь тихі закратливі кроки по сухій глиці, але вони одразу ж засинали знову. Ян прокинувся в досвіта. Він розклав багаття і зігрів воду на чай. Хліба в них лишилося дуже мало, зате в запасі була ціла качка. Ян обскубав її, викачав у мокрій глині. Закопав у попіл і зверху засипав жаром. Це був індіанський спосіб смажити дичину, але Ян не дуже володів ним. Через півгодини він розламав свій глиняний пиріг і побачив, що качка з одного боку пригоріла, а з другого зовсім не пропеклася. Проте половина її цілком годилася до вжитку. і Ян гукнув товариша снідати. Пітер прокинувся блідий і нещасний. Очевидно, почувався погано. Він не тільки застудився, а й розплачувався тепер за те, що так необачно пив болотяну воду. Їсти він нічого не міг і обмежився лише квартою гарячого чаю, хоч йому після цього й трохи полегшало, але було ясно, що йти далі в цей день він не міг. Вперше за всю подорож серце Яна стислося від страху. Що він міг зробити з хворим товаришем за дванадцять миль від своїх і без будь якої допомоги? Ян зрізав ножем кору з сухого дерева і написав олівцем на гладенькій поверхні Тут Ян Йомен та Піт Бойль робили привал 10 серпня 1800. Він влаштував Пітера зручніше біля вогню. І, розглядаючи сліди, зрозумів, що вночі два олені підходили до бівуаку, потім він заліз на високе дерево і почав роздивлятись, чи немає умовного диму з південного боку. Та він нічого не помітив, але з північного заходу, за жовтими піщаними горбами, перед ним відкрилась рівнина, поросла купками сосен та ялин. Під однією з таких купок курився дим. А поруч з ним виднілось кілька білих плям, схожих на тіпі. З цією доброю новиною Ян поспішив до Пітера. Та коли він зізнався, що до індіанського бівуаку ще милі зо дві, Пітер відмовився туди йти. Тоді Ян розклав димове багаття і, роблячи всю дорогу ножем позначки на молодих деревцях, пішов сам до індіанців. Через півгодини він уже був на їхньому бівуаці що складався з двох дерев'яних хатин та трьох тіпі. В поселенні яну довелося відбиватися палицею від цілої зграї собак. Індіанці зустріли білочолого гостя з недовірою, яка вже зробилася в них звичкою. Ян спробував порозумітися знаками, як його вчив Калеб. Показуючи на себе, він простягнув два пальці це мало означати, що їх двоє. Потім, кивнувши у бік лісу, він пояснив знаком, що другий лежить. До цього він додав знак голоду, натиснувши на живіт руками. Індіанський вождь дав йому кусень оленячого язика, але більше не звертав на нього жодної уваги. Ян подякував, змалював на швидкоруч бівуак і повернувся до Пітера, який вже оклигав, але дуже непокоївся, що так довго немає товариша. Пітер міг тепер йти і рвався до своїх. Ян забрав собі на плечі всі їхні пожитки і пішов уперед, прокладаючи шлях. Пітер з невдоволеним виглядом повільно плентався слідом за ним. Наблизившись до річки, вони знову почули страшенний шум. Пітер з жахом відскочив убік, вважаючи, що там заборсалось якесь водяне страхіття, яке зібралося їх проковтнути. Ян переконував, що то був лише вибух болотяного газу, і примусив Пітера переплисти річку. Про справжню причину шуму вони так ніколи й не дізнались. Деякий час хлоп'яти йшли швидко. Пітера підганяла свідомість того, що він повертається додому. Вони похабцем з'їли оленячий язик, щоб не витрачати зайвого часу на сніданок. О третій годині. Хлоп'ята побачили димовий сигнал Калеба, а у четвертій з радісними криками вступили на бівуак. Калеб на честь їх повернення вистрілив з револьвера, а турок відсалютував їм найголоснішим гавкотом. Решта хлоп'ят повернулися ще з вечора. Сем розповів, що він пройшов десять миль, але в очі ніде не побачив ніякої річки. Гай присягався, що відмахав миль сорок і запевняв, що такої річки взагалі не існує. Що ж ви бачили? Голу, опалену землю та скелі. «Хм, Ви дуже завернули на захід і йшли паралельно до бобрової річки. Тепер, чорний яструбе, розповідай ти, сказав дятел. Подивимось, хто з вас двох виграв ти чи маленький бобер. Якщо Ястробине око подолав сорок миль, відповів вождь бойлерів, то ми, мабуть, усі шістдесят. Години зо три ми йшли на північ і не бачили нічого, крім болота та острівців з обвугленими деревами. Ні долинки, ні індіанців не зустрічалось. Я гадаю, що їх там немає. А ти бачив піщані горби? спитав маленький бобер. Ні. Значить, ти недалеко зайшов. Ян звітував про свої пригоди, але жодним словом не прохопився про слабодухість щиглика. Пітер з свого боку з щирим захопленням розповідав про знання Яном лісового життя і особливо про те, як маленький бобер швидко добув вогонь тертям під дощем. Підбиваючи загальні підсумки, Калеп сказав Яне, ти виграв, і навіть більше, ніж виграв. Ти розшукав зелений ліс, який тобі належало знайти. Далі, ти побував на річці, яку шукав сем, і провідав індіанців, до яких ішов Велсі. Семей Велсі. Віддайте йому свої скальпи. Розділ 29. Дивний єнот. За їжею точилися довгі й веселі розмови. До дев'ятої години вечора хлоп'ята вже встигли відпочити, а відпочивши, готові були йти назустріч новим пригодам. Містере Кларку, тут водяться єноти. Звісно, водяться. В лісі біля володінь відді -біді бахса. Помічається дуже багато їхніх слідів. Цього було достатньо, щоб всі посхоплювались на ноги. Вирішили йти негайно, бо й до місця було як рукою подати. Один тільки щиглик не бажав розлучатися з бівуаком, та коли йому сказали, що залишить його самого, він негайно приєднався до товаришів. Ніч була темна, безмісячна. В задушному повітрі хмарами роїлися москіти. Пробиваючись крізь нічний ліс, мисливці раз по раз наштовхувались на різні перешкоди, але ніщо не могло їх зупинити. Вся їхня увага була зосереджена на старому собаці, який охоче погодився виконувати свою роль. Кілька разів турок ніби натрапляв на якісь сліди, але швидко втрачав до них цікавість і біг далі. Так вони просувались до володінь Бахса. поки їм шлях не перегородило, пересохле русло струмка. Турок одразу ж побіг уверх, хоч калеп намагався спрямувати його вниз. Під час полювання собака не визнавав над собою влади. Відвівши своїх нетерплячих супутників на чверті милі від багатонадійного старого лісу, турок нарешті знайшов те, що йому було треба, а саме брудну калюжу. Тут він спокійно розлігся, пихкаючи, віддихуючись і пожатливо хлебчучи воду. Людям не залишалося нічого іншого, як сісти на колоді й чекати, поки він зволить закінчити своє купання. Минуло з чверть години, а турок все плюскався. Сем, нарешті, зважився сказати Коли б це був мій собака, я б його вже гукнув. Не варто його квапити. Відповів калеб він вийшов на полювання і сам знає, що робить, а коли не дати йому волі, з цього нічого не вийде. Нахлюпавшись, скільки його душі бажалось, турок нарешті виліз з води і почав обтрушуватись. Він ткнувся носом у землю і, певне, гайнув би шукати нової калюжі. Коли б не зачув на вологому березі чогось такого, що вплинуло на нього значно сильніше, ніж усі ласки та погрози розморених задухою і нетерплячих мисливців, він коротко гавкнув. Хлоп'ята зраділи й насторожились. Старий собака обнюхував якісь сліди і за кілька хвилин розбудив довколишню луну своїм наймогутнішим басом Турок добре погнав звіра. Промовив калеп. Турок гавкав на всю горлянку, але голос його долинав нерівномірно. Це показувало, що звір петляв. Потім настала досить довга перерва. Звір, очевидно, бігав по паркану або ж перестрибував з дерева на дерево. Це єнот. з запалом вигукнув Ян, пам'ятаючи перший мисливський урок. Проте калеп мовчав. Собака загавкав досить далеко. Потім наблизився до мисливців і ще разів зодва зненацька замовкав. Для єнота начебто дуже великий кінець, невпевненим голосом промовив Ян і, звертаючись до калеба, додав Як ви гадаєте? Не знаю, що й сказати, споквола відповів калеб. Для єнота справді надто великий кінець, і до того ж Турок ще й досі не загнав його на дерево. По голосу чую, що собака просто шаланіє. Коли б ви були ближче, то побачили б, що вся шерсть на ньому стала дибки. По гавкоту собаки можна було зрозуміти, що зроблено ще один круг. Нарешті довгий протяглий вереск сповістив, що звір на дереві. Тепер ясно, що це не лисиця й не тхір, зробив висновок старий трапер. Але не схоже також і на єнота. Хто перший добіжить до місця, того буде й єнот. крикнув чорний яструб. Хлоп'ята кинулись бігти по темному лісу, обдираючись об кущі і падаючи мало не на кожному кроці. Ян та велсі добігли разом і водночас вхопилися за стовбур. Слідом за ними до дерева підскочили й інші. Останнім був Чарльз, а передостаннім гай. Гай уже збирався з усіма подробицями розповісти про свою останню славну перемогу над Чарльзом, але загальну увагу привернув на цей раз турок, який люто гавкав під деревом. Не розумію, нічого не розумію, бурмотів Калеб. На дерево заліз, ніби єнот, а собака поводить себе не так, як з єнотом. Запалюйте багаття, скомандував дятел. Обидві групи хлоп'ят наввипередки почали збирати сушняк, щоб першими запалити свій вогонь. Яскраве полум'я відтіснило нічну пітьму, і разів зо два мисливцям здалося, що вони бачили, як світяться очі єнота. Хто ж полізе на дерево? запитав чаклун. Я, я. Водночас пролунало сім голосів. Навіть Чарльз і Гай приєднались до загального хору. Всі ви хоробрі мисливці, сказав Калеп, але мушу попередити, що я сам не знаю, який звір сидить там на дереві. Можливо, то якийсь величезний єнот, хоч мені здається, що турок гавкає ніби на кішку. Воно й не дивно, бо ще не так давно в тутешніх лісах водились пантери. Те, що звір утік від турка, зовсім не означає, що він боїться собаки. Більшість тварин тікають від собак лише тому, що їх дратує гавкіт. Якщо ж це справді кішка, вона може подряпати обличчя тому, хто за нею полізе. Якщо ж зважити на поведінку турка, тут можна наразитись на небезпеку. Ну, хто тепер візьметься за справу? На деякий час усі принишкли. Потім Ян сказав Я полізу, якщо ви дасте мені свій револьвер. Я теж поквапливо додав Велсі. Потягнемо соломинки. запропонував маленький бобер. Лісти випало Яну. Калеп зрубав тонке дерево і приставив його до товстого стовбура. Ян поліз так само, як і вперше. Але друзі не проводжали його жартами, як тоді, коли він гнався за єнотом. Тепер усі напружено мовчали. І Ян піднімався в чорнильну пітьму з важким почуттям, що йде назустріч страшній і невідомій небезпеці. Почуття це ще більше посилилось, коли він з під порки переліз на величезний стовбур Липи і сховався від очей товаришів серед лапатого листя і химерного сплетіння гілок. Мерехтливе світло багаття кидало фантастичні відблиски та тіні в різних напрямках. Ян переживав майже те саме, що й на могилі гарні, тільки на цей раз він ясно усвідомлював реальність небезпеки ще трохи вище, і він уже не міг бачити своїх товаришів, які стояли під деревом. Небезпека почала страшити хлопця. Його так і тягло повернути назад, і, щоб якось виправдати відступ, він навіть спробував крикнути Тут немає ніякого єнота. Але голос його не послухався. Вчепившись міцно за гілку, Ян пригадав слова калеба Немає нічого вищого за мужність. І мужність полягає не в тому, щоб нічого не боятись, а в тому, щоб іти вперед, незважаючи на страх. Ні, він не відступиться. Він піде вперед, а там нехай буде що буде. Знайшов щонебудь!» Дуже вчасно почувся знизу протяглий, підбадьорюючий голос. Ян не став гаяти часу на відповідь і поліз далі в суцільну пітьму. Раптом хлопцеві вчулося харчання єнота десь у нього над головою. Ян перескочив на вищу гілляку і закричав Єнот. Він тут, тут. І тієї ж миті. Зовсім близько від нього пролунало хрипке, страхітливе виття. Ян швидко оглянувся й побачив велетенського сірого звіра, який стрибнув на товсту нижню гілку, а звідти дико подерся до нього. Коли звір перескочив втретє, опинився ще ближче, Ян зміг невиразно розглядіти дивовижну квадратну морду, волохасту й смугасту. Дуже схожу на ту, що її він колись бачив у долині Яна. То була велетенська Рись. Від переляку та несподіванки Ян трохи не звалився на землю, але він швидко опанував себе і, спершись на розсоху, вихопив з кишені револьвер. Немов у відповідь Яну, Рись хижо заревіла і перескочила на сусідню гілку, що була майже на одному з ним рівні. Хлопець нервово звів курок. І, нічого не бачачи перед собою, вистрілив. Куля просвистіла в повітрі. Рись відхитнулась на мить і присіла, приготувавшись до нападу. Хлоп'ята знизу щинили страшенний галас, а турок аж надривав собі горло. Рись. закричав Ян, намагаючись не виказати свого страху. Будь обережним. гукнув йому у відповідь Калеп. Не підпускай її близько. Рись хижо завила. Ян напружив усю свою волю, щоб стримати тремтіння руки, ретельно прицілився і вистрілив вдруге. Страшний хижак був поранений, але на осліп кинувся до хлопця. Ян машинально простягнув руку і відразу відчув, як гострі зуби вп'ялися йому в тіло. Ян з розпачем обхопив другою рукою стовбур, у голові його блискавкою промайнула думка, що кожної миті рись може стягнути його з гілки. І він полетить униз. Проте страх чомусь був тепер меншим, ніж у перші хвилини. Ян хотів перехопити револьвер у ліву руку, але пальці наткнулися лише на хутро звіра. Револьвер вислизнув з онімілої правиці й упав додолу. Тепер Ян справді втратив усяку надію на порятунок, і чорний страх остаточно полонив його серце. Та, на щастя, Звір був смертельно поранений. Тіло його обважніло, ноги підкошувались. Він силкувався підповсти ближче і раптом розціпив зуби. Ян скористався з цього і щосили штурхонув його правою ногою. Рись втратила рівновагу й полетіла униз. Впавши на землю, вона блискавично підскочила, тяжко поранена, але все ще готова до бою. Турок кинувся до неї і дістав такого удару кіхтистої лапи, що зі скаволінням відскочив геть. Ян відчув страшенну слабість. Він ледве не знепритомнів, але знову пригадав слова старого мисливця Мужність полягає в тому, щоб триматися, навіть коли тобою оволодіває страх. Ян взяв себе в руки і почав обережно спускатися до підпорки. Знизу до нього долинали дивні звуки вереск, скавчання, рик, якась незрозуміла боротьба, і хлопець щомиті чекав, що рись полізе назад на дерево і прикінчить його остаточно. Невиразно чуючи, але не розуміючи якихось криків, звернених до нього, Ян зупинився біля підпорки, щоб хоч трохи передихнути. Швидше, Яне, давай револьвер. закричав чорний яструб. Я давно його пустив. Де ж він? Ян мовчки сповз на землю. Рись утекла, хоча й недалеко. Вона могла б ще врятуватись, але турок весь час переслідував її і не давав залізти на дерево. По шуму їх легко можна було знайти в гущавині лісу. То де ж револьвер? крикнув Калеп з незвичайним для нього збудженням. Я впустив його під час боротьби. Точно, я чув, як він упав у кущі, сказав Сем і швидко розшукав зброю. Калеп схопив револьвер, але Ян промовив ослаблим голосом Дайте мені, дайте мені, то моя здобич. Калеп віддав йому револьвер і сказав Тільки гляди, не підстрель собаку. Ян поповз крізь кущі і незабаром побачив перед собою чорні рухливі тіні. Він вистрілив раз і вдруге. Шум поєдинку між пораненою риссю і турком завмер. На весь ліс пролунав переможний крик індіанців. Мовчав тільки маленький Бобер. У хлопця раптом запаморочились в голові, він затремтів, похитнувся й повільно поточився на землю. Всю мить до нього підбігли калеп та Сем. Яне, що з тобою? Мені. Мені млосно. Калеп взяв його руку. Вона була мокрою. Старий поквапливо запалив сірника. О, та в тебе кров. Царись, вона Вона вчепилась мене там, на дереві. Я, я вже думав, що настав мій кінець. Тепер загальна увага перейшла з мертвої рисі на пораненого хлопчика. Треба одвести його до води. Мабуть, найближче буде криниця на привалі. Калеп і Сем підтримували Яна. Решта хлоп'ят несли Рись. Мисливці повертались на тимчасовий бівуак дуже повільно. Незабаром Яну покращало, і він докладно розповів про напад рисі. Ух. Я перелякався б до смерті. вигукнув Сем. Я теж, додав Калеп, здивувавши своїми словами все плем'я. Опинитись на дереві без зброї, сам на сам з пораненою риссю, це скажу вам, не жарт. І я боявся, як ще не боявся ніколи в житті, зізнався Ян. На привалі ще горіло багаття. Холодна вода була поруч, і Яну оголили закривавлену руку. Він здригався, дивлячись на свої рани, від яких рукав сорочки наскрізь просочився кров'ю. Але разом з тим, у глибині душі, Ян відчував таємне задоволення, і захоплені вигуки товаришів звучали для нього як найсолодша музика. Калеп та міський хлопчик перев'язали йому рани, які виявились не такими вже й страшними, коли їх промили. Всі були так збуджені, що ще цілу годину не лягали спати, вони сиділи навколо багаття, яке, по суті, зовсім не було їм потрібне. Але жоден з них не уявляв собі біваку без вогню. Всі навперебій виявляли свою увагу до Яна, і він аж червонів від задоволення, почуваючи себе героєм вечора. Один лише гай вважав, що надто багато галасу через таку дрібницю. Але Калеп сказав Я знав, що він молодець, знав уже від тієї ночі, коли він ходив на могилу гарні.

Розділ тридцятий в рідному таборі. Вранці знову запахло дощем, і наші індіанці вже приготувались до того, що їм доведеться з важкою ношею брьохати по калюжах. Але чаклун їх потішив Тут, недалечко, я зустрів свого доброго приятеля і домовився, що він підвезе нас на своєму фургоні. Сказав Калеб. Переваливши через останній пагорб, вони всі разом побачили запряжений парою коней селянський фургон і біля нього погонича. Швиденько розмістившись на возі, вони менше ніж через годину щасливо доїхали до рідного старого бівуаку на березі загати. Дощ перестав, і калеп, зібравшись іти до себе додому, запитав Ну, хлоп'ята, що ви тепер скажете про вибори головного вождя? На мою думку, питання вже назріло. Хочете, призначимо вибори на завтра, на четверту годину дня? Я вам покажу, як це робиться. На ніч у Тіпі залишилося тільки двоє нерозлучних друзів Ян та Сем. У Яна рука була на перев'язі, і він пишався маленькими червоними цяточками, які проступили крізь бенти. Болю хлопчик не відчував, і взагалі. Все обійшлося щасливо, найгірше лишилося позаду. Товста сорочка врятувала його від зараження рани. Як завжди, Ян міцно спав тільки до півночі, а потім прокинувся з якимось особливим відчуттям щастя і ясними думками. Йому зробилося легко, легко, ніби він знявся і літає не в тіпі, не в лісі, а над усім світом, і не ввісні. А наяву. І все попереднє життя пропливало перед його очима так ясно, як ніколи. Суворий святенницьке виховання. Батько доброзичливий і витриманий, але разом з тим сліпий, бо як же можна примушувати його обрати нелюбиму професію і вбивати те, що йому найдорожче любов до природи. Потім у полі зору з'явився рафтен, крикливий і ніби грубуватий. Але з добрим серцем і тверезим розумом. Фермер дуже програвав у порівнянні з батьком, і все ж таки Ян готовий був пошкодувати, що Рафтен не його батько. Що в них є спільного? Нічого. Але Рафтен дав йому два найдорожчі враження в житті по перше, це те, що він, глава сім'ї, людина з владою і неабияким впливом, ставився до Яна з повагою, по друге, Рафтен повністю поділяв захоплення Яна природою і не вважав це якоюсь дрібницею, а навпаки, всіляко заохочував і підтримував хлопця. Далі на згадку знову прийшов Боннертон. Ян знав, що не пізніше, як через рік, він мусить повернутися додому. Знав він також і те, що його заповітна мрія про вивчення природничої історії у вищому навчальному закладі ніколи не здійсниться. Бо батько обіцяв при першій можливості віддати його в розсильні при якій небудь крамниці. В ньому знову прокинувся бунтівний дух, але він не знав, на що його спрямувати чи не краще залишитися тут, на фермі у рафтанів. Але домашня наука не пройшла намарно шануй свого батька та матір це звучало як заповідь, якій не можна було не коритись. Гаразд. Він скориться тільки по своєму. Забираючи Яна зі школи і посилаючи на ферму, батько, напевно, хотів позбавити його всякої надії на продовження занять з улюбленої справи. Але, скорившись батькові, Ян не тільки нічого не втратив, а навпаки, знайшов для цього найсприятливіші умови. Гаразд, він повернеться і стане розсильним, чи ким там завгодно, аби лиш заробляти на шматок хліба. Зате у вільні години в нього буде своє маленьке царство. Якщо навіть шлях до цього царства проляже через темний підвал бакалійної крамнички, він все одно не відступиться, він усіма силами продовжуватиме боротьбу до кінця і ніщо не вб'є в ньому дослідника природи. Лісове життя вже показало йому, що в нього є власний світ, світ птахів та звірів і є здатність розуміти їх. Всі сумніви враз облишили Яна, і він відчув себе щасливим, що поборов останнє вагання і здобув над собою перемогу. На дворі щось зашароділо. Двері тихенько прочинились, і в тіпі зайшов якийсь великий звір. Іншим часом Ян, безперечно, стривожився б, але зараз він все ще літав на крилах фантазії. Він дивився на звіра з байдужим спокоєм. Звір безшумно підійшов до постелі, лизнув йому руку і простягся біля його ніг. Це був старий турок. Вперше в своєму житті він прилащився до когось іншого, крім калеба. Розділ 31. Новий головний вождь. Калеп був чимось заклопотаний цілий день. Сарянна теж. Вона вже давно щось майструвала і тепер квапилась закінчити роботу. Потім, здається, калеп побував у місіс Рафтен, яка й собі почала до чогось поквапливо готуватись. А Гай на хвилинку збігав до матері, і вона теж заметушилась. Одне слово, вийшов справжній вулик. В Сенгері різні маленькі зборища відігравали таку ж саму роль, як клуб, театр чи газета для жителів міста, хрестини, весілля чи похорон, закладка фундаменту чи закінчення будівництва дому, обмолот, приїзд чи від'їзд, купівля нової збруї чи віялки все це було приводом для зборища. Приводом, який вже загодя пускав свої колеса в хід. О третій годині дня до лісу потягнулось три процесії одна від беренців у складі всіх членів родини, друга від рафтанів, у складі господарів та наймитів, третя від калеба, в якій брали участь саріанна та більшість бойлів. Всі несли з собою повні кошики. Гості посідали кружком на зеленому березі ставу. Калеп та Сем виконували обов'язки розпорядників, свято почалося з з бігу, в яких першість дісталася Яну. На другому місці був міський хлопчик. Далі йшла стрільба по мішені та полювання на оленя, в якому Ян не міг брати участь через поранену руку. Хоч це й не входило в програму, але рафтен наполягав на тому, щоб Ян зміряв висоту дерева, не видираючись на нього. І був страшенно задоволений, коли обрахунки виявилися точними. Дивися, семе, що значить грамота. захоплено вигукнув фермер. Коли ж ти навчишся це робити? Ну нічого не скажеш, молодець Яне. Зараз я чимось тебе втішу. Рафтен витяг з кишені гаманець і передав Яну п'ять доларів, встановлену громадою премію за вбиту рись. Потім він сказав. Якщо підтвердиться, а воно таки підтвердилось, що овець душила Рись, а не турок, я від себе додам ще десять доларів. Так Ян заробив величезні гроші, яких ще ніколи не мав у житті. Після цього індіанці розійшлися по своїх тіпі. Калеп вкопав у землю жердину, до якої прибитий був новий дерев'яний щит. Обтягнутий сиром'ятною шкірою і зверху прикритий шматком полотна. Гості посідали навколо жердини. Біля неї з одного боку були простелені шкури єнота та рисі, а з другого стояли опудала сов. Пролунав барабанний бій там, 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 там. там, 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 там. Двері тіпі немов розчахнулись. І сенгерські індіанці в повному бойовому татуюванні з голосними вигуками повискакували на двір. «Кії! кії, кії. Вони пританцьовували в такт з барабаном, на якому вигравав чорний яструб, і тричі обійшли навколо стовпа щитом. Потім барабан замовк, і всі індіанці з заключним войовничим вигуком. Сіли навпочіпки в коло попереду гостей. Підвівся великий дятел. Рідна мати не одразу пізнала його і почав промову Великі вожді, маленькі вожді, жінки та діти сенгерських індіанців трапились події, що забрали у нашого народу благородного найголовнішого вождя, іншого, рівного йому, ви ніколи не знайдете. Але ви тут зібрались для того, щоб обрати нового вождя. Ми довго змагались та не дійшли згоди. Після цього в нас був великий похід і дещо з'ясувалось. Коли кидають кошенят у ставок, то одразу видно, яке з них може плавати. Сьогодні ми повинні це вирішити. Підголосні вигуки гау-гау-гау. Чорний яструб запекло б'є в барабан. Звичайно, кожен має свій хист. Але хто в нашому племені найперший бігун? Маленький бобер. Гау- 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 гау. І барабан. Мамо, це мій барабан. шепочегай, забуваючи вітати переможця. Хто краще за всіх вистежує звіра та лазить по деревах? Ну, звісно, маленький бобер. Гау- гау, гау, гау. І барабан. Він далі кінчика носа нічого не бачить. Шепоче Гай своїй матері. Хто витримав випробування характеру на могилі гарні? Знову ж таки маленький бобер. А як він боявся при цьому? Кидає зауваження Гай. А хто влучив сові просто в серце? Хто в боротьбі сам на сам переміг Рись, не кажучи вже про єнота? Ще, ще і ще раз маленький бобер. Він за все своє життя не вбив жодного бабака, мамо. А скажіть, хто з нас може покласти на лопатки будь кого з племені? Маленький Бобер. Я коли завгодно можу побороти Чарльза!» бурмоче Гай. У кого найбільше гранку та скальпів? Ти забуваєш про його грамотність, вставляє Рафтен. Але ці слова залишаються без уваги. Навіть маленький Бобер невдоволено супиться, вважаючи, що це не по індіанському. У кого найбільше скальпів? твердим голосом повторює сем. Ось скальп, здобутий у бою з лютим ворогом. Дятел показує всім скальп, і чаклун прив'язує його до щита, прибитого на стовпі. Ось другий забраний у головного вождя ворожого племені. Калеп чіпляє на щит і цей. Ось третій від другого вождя ворожого племені. Калеп прив'язує третій. Ось четвертий від великого головного вождя сенгерців, п'ятий від головного вождя бойлерів, і ще один, здобутий у великій битві, шість скальпів від шести уславлених воїнів. Є чим пишатися всьому племені, і все це зробив маленький бобер. Крім того, він ще художник, поет і досить непоганий куховар. Отже, я пропоную обрати вождем маленького бобра. Що скажуть інші? Всі в один голос закричали Ура, маленький бобер! Гау- гау, гау- гау- гау. Там, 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 там. -там Ніхто не має заперечень. Я почав було гай. Якщо хто їх має, нехай побореться з вождем. Гай відмовився від слова, але тут же прошепотів матері. Коли б це був Чарльз...» Я б йому показав. Калеп зняв полотно, яким був прикритий щит, і всі побачили зображення тотема сенгерських індіанців білого буйвола, а над ним тотем маленького бобра. Потім він розв'язав клуночок, що весь час лежав у нього під руками, і витяг розкішну індіанську сорочку з темно-жовтої буйволячої шкіри, штани та пару мокасинів. Обшитих бахромою, гаптованих бісером і розмальованих яскравими фарбами. Все це зробила Саріанна під керівництвом калеба. Новий вождь швиденько переодягнувся. До його бойової шапки вже були причеплені найрозкішніші пера, що розповідали про всі його останні перемоги. Щасливий і гордий, при всіх відзнаках, серед яких не останнє місце відводилося ранам. Маленький бобер виступив уперед. Калеп дивився на нього з батьківською гордістю і сказав Я знав, що ти молодець, коли ти тільки наважився йти на могилу гарні. Я знов переконався в цьому, коли ти пройшов через довге болото. Віднині, Яне, ти пройдеш скрізь, де тільки може пройти людська нога. Від цих слів Ян відчув себе найщасливішим у світі. Тепер він був справжнім дослідником природи. Він хотів щось сказати у відповідь на ці теплі слова, але язик не послухався хлопця. Хай живе головний воєнний вождь. закричав Сем, рятуючи друга. Коли галас улігся, жінки розкрили кошики й почали готувати пригощання. Рафтен, якому дуже сподобалась синова промова, Знову поклявся вивчити сема на адвоката, але варто було загальній розмові урватися лише на мить, як він згадав Ну, ваші канікули й додаток до них уже закінчились, О пів на другу, не забудьте нагодувати свиней. Кінець повісті Ернеста Сетона Томпсона. Маленькі дикуни Для вас і для малих пінгвінів читав Характерник. Запис здійснено у липні серпні 2022 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.